Доброго дня, шановні учасники та гості симпозіуму, дорогі колеги, друзі. Ми безмежно втішені, що попри надзвичайно складні воєнні умови в Україні, все ж маємо змогу зустрітися вже вп'яте у рамках Міжнародного етномузикознавчого симпозіуму. І за цю можливість передусім завдячуємо Збройним силам України, нашим мужнім воїнам, за спинами яких ми маємо можливість жити, працювати, розмовляти рідною мовою і досліджувати рідну українську традиційну культуру, за що зараз, власне, точиться ця смертельна боротьба. Серед тих, хто стоїть на сторожі, є і учасники наших симпозіумів. Це кандидат філологічних наук, доцент Андрій Вовчак, який цьогоріч, на жаль, не зміг доєднатися до нас із доповіддю. Також Ігор Ходжаніязов, доповідь якого прозвучить у п'ятницю. Також усім серцем сьогодні разом з нами проректор з наукової роботи Академії, доктор мистецтвознавства, професор Валерій Громченко, який також наразі боронить Україну на війні. Ми щиро вдячні працівникам комунальної сфери, енергетикам, які роблять неймовірні речі для того, щоб забезпечити життєдіяльність українських міст. Наш симпозіум, ініціатором та головним організатором якого є Дніпровська академія музики, на чолі з її адміністрацією в особі ідейного натхненника та головної рушійної сили, заслуженого артиста України, президента Міжнародного музичного фестивалю «Музика без меж» Юрія Новікова, ректора академії Віталія Карася, проректора з навчально-виховної роботи, доктора мистецтва, доцента Євгена Жили. За роки свого існування став доброю традицією зустрічі європейських етномузикологів, трибуною для висвітлення нагальних питань етномузичної науки, а також свіжих поглядів на народномузичну педагогіку і виконавство. Я би з великою приємністю хотіла запросити до слова доктора мистецтва, доцента і проректора з навчально-виховної роботи Дніпровської академії музики Євгена Жилу. Прошу. Добрий день, шановні колеги, дорогі друзі, учасники та гості симпозіуму. Щиро радий вітати вас на 5-му ювілейному міжнародному етномузикознавчому симпозіумі «Актуальні питання східноєвропейської етномузикології», який з 11 по 13 лютого проходить в стінах Дніпровської академії музики та в онлайн-просторі. Цей симпозіум об'єднує науковців етномузикологів, фольклористів і виконавців традиційної музики з 10 країн Європи, створюючи унікальний простір для фахового міждисциплінарного і міжкультурного діалогу. Для нашої академії велика честь бути організатором цього наукового форуму. Разом із навчально-науковою лабораторією музичного фольклору та етнографії, а також громадської організації Міжнародний фестиваль музичного мистецтва «Музика без меж» і перше у співпраці з Інститутом литовської літератури і фольклору у Вільнюсі. Така співпраця є яскравим свідченням та розширенням і поглибленням міжнародних наукових зв'язків. Тема ювілейного симпозію – етномузикознавство 21-го століття, традиції, ідентичність і глобальні трансформації є надзвичайно актуальною в умовах сучасних викликів. У центрі уваги традиційна музика як носій культурної пам'яті, як важливий чинник формування ідентичності та як жива система, що реагує на глобальні зміни і трагічні реалії сьогодення. Програма симпозіуму об'єднала понад 50 доповідачів у 9 тематичних секціях. Передбачає 3 дні насичених наукових дискусій, презентацій і мистецьких подій. Вона охоплює широкий спектр проблем від історії фольклористичних досліджень і сучасних архівних практик до питань ревіталізації традицій, ревіал-рухів, інструментальної музики та педагогіки. Особливою подією симпозіуму стане концерт «Діалоги з традицією Folk Love Night», який відбудеться сьогодні, 11 лютого, в стінах концерт-холі Дніпровської академії музики та в онлайн-просторі. Він покликаний продемонструвати живу спадкоємність традиційної культури, її актуальність і відкритість до творчого діалогу з сучасністю.
Переконаний, що цьогорічний симпозіум знову підтвердить свій статус найвагомішого етномузикознавчого наукового заходу в Україні та одного з найзначніших у Східній Європі. Сприятиме розвитку сучасної етномузикологічної науки і популяризації нематеріальної культурної спадщини. Бажаю всім учасникам плідної роботи, натхненних дискусій, нових наукових відкриттів і зміцнення міжнародної співпраці. Дякую кожному з вас за участь і за спільну працю для збереження і осмислення музичних традицій. Ласкаво просимо до Дніпра, до Дніпровської академії музики. Дякую. Дякую, пане Євгене. І також з приємністю хотіла би запросити до слова кандидата наук з державного управління, доцента кафедри адміністративно-правових дисциплін та публічного управління Дніпровського державного університету внутрішніх справ, голову громадської організації «Жінки Плюс», акредитованої при ЮНЕСКО, начальника управління з питань культури та спорту Дніпропетровської обласної ради, пані Лілію Гиренко. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Перш за все, хочу вам передати слова вітання, слова вдячності від Дніпропетровської обласної ради за те, що вже 5-й рік поспіль ви проводите міжнародний етномузикознавчий симпозіум. Я впевнена, що ви всі мене підтримаєте, що ми із вдячністю зараз згадаємо, на жаль, я його не бачу на екрані, пана Юрія Новікова, професора, заслуженого діяча мистецтв, тому що саме він 5 років тому організував цей захід, і ми із задоволенням беремо участь. Цей симпозіум, я вважаю, що як ніколи актуальний, тому що сьогодні, під час повномасштабної війни, саме нематеріальна культурна спадщина, саме козацькі пісні Дніпропетровщини знаходяться в такому стані, що їм потребує наша підтримка і наша охорона. Ми зі свого боку, як Дніпропетровська обласна рада, а також мої колежанки, як громадська організація, акредитована ЮНЕСКО, із задоволенням завжди співпрацюємо з вами і надалі будемо співпрацювати. Дякую вам за все і бажаю плідної роботи сьогодні. Щиро дякуємо, пані Лілія. І хочу ще раз підкреслити, що цьогоріч пліч-опліч із Дніпровською академією музики до організації симпозіуму долучилися колеги із Інституту литовської літератури і фольклору у Вільнюсі, звідки, власне, ми зараз ведемо трансляцію. Влітку 2025 року між нашими установами була підписана угода про співробітництво, і спільне проведення симпозіуму – це одне із успішних його проявів. Ми вдячні за допомогу колишній директорці, докторці, професорці Аушрі Мартішуте Лінартєня, а також виконуючій обов'язки директора інституту докторці Юрзі Трімоніті Бекеленя. Також заступниці директора з наукової роботи, докторці Жідроні Колєвінськіні, якій я зараз із приємністю надаю слово. Мікрофон нас. Добрий день. My first words will be in English and later in Lithuanian, and I hope that Halina translated to Ukraine. Dear colleagues, I'm pleased to welcome you on behalf of the Institute of Lithuanian Literature and Folklore, and I send the winter greetings from Vilnius. The cooperation between our research institute and the Ukrainian universities and institutes is of a great importance. Scholars from war-torn Ukraine are working at our institute, for example, Galina. Doctoral students are conducted their research here, and students from Ukraine universities come to attend our Lithuanian language summer and winter courses.
And the Dnipro Music Academy is very important partner for us. Academic cooperation is not only a form of support of Ukraine, it is also a weapon. The peoples of Ukraine and Lithuania know that even a song and the cultural heritage can be a weapon. Song and ethnomusical heritage is one of the most important signs of our cultural identity, of our nations, Lithuanian and Ukrainian cultural identity. Therefore, it is important that our cooperation continues. It is gratified that the tradition of the Ethnomusicological Symposium continues, and that today we are coming together for the 5th symposium, the tradition. And I wish you a meaningful conference and engaging discussions. And Slava Ukraini! And some words in Lithuania, Halina. Iš tikrųjų, be to, ką pasakiau, angliškai, kol dauguma gal suprato, tai yra labai svarbu, kad Lietuva ir politiškai, ir kultūriškai, ir visuomeniškai palaiko Ukrainą. Ir turbūt dar svarbu, kad iš tikrųjų tas kultūrinis, etnomuzikologinis paveldas, mes mokomės iš Ukrainos ir mes taip pat saugome, tyrinėjame mūsų rezistencijos dainas pasipriešinimo, tai yra karo po karo dainas, ir tas palaikymas, ir todėl šis simpoziumas, man atrodo, kad yra labai svarbus ir mūsų bendradarbiavimui, ir tolesniems moksliniams tyrimams. Ir aš labai džiaugiuosi, kadangi ukrainietiškai suprantu, tai jeigu turėsiu galimybę, aš klausysiu pranešimų. Ačiū, дякую. Дякую, пані Жидроня. Я перекладу дуже коротко, я думаю, що більшість зрозуміла англійською. Пані Жидроня наголосила на тому, що кооперація між литовськими, зокрема і Інститутом литовської літератури і фольклору, з низкою українських навчальних і наукових інституцій є надзвичайно важливою. І в цьому контексті співробітництво, яке відбулося між нашими закладами, початок якого був покладений влітку 2025 року, це нова сторінка для нашого майбутнього, нашої кооперації майбутньої. Також Жидроня говорила про те, що курси литовської мови, які відбуваються в стінах інституту, вони відкриті для українських студентів, а також ми маємо докторантів із України і співробітників, зокрема в моїй особі. Також Жидроня наголосила на тому, що співи і народна музика загалом, і наука про це – це один із найважливіших проявів нашої культури, і так само, як і в Дніпровській академії музики, і в Інституті литовської літератури і фольклору, цьому напрямку приділено дуже багато уваги, адже саме вивчення пісень, і, зокрема, пісень боротьби, які зараз, на жаль, актуалізувалися, це є дуже і дуже важливо. І також дуже така щемлива була репліка пані Жидроні про те, що ми вчимося в українців і вчимося не лише в плані науки, але й в плані витримки, такого стійкості. І ми завжди на одному боці і пліч-опліч стоїмо і в цій боротьбі так само. Дякую, пані Жидроні. Також я би хотіла висловити безмежну вдячність моїм колегам у Дніпровській академії музики. Це докторці філософії Анастасії Любимовій та викладачці коледжу Ользі Гусіній за неоціненну допомогу в організації і проведенні цього симпозіуму. І окрема подяка нашій незмінній дизайнерці Катерині Лисенко за розробку візуальної продукції, афіш, буклету, сертифікатів та, звісно, моєму колезі і життєвому супутнику, професору доктору Рімантасу Слюжинськасу, без активної допомоги якого цей захід так само не зміг би відбутися. І я з приємністю передаю йому слово. Dear colleagues, I will speak in English. Шановні друзі, я англійською. So, I'm very glad
to stay together with all of you, with Ukrainians, with all guests of our symposium from 10 countries, 10 states. And of course, I would like to remind how everything was started. The first family and the first name, I would like to stress rector of those times, Dnipro Academy of Music, Professor Yuri Mikhailovich Novikov. He started everything. They were together with Galina Pshenichkina. And of course, the first maybe action was in the year 2015. So it was 11 years ago when they prepared the idea to put into UNESCO list of intangible cultural heritage Cossack songs from the Dnipropetrovsk region. It was done successfully, and the book in English and in Ukrainian from Cossack songs from the Dnipropetrovsk region was published in the year 2015. Afterwards, Yuri Mikhailovich Novikov was very glad to establish folklore laboratory at Dnipro Academy of Music. So Galina Pshenichkina, Anastasia Lyubimova, Olga Gusina were leaders of those actions. And they started a lot of folklore expeditions. And they continued up to coronavirus. Of course, then we had to stop it. In many expeditions, I also took part, and I saw in Ukraine, we still have, now I have to say had, because nobody knows about the future of those villages which we visited in the years 2015, 2020. And as the result of those folklore recordings, there were published songbooks with folklore examples from Tomakivka region, the year 2016, Petropavlivka region, 2019. All present, those localities are faced with front line of Russian war at present. And finally, like the icing on the cake, in the year 2018, so it means 8 years ago, was called the first symposium. The first our symposium, Actual Issues of East European Ethnomusicology. This is also thanks to the rector of those times, Academy of Music Dnipro, Professor Yuri Mikhailovich Novikov. We have to remember this name. This name we have to remember. So later, of 3 others in the year 2020, 2022, and 2024. And now we have the 5th one. I have to say the first 2 symposia, we were able to take part in Dnipro, because Yuri Mikhailovich was very glad to greet all participants of this symposium in Dnipro Academy of Music. Later on, of course, you know, this corona and war situation, we have to meet online. And I remember our conversation, our words with Yuri Mikhailovich last week. He told us, reminded us, I have great hope next 2 years, in the year 2028, when we will have the 6th hour symposium, we will be very glad to greet all participants of this following symposium in Dnipro Academy on Music in the peace time, after the victory of Ukrainian military forces, and after the victory of our front of
culture and scientific front also. We are, all of us, we are soldiers of this front as well. So, as you see, thematic of the first symposium is ethnomusicology in the 21st century, tradition, identity, and global transformations. The papers, visual presentations, lectures, as well as master classes and roundtables on all possible actualities of musical folklore preservation and research studies by outstanding Ukrainian and European ethnomusicologists, folklorists, ethnologists will be presented during this symposium, which will follow today, tomorrow, and on Friday. As you know, we gave priority for the following themes on contemporary ethnomusicology science at our symposium. So I will list this one. Performing folk music and exploring traditional culture in times of conflicts and crises. Folk music performance and traditional cultural research in the war conditions. Regional, genre, and performing features of folk music. History and methodology of folklore items, recording, documenting, and archiving tasks. Contemporary methods of immaterial cultural heritage analysis and preservation actualities. Mapping of folk music and folk cultural presentations. Traditional instrumental music. Issues of ethno-choreology. Cross-regional and cross-ethnic parallels in musical folklore. Innovative preservation and promotion methods of intangible cultural heritage elements, ethnomusicological pedagogy and performance, anniversaries of eminent personalities in folklore research. As you see, it's very, very wide problematics, which we will reflect in this our symposium. So I am very glad to greet everybody. I was together all the time with Halina, together with her. And I have to say many, many thanks to Halina, because she was the first person in all technical, in all preparation tasks of this symposium. Hundreds of messages, hundreds of talks with all participants of this symposium. And also I have, I have to thank old ladies, old Ukrainian countryside, old ladies, which we visited in the possible years in Ukrainian folklore expeditions, and who gave us all those folklore examples. They gave us a lot of information about singing folklore, about ethnic rules and habits, about everything what was in the past, as we call cultural heritage in Ukraine. If they would be unable to do it, nobody would be able to present our Ukrainian presentations. We will be impossible to publish Ukrainian folklore collections with the melodies, with texts, with all remarks. So finally, I have to say thanks for everybody, and especially great thanks to ZSO, military forces of Ukraine, as told Halina. They preserve us, and thanks to them, we are able to meet each other in this symposium online. So thank you once more. Slava Ukraini! Галина Гарса, įsijunkite. Перепрошую. Щиро дякую пану Рімантесу за слово, і хотіла би назвати ще кілька людей, завдяки яким сьогодні ми зібралися, і завдяки підтримці і роботі безпосередній. Це, зокрема, з литовського боку. Я дуже вдячна, ми весь оргкомітет дуже вдячні
Мантасу Лапейці, який взяв на себе технічну сторону сьогоднішньої трансляції, а також Надії Попик та Вайві Ліні Аглінскас, які допомагали в редагуванні англомовних текстів буклету симпозіуму. Також я би хотіла наголосити, що програма, з якою ви, напевно, познайомилися, вона об'єднує сьогодні понад 50 науковців із 10 країн Європи, зокрема з України, з Литви, аж 9 доповідачів, 2 з Естонії, 2 з Грузії, з Австрії, Італії, Польщі, Сербії, Словаччини, Франції. Тобто така широка географія. Надзвичайно приємно, що є така зацікавленість у наших колег взяти участь саме в нашому науковому форумі. А також географія українських міст також включає доповідачів з Дніпра, Львова, Києва, Харкова, Івано-Франківська, Ужгорода, Нетішина, Острога та Зарванців. Також, маючи ще кілька хвилин, хотіла би наголосити на 2 заходах, які відбудуться в рамках симпозіуму. Це сьогоднішній концерт, який прозвучить і наживо у Дніпровській академії музики, і також у трансляції в Zoom для наших колег. Це концерт, який об'єднає і виконавців-носіїв живої традиції. Це виступ народного аматорського ансамблю «Першоцвіт» із села Кочерешки Павлоградського району, який є носієм живої традиції козацької пісенності, внесеної до переліку ЮНЕСКО. А також ви почуєте митців і колективи Дніпровської академії музики, зокрема музику композиторки Валентини Бронзі Мартинюк, Олексія Боголюбова, Олексія Мовчана, також виступ фольклорного ансамблю Дніпропетровської академії музики «Калита», хору Академії музики. І хочу зазначити, що записи цього концерту, який ми побачимо в прямому ефірі, вони відбувалися в різний час, адже зважаючи на складну обстановку, відсутність світла, тобто це були фрагменти, які записувалися в різних час, навіть за відсутності світла і постійних обстрілів. І також ще один захід важливий, який відбудеться завтра, 12 лютого о 18:15. Відбудеться презентація низки надзвичайно цінних наукових та популяризаторських напрацювань українських та закордонних колег. Це будуть монографії, наукові збірники, студії та нові цифрові ресурси традиційної музики. Тож, щиро запрошуємо до роботи секцій, брати активну участь у дискусіях та на найближчі 3 дні поринути у світ народної музики. А також бажаю мирного неба і можливості втілити всі наші задуми. Дуже дякую і передаю слово Рімантасу. Ми ще маємо, в принципі, 2 хвилини. Чи є наша перша доповідачка? Я думаю, що англійською треба запитати. Так. Dear colleagues, I would like to announce once more information. I am very glad we have also our colleagues from ICTMD, International Council for Traditional Music, and we are in great collaboration with this UNESCO institution. So I see we have to stay in this nice collaboration in all the future, and we do hope for it because you know this ICTMD, International Council for Traditional Music and Dance in UNESCO, they have a great information and all these tasks to scientific research of this our East European ethnomusicology. So I would like to greet Ulrich Morgenstern and Bernard Garay, everybody from this ICTMD, our colleagues. You are welcome always, and we are very glad to stay face to face and hand to hand and hearts to hearts together with you. So thank you once more, and you are welcome, everybody. Yes, now we have to ask what about our first presentation
is what about Eva Gurel? Is she with us? Eva, are you here? Wow. Guansa. So maybe Guansa. Eva Gurel, we call you. What to do? We have, of course, also Guansa Vingilia from Tbilisi. In case of, you see, unexpected situation, may we ask Guansa, are you ready in this unexpected situation to take floor and to start this our symposium? Yes, Yeah. thank you very much. Do you hear my voice? Just sound, please, sound. Yes, so I will tell what we will have. Guansa Vingilia, Tbilisi, Грузія, in Ukrainian, I will say, звуковий опір і грузинська народна музика у війнах, конфліктах та протестних рухах у Грузії. Of course, in English language, so Guansa Vingilia, Tbilisi, Georgia, sounding resistance, Georgian folk music in Georgia's wars, conflicts, and protest movements. I do hope our all presenters will keep this time limit, 20 plus 10 minutes for questions. And this way we will start our symposium. You are welcome, Guansa. Okay, thank you very much. Do you hear my voice? Yes. Okay, thank you very much. And I'm very glad to be here with you and to take part in this symposium. It's a great honor for me. And I will start with sharing my presentation. Okay, I have some questions. Do you see my presentation? Yes, everything okay? Okay. And do you see the next screen? Yes, Yes. Okay, I will start. Sorry. So the article examines the interconnectedness of crises, wars, battles, political rallies, and folk songs or dances in Georgia from historical and sociocultural perspective. Folk practices function as cultural artifacts, symbols of identity that preserve historical memory and embody a form of social communication. Accordingly, it can be measured not only by their artistic or aesthetic qualities, but they are part of synergistic process, emotional, psychological, social, and artistic. Due to their powerful messages and societal impact, they are more effective in wars and battles and serve as diplomatic tools in political crises. I will focus on selected examples from Georgian experience across different historical epochs. From ancient times, even in prehistoric Georgian times, pre-Georgian tribes defended their land persistently, a fact that earned the Georgians a reputation of brave warriors. So let's have a look at archaeological artifacts. So you see the warriors, figures of warriors depicted with belts, helmets, and shields. You see on the screen. So in war-related practices, multiple voiced songs were very important. Greek historian Xenophon describes the dances of Proto-Georgian tribes, the Chalybs and Mosynaci, who sang and danced before or after battles to encourage themselves or to celebrate victory. Xenophon compared these military musical practices to Greek chorus. Among such ancient war round dances or dances are, for example, swan dances, Yam Halti, Gaugavhe, Lashkari, and Rostam Chabig. The most popular ancient dance is Horumi,
which was granted the status of intangible Georgian cultural heritage in 2013. The etymology of the term is associated with the root khor, linked to the concepts of circular collective dance practice. The dramaturgy of Khorumi represents a scenario of military actions in 5 episodes with narrative line. The search for a campsite, reconnaissance of the enemy, the attack, victory, and celebration. The uniqueness of Khorumi lies in its reliance on meters such as 5/8 or 5/4, as well as its frequent use of syncopation. This dance was performed with the accompaniment of the drum, doli, jiboni bagpipe, or sometimes singing. Khorumi reflects order of the military troops on the battlefield. Such order and geometrically accurate formation of troops symbolize resistance to chaos in war. It seems that same folk songs and dances were linked also to the cultic ritual of fertility deities, because they had the same goal, the defeat of chaos in both warfare and nature, replacing it with order and harmony. That is why fertility and war deities share the same functions as can be seen in ritual ethephalic sculptures, which are often depicted in dance poses. After annexation of Georgia by Russian Empire, Georgians repeatedly rebelled against colonial rule in order to preserve cultural, linguistic, religious autonomy. During the Tsarist period, folk song functioned as a tool of anti-Russian protest and resistance. A notable example of folkloric masterpiece, Chakrula, Chakrula is very important. Its one verbal variant contained criticism of Tsarism, which encouraged the oppression of Georgian peasants by Georgian feudal lords and fostered peasant poverty. This song, sent into space as a cultural treasure of humanity, is a burden bass structure table song, a fact that is no coincidence, as the Georgian table traditionally served as a space for discussing both war strategies and social issues. Sorry, I wanted to. Do you hear the voice? No. So I will stop sharing and we'll do it again. I'm sorry. Sorry. Now. Okay. Okay, in 1901, during the large rally of April 22, workers and seminary students demanded political freedom. Although no specific protest songs from those demonstrations have been documented, however, it's known that one of the founders of Georgian National Art Music School, Nikos Sulhanishvili, rooted in folk music, wrote a chorus proclamation based on his own text titled Down the Imperialism in 1905. Owing to composer's Tel Aviv origin, East Georgia, the hymn was known as Tel Aviv in analogy with the Marseillaise. So the next era was rebellion against Soviet system, protest folk songs of these rallies representing the act of intellectual defiance. The symbol of nation's resilience became song Shavlego, dedicated to the collective emblem of Georgian warriors. Another highlight was Sala Robo, a table song most often performed by the visually impaired protest singer Lelave Poadze, together with her 3 visually impaired friends. When on April 9, Russian military special forces under the command of Igor Rodionov began dispersing the protesters with shovels and cut the power cable, muffling the sound of the singers, they still continued to sing. This very moment you can see in this following video.
So the fact alone is not emotional. The point is that the lyrics of this song mentions Machiavelli, a court musician, head of Georgia's first European-style drama troupe, who died with whole troupe in battle against Persia. Machiavelli encouraged the army by playing the ceremonial folk song Shadiani on the a frame drum. Next tragedy was related to the war in Abkhazia and Samachabla, after which Georgia lost all its territories. During wars, soldiers also encouraged themselves with folk. One notable example involves students, most of whom were from Faculty of Physics. Listen to their song. It's Mraval Jamieri. In this context, let's watch one more impressive scene from Georgian movie, The Other Bank, premiered at Berlin International Film Festival in 2008. The film expresses the Georgian longing to recover lost hope and territories that lie beyond the border and no longer belong to Georgia. 12-year-old boy Tedo, a member of generation of refugees from Abkhazia, travels from Tbilisi to Abkhazia to visit his father, but encounters serious obstacles. Through this journey, he understands what the fight for survival means. When Tedo was unable to perform the folk dance as planned in the movie script, the director of the movie, Georgi Ovashvili, told him, "Imagine that if you stop dancing, you will die." The result was completely improvised dance. Watch, it's more than dance, it's a battle. Since 2024, ongoing protests have followed the parliamentary approval of the Foreign Agents Law, the announcement of the parliamentary election results, and the suspension of European Union integration until 2028. Singing and dancing remain integral parts of present-day rallies, and folk songs popular during anti-Soviet protests are being reinterpreted today. A notable innovation of nowadays protests was longest table of protests you see on the screen, and the performance of Khorumi by all participants of the rally, an unprecedented practice that introduces a Dionysian spirit. Let's listen to some folk samples from present protest agenda.
Fishbone folk instruments. And how Georgians try to integrate Georgian polyphonic singing with French song. Chevalier de la table ronde, goûtons voir si le vin est bon. Chevalier de la table ronde, goûtons voir si le vin est bon. Il est bon, oui, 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 il est bon, non, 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 on boirait jusqu'au bout de la nuit. Il est bon, oui, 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 il est bon, non, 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 on boirait jusqu'au bout de la nuit. Georgian national dance. And Khorumi. And finally, on a personal level, I perceive the popularization of Georgian folklore in a non-war but protest context also as a form of self-assertion and cultural resistance for the Georgian state. A striking example is collaboration between renowned Georgian pianist Khatia Bunyatishvili and the Gims, performing Ninao based on the Georgian Ajarian folk dance song Gandagana. J'arrive, ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard, étayer le ciel, pépé noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh. Anina nani nina oh.
So thus, from the diachronic perspective, it becomes clear that folk songs and dances function as repositories of collective emotion and serve as powerful mnemonic and political tools in wars, battles, and political rallies in Georgia. And transmission of the same folk songs and dances from past to contemporary protests shows that they continue to serve the same purpose, to encourage and unify the nation. Today, this cultural legacy is symbolized in defense of European values, as Georgians remain in the streets carrying their struggle forward through folk songs and dance. Thank you very much. I will stop sharing. Thank you very much. Sorry for technical problems. Sorry. Nice, thanks to Gwansa Gwinjili. I have to announce she is Associated Professor, Doctor of Art Studies, Sarajishvili Tbilisi State Conservatoire in Georgia, Sakartvelo. So maybe we have some questions, and please raise hands if somebody has a question. If not, I have. Dear Gwansa, you know, I am Lithuanian ethnomusicologist, and I would like to compare, if possible, poetic texts of war songs and about maybe songs about the war. You know, Lithuanian war thematic folk songs are not very brave. Those young guys who goes to the war field are not heroes. It's a great sorrow in our poetic texts of Lithuanian war theme folk songs. And what about Georgian folk songs? What about poetic themes? Are they also with tears because of war problems? Or they are brave, or young people who goes here are heroes, or they, no. What about the poet symbols in the Georgian war folk songs? Thank you. Thank you very much. Yes, I will start with the one detail. In Georgian songs, I mean folk songs, sometimes we have many texts on one melody. Diversity of texts on one melody, you know, it's folk. But for example, if we take into account, for example, Shavlego, this song, this is not about one particular warrior. This is an emblem of Georgian warriors, and that's why it was very popular in during anti-Soviet protest and also now. Also we have too many samples in Georgian folk poetic texts that are not basement of songs, but they are dedicated to war conditions and wars and battles. In Georgian folk, we have diversity of themes and topics. For example, poetic texts about animals, poetic texts about rituals, poetic texts about hunting, poetic texts about table, mythological creatures, for example, and also some texts about wars and battles. But not all of them are basement of melodies. I want to emphasize another detail. Not all texts are about war, but we use them during wars. We use them during protests because they are symbols of identity. They are symbols of our statehood. And they are, you know, we have polyphonic singing, and polyphony in Georgia was always was always sign of our identity, because you know geographical position of Georgia. It's surrounded by Muslim countries, was surrounded by Muslim countries that were defeating Georgia. So the main symbol of our identity was polyphonic singing.
So it was not only singing in the war conditions, it was, how to say, shield for us. Shield, which we used always in battles, maybe not in the process of wars, but before battles or after battles, we always encouraged ourselves with these songs. So not all of them contain texts about wars, but they are symbols of our resistance. Thank you. Thank you. Maybe Eva? Yes, Ulrich, you're welcome. Only if I'm the not only one. I just joined in. Thank you very much, Rimanta. Thank you very much, Kwanza, if I may. I think this is a very serious and very hard question, the relation of culture and violence in general. There's a thing as violence in culture, and there's a thing as violence as culture. There are cultures where war is considered a necessary means of defense. And there are cultures in which war is a value in itself. And it is this is the idea that a man has to be a warrior, or the whole male population except the priests or shamans have to be warriors. This is one point reflected in music, and the other is quite different. Of course, there's many in between. It is, of course, no wonder, Rimantas, yes, that in Lithuania, war is represented in a negative key, which is typical for peasant tradition, because for a peasant, war is always a disaster for the economy, for the private, for the family life. But there are other cultures, let's say the Cossacks, where in some way the war is a way of life. So these conditions are very important to consider in this task. And I think very important is the comparative aspect, because many of the functions you have described are independent of any political goal. You can find them in very, very different situations and very different context, political, military context. It is a hard topic, so thank you for raising these issues. It's just a comment. Yes, thank you very much. And I want to add something. As you know, Georgia is a very little country, and with a little population, and through our history, the whole our history, it's wars and battles to defend our country. We always defend ourselves from enemies. It's part of our history. We never invade other countries. We always defend our country from too many enemies. And it started BC, so before from antiquity. So we always defended our country, and songs and dances were the main tools to encourage ourselves and our warriors and population. Thank you very much. I didn't say this explicitly. Of course, I had in mind your country too and its history. Thank you for adding this, and sorry for not making it clear from the first moment. Yes, thank you. Thank you once more. And we are very glad to greet Eva. One more question, sorry. Who is online? No questions. No questions. So it's time, I think. So I have to announce Eva Gurel. Sorry, I will present in Ukrainian and later on in English. May I? Eva Gurel, доктор, доцент університету Рене II Франція. Війна як можливість для етномузикології. Записи бретонських пісень у німецьких таборах
для військовополонених під час Першої світової війни та їх сучасне переосмислення. So, as Eva Gurel, Associated Professor, Doctor, University Rennes 2, France, and her presentation, her paper, War as an Opportunity for Ethnomusicology. Breton song recordings in German prisoner camps during the First World War and their contemporary reappropriation. So you are welcome, Eva. Nice to hear you. Hello, everyone. Can you hear me? Can you hear me? Yes. Okay. Hello. First of all, I apologize for being late this morning. I had not well realized the difference of hour between France and Ukraine. I'm going to share my PowerPoint. Yes, we see. All right. Okay, perfect. I would like first to warmly thank the organizers in Lithuania and Ukraine for putting together this very rich conference in the difficult conditions we know currently in Ukraine. And I would like to send you from France my best wishes for peace. And in such a sad context, the title of my presentation may seem a bit provocative and inappropriate. Can war really be an opportunity for ethnomusicology? This idea is counterintuitive because very often the opposite is true. War weakens or even completely stops ethnographic research for several reasons. This is my second slide. Can you see my second slide? Yes, okay, perfect. Fighting makes it often impossible to conduct fieldwork. Informants are displaced, wounded, or killed during conflicts. Festive and community life stops, or at least is in decline. Ethnographers themselves may be mobilized to the front or assigned to other jobs related to war economy. And finally, institutional funding for ethnomusicology in peacetime is cut off and redirected to the needs of war. In France, which is the country I will be discussing throughout this paper, the wars of the 20th century that took place on the French territory had a significant negative impact on ethnographic research. During the First World War, 8.5 million Frenchmen were mobilized and ethnographic surveys had to stop. I will take most of my examples in Brittany, the western part of France, as you see on the map. And in Brittany, so in western part of France, for example, the Barzaz-Bro-Léon survey, which since 1906 had consisted of collecting songs in the Breton language by soliciting the inhabitants of the northwest of the peninsula through a song competition published in newspapers. This ethnographic fieldwork stopped. Jean-Marie Perrot, you see him on the photo, the priest who had organized this competition of song, was supposed to publish a book summarizing the main submissions in order to stimulate the transmission and practice of oral traditions in the Breton language. The Breton language is one of the Celtic languages. But he left for the front as a nurse during the First World War, and once returned home, he never achieved this ethnographic work. If we take the Second World War, the impact was even more pronounced. In July 1939, the National Museum of Popular Arts and Traditions, created in Paris a few years earlier, launched the first major fieldwork of French musical folklore. And it chose Brittany, so the western part of France, once again, to send a team with an ethnomusicologist, a linguist, and a photographer
to record dances, music, and songs of Western Brittany. This team recorded 7 hours of sound, 23 minutes of films, and took more than 400 photographs. However, war was declared on the 1st of September 1939, and as a result, the researchers had to hastily interrupt their research and return to Paris. However, war can also create unexpected opportunities for ethnomusicological investigations. And the most obvious example is certainly the phonographic recordings made with prisoners of war in German and Austrian camps during the First World War. This ethnomusicological fieldwork is well known and has been the subject of several articles and books. I show you a few of recent articles and books published by Monique Scheer, Britta Lange, Annette Hoffmann, and other researchers. To briefly sum up the context of these recordings, we must say that the invention of Edison's phonograph in 1877 was the starting point of large-scale linguistic and musicological fieldwork with the aim of collecting evidence of all the world's languages and oral cultures in a comparative research. In Germany, the creation of the Berlin Phonographic Archive in 1900 coincided with the development of similar interest among anthropologists, musicologists, and linguists in Paris, in Germany, and in Vienna. In various European countries, universities, archives, and academies funded major phonographic research programs. By 1914, the Berlin archives had already collected 9,000 phonographic recordings from all around the world. On the one hand, the First World War made it impossible to conduct new field trips. But on the other hand, the arrival of nearly 4 million people, 4 million prisoners in German and Austrian camps provided unprecedented research conditions. Rather than traveling around the world to record distant languages and oral cultures, it was enough to visit prisoner camps and record prisoners. In these camps, during the First World War, German and Austrian researchers made more than 2,700 recordings in over 250 languages. A selection of these recordings was published in 2019 by the Austrian Academy of Sciences with a critical edition of 6 CD volumes. I show you one on the slide. In the collections of recordings from prisoner of war camps, World War I. And among these prisoners, 25% were from the French army. And they came from different regions of metropolitan France, but also from the French colonies, particularly from Africa. Recording of populations from colonies, either French colonies or other countries' colonies, have recently attracted a lot of attention from researchers. But here I would like to focus on another linguistic area, which is the recordings made in Brittany, so in Western France, with this Celtic language, which is the Breton language. So 26 recordings made either on wax cylinders or on discs were made in 1916 by Wilhelm Deugen, head of the sound archives at Humboldt University in Berlin, and linguist Eduard Rudolf Tournaysen, with 7 Breton prisoners at the camp of Vannes near Cologne. The recordings were digitized, and in 2015, an agreement was signed with the association Dastum in Brittany, responsible for collecting and promoting oral traditions in Brittany. And so they made these recordings available to everyone on the Dastumedia online database. I give you the link if you want to have a look at these documents.
It's also possible to access the phonetic transcriptions made with the recordings, as well as information sheets on the interpreters. So we have a lot of information around these recordings. Several of the recordings were also published and annotated by Dastum in 2017 on a CD entitled Pays Montagne, Chanteuses et Chanteurs de Tradition on the left of the side. Although these recordings are not very numerous, they are an essential link in documenting ethnographic sound collections in Brittany. The very first recording of voices, songs, and music in Western Brittany date back to the summer of 1900. On one side, linguist François Vallée recorded Macharit Fulup, you have her photo on the right, one of the great female singers and storytellers who informed collectors in the second half of the 19th century. At the same time, Léon Azoulay made 17 recordings of songs in Breton and also recorded a few musical tunes at the Universal Exhibition in Paris. In 1908, the Austrian linguist Rudolf Trebitsch recorded spoken and sung voices in various Celtic-speaking cultural areas, including Brittany and also Ireland or Wales. A few other tunes were recorded before the First World War for research or commercial purpose on the first commercial discs. But the war stopped these phonographic surveys. The interwar period did not see many sound recordings, and it was mainly from the 1960s, after the Second World War, that recordings became more widespread, thanks to the democratization of magnetic recording equipment. So the recordings of Breton prisoners during the First World War are extremely valuable because they correspond to a period for which we have no other sound recordings. Ifik Troadak and Gilles Kermar analyzed the linguistic and ethnomusicological interest of the Breton recordings of 1916. So my development now is based on the publication, the articles they published in 2018 in the journal Music Breton on the right side of the slide. So 7 Breton soldiers clearly identified and originating from different parts of Western Brittany were chosen for these recordings so that we can hear a wide variety of Breton dialects. Spoken texts, 12 songs and 4 whistled tunes were recorded. For the song, we often possess 2 versions, one sung version with the melody and another version with the same text, which is recited. Among the songs, we find several classics from the Breton repertoire of the tune, like love stories, song about soldiers returning from the army, and also a wedding song entitled Sou ben Allaise, meaning the milk soup, which is a ritual song to accompany the serving of a milk soup to the young couples before their wedding night. Several songs are still often used today to lead circle dances in central Brittany with a specific 2-part singing technique known as carnadiscon. Most of these songs are well-known songs, either ancient repertoires or more recent compositions from the second half of the 19th century, as well as a few unpublished songs inspired by the style of songs circulating at that time on printed broadsheets, broadside songs. There is also a patriotic song entitled Louis and Marivon, Louisa Marivon, the name of the 2 young people, and it is a dialogue between 2 lovers. The young man must leave for the war. His beloved says that she will also enlist to go and fight the Prussians, to go and fight the Germans, which was quite provocative, knowing that German people were recording them in the prisoner camps.
We know what happened to these 7 Breton prisoners after the war. They all returned safely from captivity, but only a minority returned to Brittany. The others settled and married in other regions of France. For example, we can take the case of this man, Jean-Marie Le Gall. We have his photo on the left. This man was a renowned singer, so a prisoner in the camp of Vannes in 1916, recorded there. And this man, a well-known singer, continued to, so he came back to Brittany, this one, and he continued to be in demand to sing at parties and weddings. And he was recording a second time by ethnographers in his village of Scrignac in center Brittany in 1949. So it's very interesting because we have a recording from him both during the First World War and after the Second War. I propose you to listen to a short extract of one of these recordings made from Jean-Marie Le Gall. The song is entitled Die Dochte Tudjawang Tud de Zabulawen, which means come closer, young people from Pulawen. Pulawen is a village, the name of a village in Brittany. And this is a dance tune from the center of Brittany, from these circle dances, very popular in Western Brittany. Just tell me if you can hear the sound. Is it okay for a sound? Yeah. So the sound is a bit dirty. There is some noise, of course, but it's an excellent quality for 1916. It's one of the best sound of this quality for the first half of the 20th century. And the voice is very clear. As a conclusion, I'd like to evoke the relevance of these First World War recordings today. We could think that it's an old thing now only in archives, but in 2017 and 2018, a young Breton artist, Marie Guérin, you can see her on the slide, this young woman created several sound installations and radio plays based on recordings of prisoners in German camps. So she took recordings in different languages, and she combined these ethnographic recordings with electronic music and a radio creation. One of her creations, entitled Recorded Songs Don't Ever Die, she gave an English title to her creation, so this is the original title, Recorded Songs Don't Ever Die. This creation focuses on the song repertoire. She developed her project in several variations on the theme Même mort nous chantons. She translated also in German, Selbst im Tod singen wir noch, which means in English, even in death, we sing. She presented this creation in France and in Germany as part of the centenary commemorations of the First World War, and she received awards for the quality of her work. Her creations do not focus specifically on songs in Breton, but she was influenced by these songs in Breton because she explains in an interview that she discovered the existence of these recordings, these prisoner recordings, thanks to the Breton singers Éric Marchand, who had used them to train the musicians of the Kreisbreis Academy, which is a high-level professional training program for traditional musicians and singers in Brittany. So the recordings from the First World War remain surprisingly relevant today and continue to inspire creativity in young generations of artists
in Brittany. Thank you very much. Nice, thanks, Eva. What about questions? Please raise the hand. Anybody? Austen Akene. Yes, welcome. Hello, can you hear me? Yes, I can hear you. I don't know if Okay. you see me. I think there is a problem with my camera. Can you see me? I would like Yeah. to give a really short comment. We don't hear you. You cannot. I just wanted to say some comment. Thank you for interesting presentation. And I know that in Austrian archive there are also some recordings from war prisoners of Baltic countries, Lithuanian soldier, Latvian soldier, and I was happy to hear that the prisoners came back to their countries. We did not manage to find that Lithuanian soldier, but our Latvian colleagues, they found the relatives and they have now the photograph of that man who sang. So it is very interesting. Thank you. Thank you for your comment. Some research has been done on various linguistic areas because it's a very rich corpus in over 250 languages. And we are very lucky with the Breton recordings because, well, I think for all prisoners, a document was made with information about where he came from, his date of birth, and some indications. And with that, Gilles Kermar, the man I mentioned, who was a genealogist, made a research to compare the list and the elements we had with other documents that allowed him to reconstruct the life of this man. And because there were only 7 prisoners, it was possible to really focus on them, find photos, go and find the families or contact with the descendants. And because the man I mentioned, Jean-Marie Le Gall, came back to Brittany, he was still a famous singer, so we can trace him after the First War and even after the Second World War. So it's a very documented person and a very documented corpus. Thank you. Dear Eva, we don't see your face. Sorry, it's just a black screen. I'm sorry, I don't understand why. Yeah, okay. My computer Dear says Eva, that. any more questions? Or I can ask I have a question. Guanza. Yes, you're welcome. Yes. Thank you very much for your fascinating presentation. And I get inspiration from your presentation. In Georgia, it's my comment. In Georgia, we have a little city, Bolnisi, and it was built with forces of German prisoners in Georgia. So it's very interesting. We know that there are some songs of German prisoners in Bolnisi. It's very cute, little, beautiful city. So it's very important for me now to find some songs and record them, and then to compare to other recordings. For example, with your recording. So I've got great inspiration. Thank you very much. Thank you, and thank you for your paper.
too, which was very interesting. Georgian polyphonies are very close to my heart, and I went to Georgia several times, and the first time I heard recordings from German prisoners of camps, it was the Georgian recordings, in fact, that are very precious, I know, and I discussed with young singers who told me that it was an inspiration for them to among other inspiration also, but to have this very old recording. So thanks to Georgia that I started to have my interest on this recordings about prisoner of camp. So thank you very much for your comment. Thank you very much. Yes, we have these recordings of German prisoners, but now I'm interested in Bolnisi recordings. So Bolnisi people songs, maybe some songs remained. Thank you very Thank you, much. Guanza. Thank you, Eva. Any more questions? I don't see raised hands. Anybody? If not, I have a question to Eva. I see it's very interesting, your information about Bretagne songs. But my question is, why especially about Bretagne? What about other regions of France in this case? May I ask you this question? Yeah. Thank you. Thank you. I chose Brittany because I speak Breton, and this is my main field of personal research. Some other recordings were made in other regions of France. I could not tell you how many, but it's not specific to Brittany. But Brittany, because of the Breton language, which is a Celtic language, it had a special interest for German and Austrian linguists, because these people who recorded the prisoners, they were musicologists, but they were also linguists who were very interested to record the diversity of languages in the world. And Germany and Austria has always been a place where Celtic studies have been very developed. So that's why, for example, in 1908, they sent Rudolf Trebitsch to record different Celtic languages. So I think that there was a special interest for these prisoners because they speak Breton. For example, in Brittany, only the western part of Brittany is a part where people speak Breton. The eastern part of Brittany, people speak French, and also another language, which is a Roman language, Gallo, but there was no recording made in this part of Brittany because French was less exotic than Breton and of less of smaller interest for German linguists. Thank you. And very small, one more question. Yes, we speak about songs. What about some instrumental music? Are there some recordings or not? So I have not heard all the recordings, so I could not say in general, but I show you on one slide, there was a photograph made during these camps where we see Tatar musicians, and he has an instrument with him. So I'm sure there are some recordings of musical instruments among the 2,700 recordings, but not for Brittany. For Brittany, we have only songs, spoken text, and people whistling texts. It's also clear that well, some people had instruments in the camps, but most people came without instruments. So it was easier to record voices, of course, and songs than people having instruments. Thank you. And also the very similar questions. What about some verbal folklore? Some maybe rituals, some information about feasts or something verbal? We have, I think the main interest for these Breton recordings was the language. And so for songs, for example, they recorded once sung and once recited to see the difference of pronunciation between the spoken language and the sung language. So they were also interested in having, I would say, anything spoken, not necessarily in an
ethnographic perspective, so like rituals, but for example, they recorded prayers, and some of these prayers or stories were asked to different prisoners with different dialects. So they could have the same text recited with different versions and different accents and dialects. So there is no focus specifically on having different rituals, but having different examples of the language, including prayers or stories. Nice, thanks, Eva. Keep well. Thank you for your presentation. And now we have to announce our Lithuanian colleague. We have Auste Nakienė. I will also announce in Ukrainian and later on English, okay? Так, доктор гуманітарних наук, старший науковий співробітник Інституту литовської літератури і фольклору в Вільнюсі, Литва, Auste Nakienė. Доповідь пісні, які об'єднують нас. Патріотичні пісні, складені жінками. Now, Auste Nakienė, Doctor of Humanities, Senior Research Fellow at the Institute of Lithuanian Language and Folklore in Vilnius, of Lithuanian Literature and Folklore in Vilnius. And her presentation sounds like songs that unite us, patriotic songs composed by women. So you're welcome, Auste. It's floor for you. Thank you for opportunity to present my research. I'm interested in patriotic songs now, and this paper will be about a group of songs that unite Lithuanian society. As one can see, can you see my slides? Yes. Okay. Yes, okay. From various songs books, festive and concert programs, radio and television playlists, there are over 100 such songs. My aim is to determine when the first patriotic song created by women appeared. What historical events prompted Lithuanian women to fight for freedom and express their love for homeland through poetry and music? The repertoire of Lithuanian patriotic songs began to shape in the beginning of the 20th century. The first romantic poem inspired by Lithuanian historical past was the ballad by Silvestras Valiūnas, written in 1823. It was about a meeting between Grand Duke Kęstutis and a young girl named Birutė, his future wife. This original work became a folk song, well known through Lithuanian. A large number of patriotic songs was created during the late Romantic period, at the end of the 19th century. As Victoria Daujotytė wrote about national revival movement and patriotic poetry, the 19th century is particularly important to us. Many of today's ideas have their roots there. Until the 19th century, the main theme of Lithuanian literature was God, and in the 19th century, it was Lithuania. The most famous poet of the Romantic era, Jonas Mačiulis Maironis, wrote canonical patriotic songs. Maironis' lyrical works consolidated the nation during the revival in the same way that heroic epic songs
consolidates it, wrote Viktorija Daujotytė. The poets Jurgis Zaurainas, Vilhelmas Storostas Vidūnas, Jonas Vanagaitis, and others also contributed to the formation of modern Lithuanian identity. Composers used their texts as a basis for choral songs that are still sung in nowadays. While preparing this paper, I was inspired by beautiful patriotic songs created by Estonian and Latvian women. Estonians are proud of their songs Mu Isamaa, On Minu Arm, My Fatherland, My Love, written by the famous 19th century writer Lydia Koitula. The poem was published in 1867 and in 1869 it was sung at the first Estonian Song Festival. Latvians also sing a beautiful patriotic song created by women. It is the song Es dziedušu par tevi tēvu zemi, I will sing about you, fatherland, by writer Mina Dzelskalne Tirzmaliete. The lyrics were published in 1903. It became a well-known folk song. Since many people knew it by heart, it was often sung during the World War II and during the Singing Revolution. Researching the repertoire of Lithuanian patriotic songs, I did not find the songs written by female writers in the 19th century, as people believed at the time that men should take care of the state affairs. In Maironi's poem, young people were urged, let's sing a new song, brothers, to work brothers, man to man, while women were not so enthusiastically invited to join in social activities. Their duty was to foster patriotism in the family. Probably the first poem about a patriotically educated Lithuanian girl was written by poet and priest Mikalojus Šežys Vagilėlis. I know my mother told me more than once that is our land, that I'm Lithuanian girl. It was popular among girls and women of that time, who sang it to a folk melody. Although women felt the same love of their homeland in their hearts as men did, they more often expressed it not in poetry but in artistic activities and handicrafts. For example, Marta Ryšukytė, a member of Tilsit Singers Society, was interested in folk art, traditional color combinations, and ancient patterns. Contemporaries knew her as a weaver of stunning national sashes. Marta wove sashes not only in accordance with the old weaving traditions, but also guided by her own creative ideas. By weaving and embroidering, adapting ancient heritage to the present, and creating various national attributes, women contributed greatly to the creation of modern nationalism. At the beginning of the 20th century, the most important creators and implementers of political programs were still men, but there was a growing understanding that women also could be social activists. In 1919, the Riflemen's Union was established in the Republic of Lithuania, which was responsible for strengthening the country's defense and organizing various cultural events. Women willingly joined the activities of this patriotic organization. Bronius Jonušas, the leader of the brass band, composed special march for them, Šaulės pirmyn,
Go Forward, Ripple Women. Women also actively participated in other organizations, such as Scouts. In this unifying, encouraging environment, women probably began to feel more confident, and some of them may have become poets, wanting to express their experiences. As we might expect, the first author of a patriotic song was a representative of the generation that grew up in the independent Lithuania. This was Vanda Panovaitė, who wrote the poem Mano ilgesys, my longing, which became a popular song. Kostas Alexinas wrote about the author of the sensitive romantic song. The song was born during the turbulent years of World War II. Its author was Vanda Panovaitė, who was 18 at the time. During the German occupation, she recalled in one of her interviews, our soldiers were sent to the front, where many of them died. I saw the sad farewells. This inspired me to write a poem. It was published in the calendar in the end of the 1942 and soon reprinted in the weekly Karys. It was a popular song about young people. It was a popular song among young people, and quickly it became very popular. The song by the young poet begins like a romance. The image of the young man leaving for war and his beloved is seen through tears, and farewell at the gates is like a memory. I wept leaning on the garden gate, when pressing my hand we quietly left. The room wept with tears of silver, the fields wept singing in the mist. Who will ask, why do your tears flow? Who will say, may God help you as I weep anew? Who will find in my eyes the flags blossom? Who will calm my heart? The second part of the song is like a different genre. It sounds patriotic. A young girl waits for the returning soldier and creates a national handicraft. You can see the example of that handicraft in my slide. Softly cast the shuttles of the awkward loom. The thin threads stretch so motely. In the towel I will weave, Lithuania, my homeland. You are land of heroes. We are your children. When will our land be settled with blood, and you will return with your steed? I will bring you water in a clay pitcher. I will give you a fine towel to dry your hands. The end of the poem song is uplifting. It mentions a quotation from the Lithuanian national anthem woven into a towel. It also depicts the happy return of a soldier and sincere welcome of all Lithuanians. The song is still sung. I wanted to demonstrate the example, but it was not successful. I'm sorry. The singers perform it during the commemoration ceremonies of the Second World War, and also during the commemoration of post-war resistance. While the first patriotic song was written by a woman who
only promised to fight for the freedom of the homeland. The authors of later songs had to sacrifice themselves and actually join the fight. After the World War II, patriotic songs were written by women who took part in the partisan movement. One of them was famous post-war songwriter Elė Radzevičiūtė. Several dozen of her poems became folk songs, probably because she came from the most musical region of Lithuania, Dzūkija. She composed songs by humming and arranging the words to fit the structure of her favorite melodies. She began writing poems in 1944. Then Lithuania was occupied by the Soviet Union, and the armed resistance began. Her whole family supported the partisans. Ellie also brought them lunch. I loved them. I was their sister, and they knew that. After some time, Ellie fell into the hands of the security police. She was imprisoned and was deported to a labor camp in Kazakhstan. Suffering from cold, hunger, and constantly remembering her homeland, she continued to write. You can see her handicraft she made in the labor camp. She did not strive for perfect rhymes in her works. They were testimonies of history. She conveyed the sadness experienced by families who had lost their sons and daughters, dedicating poems to fallen partisans. The poem song dedicated to Paratrooper became particularly popular. Perhaps the moon is your father, my dear son of the blue skies. You came along the Milky Way to defend your homeland. In the beginning of the song, she incorporates the traditional image of the father moon, the heavenly guardian, who lights the ways for partisans. However, the rest of the story is not reminiscent of ancient times. While in the traditional songs the soldier was depicted as a brave rider, here is a modern hero, a war pilot, or a paratrooper descending from the aircraft with a parachute. When singing about the fallen partisan who is compared to a free bird, the songs returns to tradition, mentioning the traditional decoration of the grave at the end. He will not fly like free eagle with a silk parachute. Sisters, if you know his grave, sow lots and lots of rue. Researchers of the freedom struggles claim that when studying the post-war resistance, the contribution of women should be valued equally to that of men. Women were brave couriers who helped the partisan organization to unite. They went on marches, participated in battles, and died in them. They worked in headquarters, wrote and published partisan press, performed the functions of nurses and other roles. Young women most often helped the partisans. In 1949, the young poet Diana Glemžaitė Bulavienė died in the forest together with her husband and other partisans. If Lithuania were free, Diana's talent could have blossomed, but unfortunately, the poet's voice was brutally silenced.
Her early writings and her more major poems were written down in the notebooks, and several portraits she drew have also survived. In 1994, after several decades of oblivion, Diana Sklimshaitė's book of resistance poetry was published. We will die if our homeland demands sacrifice. No one will bind us with the chains of slavery, wrote she in her most heroic poem. The poet was a representative or written rather than oral culture. In her works, she did not choose traditional models of verses and melodies. Perhaps that is why her poems did not become folk songs and did not spread from mouth to mouth. The song based on her poem was composed much later, in the 21st century. Composer Rokas Radzevičius became interested in the history of struggle for freedom and composed the song Nebelauki manęs, Don't Wait for Me, based on another more romantic poem by Glemžaitė. Don't wait me anymore, my beloved. I will no longer hear the rustling of the forest and the birds singing in the spring. The poem was dedicated to one partisan who died in battle, but when it became a patriotic song, it resonated with all of them. I can say that during the Second World War and after war, there was the outbreak in patriotic creativity among women. Many women realized that they were not observers of historical events, but participants in them. They wrote poetry, sang songs. The most enthusiastic were young creators who wanted to help everyone and also describe their most memorable experience. Therefore, the first patriotic poem written by Vanda Panovaitė, which became a folk song, is not unique, but is similar to other women creativity. Later, after World War II, women's creative expression was no longer an exceptional case, but a continuous process. In the 1980s, then Lithuania was liberating itself from the Soviet occupation. The long-hidden feelings of love for the homeland were expressed once again. Well-known authors such as Vytautas Kernagis, Algirdas Kaušpėdas, Gintautas Abarius, and others wrote new patriotic songs. The very young singer Eurika Masytė also wrote and performed the song Freedom at the time. The most famous woman songwriter Gintarė Jautakaitė composed the fine song Viešpaties lelija, the Lord's Lily, full of love for the homeland and faith. And in the song, the homeland is depicted as a flower blooming between the earth and the sky. Lithuania, a lily in the wind, Lithuania, a lily in the lake, Lithuania, my Lithuania. The author saw the blossoming flower as the fulfillment of her dreams, the arrival of spring after winter. The 21st century has seen many patriotic songs written by women, including songs by Ieva Narkutė, Raminta Naujanytė, sisters Milda and Teresė Andrijauskaitė.
Women not only compose patriotic songs, but also more often perform them. Whereas in the past, the national anthem and other patriotic songs were performed by male singers. Now, female singers are also trusted to perform these songs, which are considered to require concentration and inner strength. A comparison can be made. In 1989, the trilingual song The Baltic is Waking was sung by three men, but later at festive concerts, the song was sung by women, and this choice even took on symbolic meaning. Holding hands, three singers on stage looked like three sisters, three countries, Lithuania, Latvia, and Estonia. So it is the end of my presentation. I also would mention that it was prepared as a part of the international project CRISE, Singing in the Times of Crisis, the power of community singing in overcoming social crises, a study of Scandinavia and the Baltic countries. Nice, thanks, Auster. It's very interesting and very actual, your presentation. I have to announce that we have this session one very special. It names Musical Folklore in Times of War and Social Upheaval, Memory, Resistance, Identity. So, dear Auster, you know, what about women patriotic songs? As men used to sing, they always maybe used to say, Myliu tėvynę ir tave. It means, I love my homeland and you, my beloved. And one from point of view of women reflection. What are the main poetic symbols of women patriotic songs in poetry? May you shortly just. Maybe the beginning of their songs is typical. Our ancient folk songs also describe the parting, the soldier leaving, and mother and sisters and his beloved crying. And the same we can see also in the new songs. They are also about love for the homeland. It is the main topic. Maybe symbols of flowers also are typical for those songs. The symbol of Lithuania in the traditional culture is rue. Sometimes the symbol could be a lily. In Ukraine, we can hear and see that that flower is sunflower. And women also express their identity not only with songs, but also with handicrafts. And that combination is also typical for their expression of their patriotism and love for their country. They wear folk costumes and they prepare various gifts for soldiers, various national attributes that are very important in the cultural diplomacy.
promoting the difficulties and maybe sometimes collecting money. You know, the day of Vyshyvanka in Ukraine, and women are very active while taking part also in that social events. They combine Nice, such thanks, an Auster. activism and singing activism that such would be my observation. Nice, thanks, Auster. So There is a we question have of the last. Ulrich has a question. No? yes. Yes, Ulrich, you are Yeah. on board. Short Can you question. again? Thank you very much, Auster. It is again a short remark. This is a very, very important topic, and the patterns of female behavior and experience in war. It is a great topic in anthropology. Recently, I came across this book, War and Gender, How Gender Shapes the War System and Vice Versa, by Joshua Goldstein. And many things you talk about reminded me, and this is an overview about human history, which patterns can be actualized in war situations. In the case it is interesting for you, it is not available online, but I made a PDF. So just this very small addition. Thank you very much. But again, the comparative historical research would be also very important and interesting in this context. Thank you. Thank you, Ulrich, very much. Thank you. Auster, maybe some words in answer, or it's okay. It's okay. My time is over. So thank you very much, everybody. And now we have the last paper of this our first session. Also, I will announce in Ukrainian and later in English, okay? So, Ольга Петрович, кандидат педагогічних наук, старша наукова дослідниця Естонського фольклорного архіву, Естонського літературного музею, місто Тарту, Естонія. І доповідь від народної пісні до національного реквієму. Трансформація пісні «Пливе кача по Тисині». So, Olga Petrovich, candidate of pedagogical sciences, senior research fellow at the Estonian Folklore Archive, Estonian Literary Museum, Tartu, Estonia. And the title of the presentation is From Folk Song to National Requiem, the transformation of the song Plive Kacha po Tissini. You are welcome, Olga. Floor is yours. Good morning, Vitayu. Thank you to you, Rimantas and Halina, and the whole team, organizational team of the conference for this opportunity to participate and present the topic of my research. So thank you so much. And as there are international meeting, so I decided to prepare slides in Ukrainian and to present in English to take into account all the interest, and hope it will suit well for everyone to follow. Okay, I hope you see my slides. Yes, okay, so let's begin. As you already heard the topic of the research, so let's
continue with the next slide. So the aim of the research is to explore how the Ukrainian folk song Plevekacha Potesini evolved from the regional song into a national symbol of mourning, highlighting its role in collective memory, communal solidarity, and the shaping of Ukrainian national identity. So my main three research questions were such as how has Plevekacha Potesini evolved from the regional folk song into a national symbol of mourning? The second, what social political condition facilitated? Dear Olga, its... sorry, we don't see changing your slides. Okay, sorry. So Just the, oh yeah, it's okay. It's changing. Thank you. Sorry. I will live in such mode. Okay, so the second was about social political conditions facilitating its transformation, and the last one, how does the song function within the framework of collective memory, according to Health Watch 1980 and Communitas, according to Turner 1969 publication. So next. The origin of Plevekacha Potesini can be traced back to the second half of 19th century, when similar texts appeared in early song collections. In 1885, the consul of Tsarist Russia in Vienna, Григорий de Volan, published a collection Ugro-Ruskiye Narodные Pesni based on materials from the folklore collection Mykola Baczynski. This early variant was not a soldier song, but rather a love song, likely reflecting a daughter's resistance to an unwanted marriage, even threatening to drown herself. A related text beginning with the same line, Plevekacha Potesini, was recorded by Mikhailo Vrubel in Marmosh, historical region of Transcarpathia, in 1900. This version was also a love-themed Kolomeika devoted of tragic overtones. However, new social and political circumstances during the First World War, performers reinterpreted the song, so the motif of drowning in the Tisa River was transformed into the fate of young soldier dying on foreign soil. The tempo slowed, the tone deepened, and the genre shifted from love to soldier song, embedding the song within a broader historical experience of loss and mourning. There are two parents, like young woman pleading with her mother not to marry her off to a disliked suitor in Kolomenka form, and the second variant was a later wartime adaptation reflecting soldier's fate. So folk performers gradually reinterpreted the text in light of new historical realities, particularly the First World War. It's difficult to say whether this reformatting was also influenced by Vasil Hrencha-Donsky, a veteran of the war and poet. In his collection, Flower with Turns, published in 1923, he included one stanza of Plevekacha, but modified the final line, shifting the voice from a woman anticipating her own death to a soldier foreseeing his. By adapting his own second stanza, he gave the song a new framing, aligning it with the broader trauma of wartime loss. Regarding the river name, most researchers identify it with Tisa River in Transcarpathia. However, Vasil Sokol, in his publication in 2014, argues that Tisa need not refer to a specific river at all.
It may instead reflect a more general Indo-European root deus, meaning quiet, and another researcher, Viktor Schulhach, proposes that the components this, des, derive from the root desen, narrow, suggesting that the meaning of Tisa could be interpreted as a quiet, narrow lake. And the folkloristic roots of Plevecacia Potesini can be traced to field work carried out in Volovets, Transcarpathia. It says in the late 1930s by the musicologist Desideri Zador, and he published both the text and melody in 1944 in the songbook Народні пісні Подкарпатських русинов, co-edited with Yuri Kostyo and Petro Miroslavsky. There are songs indications of the song Transcarpathian origin. First, the mention of the Tisa River, the dominant waterway of the region, and second, the morphology of expression such as Brate Yamu, to dig a grave, Nelaimeni, do not scold me, me, plave, to swim, reflects local speech. And the last one said that phonetic features such as the reduced long e vowel pronounced as e, meni, leżał, sercu, the distinctive markers of that region dialect. Also, the collectors classified the song as about social and everyday life or about fate rather than soldier songs. Its dramatic background and the historical moment of its recording strongly suggest association with the First World War. Many Carpatho-Rusin soldiers in the Austro-Hungarian army never returned to their homes in Carpathia, Transcarpathia. Within this tragic context, the soldiers' imaginary of a young man doomed to die in the foreign land resonates to a poetic expression of wartime loss. And an important step in the revival of Plevecacia Potesini was taken by Vera Bahanic, a soloist of the Transcarpathian folk choir since 1961, known as a master of the ballad genre and a collector of folklore. So she was the first performer of this song on a professional stage in the 1960s, and in 1972, her performance was recorded on a vinyl disc for the Melodia label. In an arrangement by the choir conductor and composer Stepan Marton, the song entered her repertoire and later appeared in her songbook, Things Vera Bahanic, in 2001, accompanied by an audio cassette. Interestingly, Vera Bahanic did not adapt this song from Zador's collection. Instead, she recorded it in 1959 from her mother, Anna Bahanic, in the same village of Volovets, where Zador himself had first documented it decades earlier. So this location is deeply symbolic. So during World War I, the First World War, Volovets and its surrounding passes like Veretska, Beskids were sites of battles, memories of which were circulated in local oral tradition. And to compare both texts, so Bahanic version differs in both text and music. Structurally, it adds two stanzas, transforming the monologue into a dialogue between mother and son. Each stanza opens with interjection hey, and the melodic is reshaped, performed in a slower andante with altered rhythm and extended notes. In this way, Bahanic interpreted the song into a lament, intensifying its emotional depth and resonance. The version of Plevecacia Potesini, which emerged under the
under the impact of First World War is a mourning lament of young soldier. It's voiced as an appeal of his mother from the battlefields. He asked her not to scold him in an evil hour, featuring that her words might bring misfortune and hasten his death in a foreign land, where strangers not his kin would dig his grave. In response, the mother affirms her sorrow, recalling that her son once lay upon her heart. This expression, "Ти на моїм серці лежав," you lay upon my heart, should not be understood literally as physical laying, which would make little sense. Rather, it reflects a spiritual closeness. The phrase parallel in the religious text of the 19th century, where one might speak of Мати Бога на серці, having Bog upon the heart. So it conveys intimacy and profound emotional bonds. At the same time, the new wartime context resonates with local Christian tradition of the Carpathian region, especially the custom of the deceased symbolically asking forgiveness from their family before burial, known as Utproshanka. Here, the son symbolically asks leave of his mother, seeking pardon for the pain his death will cause her. And thanks to Vera Vahanich, Plevekacha Potsini entered the repertoire of many Ukrainian folk singers and ensembles. Its most powerful reinterpretation, however, came with the arrangement and performance by the vocal group Picardийska Tertia, and first recorded by the ensemble in 2002. The song only gained wide recognition during the dramatic events of 2014. So during the Revolution of Dignity, this song was first heard publicly at the funeral of Mikhail Zhizhnevsky, a young Belarusian activist killed on the Maidan. Because it had been his favorite song, friends played it as a final farewell. The same elegy accompanied the mass funeral of other killed people who belonged to so-called Heavenly Hundred. From that moment on, the song became inseparably from Ukrainian collective mourning, a funeral hymn, a national requiem, and a symbol of sacrifice. Its power continued to grow, so the song became a ritualized part of farewell ceremony for fallen soldiers. With the start of Russia full-scale invasion in 2022, Plevekacha acquired an even deeper resonance. Each performance carried the weight of countless new losses. So thus, Plevekacha has moved from the intimacy of regional folklore into the heart of national memory. And it is more than a song. It is the voice of grief, unity, and resilience, reminding Ukrainians of the cost of independence and enduring strength of their cultural identity. So between these years, between 2014 and 2025, or even 2026, during the ongoing Russia-Ukrainian war, a new modification of the Ukrainian funeral ritual have emerged. These coexist with older tradition, particularly in the burial of fallen soldiers. What we see today is a close interaction between long-established customs and newly shaped elements that arose under the pressure of war and have already become part of normative practice. So in nowadays, during the return of a fallen hero, the passage of funeral cortege and a recording of the song is played, accompanied by the announcement of the soldier's name. At this moment, local residents stop wherever they are going and pay their respect. So people usually
fall to their knees along the roadside, and the road is covered with flowers before the cortege passes, and Ukrainian flags are held unfurled in silence. So I have one video. Hope you will hear this. Do you hear? No, we don't hear the sound. Sorry. Okay, then I will switch. So only Share sound, to please. show that Share sound. unfortunately, the sound is off. I cannot fix how to translate the sound. So this video combined with the song Plevekache Poteseni, and you can see how people pay their respect to fallen hero. They are on their knees, and the flowers are along the road before the cortege. Okay, I hope that next one will play. Let's try. And how is this? Do you hear any sound? Just you have to share the sound. Sorry. You don't share the sound. I'm not sure how to make it. Ольго, вам потрібно вийти із трансляції екрану і заново його транслюючи, ввімкнути функцію поширити звук. Припинити трансляцію повністю і заново це роблячи, включити share sound, або як у вас там, якою мовою. Спробую ще раз. Спробуємо тепер. Рая, все добре. But the second video is played during the public farewell gathering where the entire community comes together to honor and mourn the fallen. After this collective moment of remembrance, the coffin is carried in procession to the cemetery for burials. So, and there were several screenshots of posts from Facebook from different regions. So this tradition to use the song is used not only in particular Vinnytsia region, but all over Ukraine. So it's very usual for nowadays to use. And the next, the version of Plevekache Poteseni is also performed on August 29, the day of remembrance of the defenders of Ukraine who have gave their lives for the country independence and territorial integrity. So in 2025, the Ukrainian folklore ensemble Namisto Vilnius, led by ethnomusicologist Dr. Helena Pshenichkina, together with the Lithuanian Armed Force Orchestra and baritone soloist Evgenius Chereptotovas performed the Plevekache Potesini during the concert dedicated to Ukraine Independence Day, the Ratusha's Kolonada Festival in Vilnius Tower Hall. And according to the last research question, how does Plevekache Potesini function within the framework of collective memory and communities? So the first, the collective memory
Helbvax, in his publication in 1980, shows that remembrance is never purely private. A man must often appear to others' remembers to evoke his own past. In Plevekacha, the mother song dialogue and the elegical refrain supply a shared template for grief. Individuals slot their personal losses into a social legible script. Helbvax also stresses that memory is reconstructed. Remembrance is a reconstruction of the past archived with data borrowed from the present. This is actually what the song has done, moving from a local love song matrix to a wartime lament, and in today's context, a national requiem. Each re-performance updates the memory image without breaking the chain of recognition. Place matter too. Helbvax notes every collective memory unfolds within a spatial framework. So public festivals at squares, churches, and roadside cottages locate the song. The space itself becomes mnemonic, so that hearing the opening line immediately calls up a map of mourning, Maidan funerals, through which communities remember together. Second, communitas. Victor Turner defines communitas as an unstructured or rudimentary structured community of equal individuals. In the liminal time of funerals or commemorations, uniforms, the title recite, voices match. The slow descending lines of Plevekacha cue a collective bodily practice, standing still, kneeling, holding flags, that converts a set of bystanders into a temporary moral community. Turner frames this as anti-structure. The ordinary socially hierarchy gives way to a felt equality and mutual obligations. In short, Helbvax explains why the song remembers for us. It supplies a social form that holds drama, while Turner explains why the song does to us. So in performance, it dissolves distance between strangers, generating solidarity that can sustain collective purpose. The pathway is simple and powerful. Song, from song to ritual, from ritual to memory, from memory to identity. And the conclusions, Plevekacha Potesini illustrates the remarkable adaptivity of folk music across time and social political context. Originally a love song performed as a kolomika in local Transcarpathia communities, it was transformed by historical circumstances, fast reflecting the casualties of Carpatho-Rusin soldiers in the First World War, later becoming a song of remembrance during the Revolution of Dignity and now the funerals of fallen soldiers in the ongoing Russia-Ukrainian war. This transformation is evident in text, where minor modifications shift the perspective from female to male and add stanzas, while the musical form evolves from rhythmic kolomika to ballad and finally to slow andante lament. And the emotional mood intensifies that from neutral to heartfelt feelings to deeply tragic and reflective, emphasizing separation, mortality, fievel, and maternal sorrow. Overall, the journey of Plevekacha Potesini demonstrates how folk song not only preserves cultural memory but also adapts to contemporary crises, reinforcing national identity and communal solidarity. And so, thank you for your attention. Dear Olga, thank you very much. So, questions, comments are welcome. Anybody? I don't see. My question. Dear Olga,
we see this song is leader of these songs, which might be transformed as a national requiem. Are there any more songs which might be also as this song called as national requiem at present or maybe in future? What do you think about that? Thank you for your question. As Plevekaci Potesini is used as unofficial song for this funeral procession, at the same time, there are official. It's usually hymn of Ukraine, so it should be played definitely at the funeral. And according folk songs, it's hard to say here. Sometimes there are several of them, and usually people choose what suits more according. Does a fallen hero had a mother or had he family? Like they also choose the song according to that circumstances, what was his surroundings, and who has the most deep emotions after his loss. So it also influences. For example, I cannot tell the correct. Concrete names of songs, but I noticed, especially in social media and Facebook, in my region, it's Vinica region, so often social services make videos from these funerals and put the sound to this video, and they select according to this circumstances of person who has fallen. So this is also the practice, but it's not so spread and not so popular among people. So it can be the case. Thank you, Olga. Now, any more questions? Silence. So, dear Halina, may you announce something in the Ukrainian? Щиро дякую усім доповідачам першої секції. Вітаю всіх із успішним початком нашого симпозіуму. Зараз у нас намічена перерва до 12:30, після якої на нас чекає ще одна секція, друга – історія фольклористичних досліджень та сучасні підходи до архівування. Ми чекаємо на 3 доповіді, потім знову перерва і вечірня секція перед концертом. А зараз я би хотіла запросити зробити спільне фото. Хто не проти, можете включити свої камери і зробимо фото. Halina asked, if possible, of course, to make a common photo. So may we just switch on your faces? Thank you. More faces, please. Oh, it's better. It's better. Any more faces? I'm sorry, mine doesn't work. It says that the organizer has stopped deactivating, so I can't. Sorry, it's Eva speaking. Okay. Just some smiles. It's done. It's done. So maybe also I will announce in English about future of our symposia. Now we will have some break up to 12:30, and the session 2 will be dedicated to history of folkloristic research and contemporary approaches to archiving.
Achayevik. We will hear three Ukrainian colleagues, and moderator will be Anastasia Lubimova from Dnipro. So you have a nice coffee, some break for almost half an hour. Thank you.
Я включаю звук. Якби в мене щось не рухалось, раптом пропав інтернет, то я тоді прошу включити запис, так? А так спробуємо поговорити наживо, воно тоді веселіше, аніж ці записи, так? Ну, якось так. Так, згодні. Так, Що запис ж, є. Так що... Добрий день, шановні учасники, шановні слухачі нашого симпозіуму. Дозвольте і від свого імені привітати вас всіх і зазначити, що попри всі можливі і навіть неможливі виклики, цей симпозіум все ж таки відбувається, і ми тішимося цій події і віримо в світле майбутнє, віримо в те, що він буде продовжувати жити, розширяти свої межі, розширяти доповідачів і, звісно, не втрачати всіх тих, хто вже з нами на сьогоднішній день є. І так, дозвольте розпочати другу секцію нашого симпозіуму, яка називається «Історія фольклористичних досліджень та сучасні підходи до архівування». І до доповіді я запрошую докторку мистецтвознавства, професорку кафедри української фольклористики Львівського національного університету імені Івана Франка, професорку, завідувачку кафедри музичної фольклористики Львівської національної музичної академії імені Лисенка Ірину Довгалюк із темою «Волинські експедиції Федора фон Штейнгеля». Dear colleagues, in English, some information. Irina Dovgaluk, Doctor of Art History, Professor at the Department of Ukrainian Folklore Studies, Lviv Ivan Franko National University, Professor, Head of the Department of Musical Folklore Studies, Lviv Lysenko National Academy of Music, Ukraine. The title of presentation is Fedir von Steigen's Expeditions to Volhynia. Welcome, Ірина. Так, дякую. Я пробую, чи воно рухається. Так, будь. Вельми шановні пані і панове, я маю сьогодні величезну приємність і честь виступити на 5-му міжнародному етномузикознавчому симпозіумі. Сьогодні ще, мабуть, десь проскочило, що це, в принципі, ювілей. Перший такий гарний ювілей, 5 років, і бачу дуже багато знайомих колег, якими ми бачилися і на першому, і на другому симпозіумі. І я думаю, що це наші такі зустрічі наживо ще впереді, і це буде обов'язково. Отож, восени 25 листопада 1896 року в невеличкому містечку Городок, що неподалік міста Рівне, був відкритий перший в Україні і загалом в Східній Європі приватний, сільський, світський краєзнавчий музей. Його ініціатором, засновником, куратором і власником став громадсько-політичний культурний діяч, дипломат, меценат, барон Федір фон Штейнгель. Успішний креативний підприємець, активний борець за утворення незалежної української держави, Барон чимало зробив для розвитку української освіти, науки та культури. Довгі десятиліття про барона практично не згадували. Нині ситуація змінилась. Ми маємо чимало нових досліджень про доробок Штейнгеля, навіть 2 дисертаційні розвідки є про різні аспекти його діяльності. Разом з тим, дещо залишилося що таки поза інтересом дослідників, і серед них організації проведення перших в Україні комплексних народознавчих експедицій для вивчення Волині як історично-культурної області, які організував і очолив Штейнгель. Фактично експедиції, в яких взяли участь дослідники різних наукових зацікавлень. Трішечки перед історією про Штейнгеля, про родину, його заможна родина, інженера та статського радника барона Рудольфа фон Штейнгеля, батька Федора, що походить з німецьких земель українки Марії Штейнгель-Камінської, маючи чималі статки у Києві, в 1878 року задля літнього відпочинку купила в селі Городок поблизу Рівного садибу. Після смерті глави родини городоцький маєток перейшов у власність сина Федора. Ставши повноправним володарем, Федір Штейнгель взявся за облаштування спадщини і незабаром здобув заслужену славу одного із найуспішніших і взірцевих землевласників в краї, який дбав про добробут своїх селян.
Проте не лише господарські справи цікавили Штайнгеля. Як згодом писав барон, він, живучи з дитинства в маєтку, зріднився з цим краєм, з місцевим людом і був вельми здивований, як мало можна віднайти інформації в літературі, в різних музеях, яка стосувалася Волині, і історії, етнографії, природи. Водночас, писав барон, я не міг не бачити, що з наукового огляду Волинь є неймовірно цікавим регіоном. Розвиваючи своє захоплення, Штайнгель, ще будучи студентом Варшавського університету, загорівся ідеєю заснувати в городку приватний краєзнавчий музей. Таку думку йому правдоподібно підсказав його товариш Микола Біляшівський, в ті роки завідувач архівом фінансового управління Польського царства при Варшавській казенній палаті, а згодом видатний археолог, етнограф, один із фундаторів українського музейництва. Після клопіткої підготовчої роботи в листопаді 1896 року музей був відкритий. Для нього відвели частину маєтку, і тут на слайдах видно, це з різних ракурсів, власне, ця будівля, де знаходився музей, який мав 5 відділів – природничий, географічний, археологічний, антропологічний, етнографічний, і була також відкрита наукова бібліотека. Штайнгель, розуміючи, що успішність музею залежить від фаховості його працівників, подбав про залучення до роботи знаних дослідників. Окрім Біляшівського, працювати в музеї було запрошено одного з основоположників геології і географії України Павла Тутковського, археолога, фольклориста Івана Абрамова, фольклориста Степана Анікіна, історика Матвєєва, а також кадрового військового, а за покликанням етнографа, дослідника народної музики Валентина Мишкова. Одним із магістральних напрямків роботи музею стала експедиційна діяльність, як казали в ті роки, проведення екскурсій. Саме вона забезпечувала музей новими матеріалами, що давало можливість реалізувати засадничу ідею Штайнгеля, якнайповніше зібрати артефакти і різнобічно представити в музеї історію, побут, фауну, флору, геологію, матеріальну і духовну культуру Волині. В експедиції їздили майже всі працівники музею, кожен з них мав якусь свою конкретну ділянку, забезпечуючи експонатами, власне, музею те, що йому відводили. Активна організаторська експедиційна діяльність перших років праці музею привела до того, що він дуже швидко наповнювався новими експонатами. Проте барон на цьому не спинився. Шукаючи способи, як осучаснити роботу в музеї, він ініціював першу в історії українського народознавства комплексну експедицію. До проведення експедиції підійшли вельми відповідально, обговорювали та спільно укладали маршрут, знайомилися з місцевістю, вивчали літературу, в принципі, це все, що ми сьогодні робимо. Не менш прискіпливо проводився і відбір учасників. Врешті до участі було запрошено 12 спеціалістів різних наукових зацікавлень – археологів, зоологів, ботаніків, істориків, етнографів, фольклористів, які підбирали собі асистентів з числа студентів Київського університету, а також вчителів місцевих шкіл, які добре зналися на місцевості і на звичаях. Зважаючи на засадничі дослідницькі завдання, було сформовано 4 секції – археологічну, етнографічну, ботанічну і зоологічну. Хто входив в ці секції, можна подивитися на слайді. Експедиція розпочалася 9 липня 1899 року і тривала 2 тижні. За цей час було обстежено 21 населений пункт. Дослідники рухалися головно центральними шляхами за таким маршрутом. Тобто тут відтворено маршрут, села поставлені в такій послідовності, як це подавали в звітах сам Штайнгель і його співпрацівники. Також тут можна подивитися на цій карті за допомогою її у створенні, я дякую Ліні Добрянській, так, моїй колезі. Єдине, що отут оця позначка – це є городок, тобто тут є городок, а далі за таким маршрутом рухалися екскурсанти аж до гори. Тобто вони практично майже не відходили в сторону, а рухалися за таким маршрутом. Серйозна підготовка до роботи дала добрий результат. Хоча основним завданням експедиції було знайомством з краєм, однак це не виключало можливості поповнити фонди музею. Під час експедиції було розкопано 15 курганів, знято плани низки городи, зібрано колекцію рослин, комах, зроблено 75 фотографій і так далі.
В експедиції були призбирані і зразки матеріальної культури та фольклору. Я спеціально не досліджувала методику праці в інших секціях, можливо, там були також якісь задіяні модерні практики, але у етнографічній секції для запису музичного фольклору був застосований найсучасніший на той час спосіб фіксації пісень – фонограф. Наразі достеменної інформації, хто працював з фонографом, немає, втім можна припустити, що мелодії на воскові циліндри рекордував Валентин Мошков. Тут я би трошечки хотіла відійти, так, вернутися трошечки назад в часі і обґрунтувати, власне, таке припущення. Як я вже казала, до праці в музеї не потрапляли випадкові дослідники. Мошков був активним польовиком, мав музично-етнографічний досвід, і він зазвичай записував фольклор там, де йому випадало служити як військовому. Тобто серед його доробку український, білоруський, польський, молдавський, болгарський, татарський, марійський і так далі записані мелодії. Ще 1897 року Мошков провів для музею 2 дуже результативні експедиції. Завдяки його праці фонди поповнилися численними фольклорними етнографічними матеріалами. Ну, одна з таких фотографій, вона наскільки якісна і дійсно і надзвичайно цікава. Однак знаковим досягненням Мошкова стало придбання для музею у місті Славута дерев'яної вертепної скриньки з ляльками. Там же ж фольклорист записав тексти та ноти вертепної драми. Подальша історія з цим експонатом є більш-менш відома, але я тут коротко постараюся на тій історії зупинитися. Скринька викликала чималий інтерес громадськості і стала візитівкою музею. Відтак музейників виникла ідея озвучити такий прикметний експонат, а зацікавлений у впровадженні сучасних музейних практик Штангель за власні кошти купив фонограф і особисто випробовуючи техніку, в липні 98-го року вперше в Україні серед перших в Європі записав на валик обжинкову пісню. Сьогодні ми вже маємо достовірні відомості, що він сам купив, бо ми раніше думали, що може позичив. Він сам придбав фонограф. Почин Штангеля, власне, підхопив Мошков. Восени 98-го року він реалізував ідею озвучення згаданої скриньки, записавши на валики вокальний супровід до вертепної драми, а також дещо з єврейської традиційної культури. Валики Мошкова, як і циліндри Штангеля, були інвентаризовані і поміщені в фонди Городоцького музею. Ця інформація є дуже важливою, так, те, що воно дійсно там було. Отож, оскільки Мошков очолив етнографічну секцію, він, очевидно, будучи знайомий з фонографом, і провів рекордування. Цілком можливо, що для цього він заохотив і інших учасників своєї секції. Наступного 1900 року Штангель вирішив продовжити комплексне дослідження Волині і провів другу експедицію. До поїздки готувалися не менш ретельно, ніж до першої. Було продумано все – від дати початку експедиції, до маршруту, до залагодження побутових вигод дослідників. Наприклад, Штангель продумав, щоб легше було добиратися учасникам експедиції в терени, він до Житомира, куди вони мали дістатися залізницею, вислав 5 возів, і там уже їх чекали ці вози, і які їх потім супроводжували по експедиції. Експедиція тривала з 15 червня до 10 липня 1900 року. В цій експедиції взяли участь 13 дослідників, були ті самі дослідники, появилися і нові дослідники, які були об'єднані вже в 5 секцій, тобто секція історична була вже нова, так, у цьому переліку. За цей час було обстежено 51 населений пункт, і за звітом Штангеля проїхано 500 кілометрів. Ну, це щось трошечки забагато, 500 верст, ну, я перевела в кілометри, це було 500 кілометрів, ну, як на мене, це трошечки виглядає забагато, ну, на той маршрут. Сьогодні ці населені пункти містяться в Житомирській області, лише місто Корець у Рівненській. Після завершення роботи кожна секція мала здати звіти про свої здобутки і передати матеріали до музею. Ось так приблизно виглядав маршрут, тобто учасники експедиції виїхали з Житомира і рухалися таким шляхом, так, і закінчили уже свою експедицію у місті Корець.
Тобто учасники подорожі рухалися наперед визначеним маршрутом, знову ж таки, який проходив якби магістральними шляхами, але для того, щоб достовіритися в правильності зібраного матеріалу, в точності робили також і контрольні записи. Як писалося в звіті, зібрані спостереження вивірялися в околицях сіл, міст, тобто зачіпаючи населені пункти, які лежали по сусідству. Тип дослідження, який застосований в цій експедиції, дуже мені нагадує Кущово-Гніздовий, які практикували фольклористи на початку ХХ століття, зокрема і Роздольський, Колеса, Барт. Якщо дійсно прослідкувати за цим маршрутом, це вже доволі великий шмат території був досліджений. В час експедиції були знову ж таки здійснені розкопки, зняті плани могильників, зроблено понад 300 фотографій, здобуто численні документи, придбані етнографічні експонати, але знову ж таки в експедиції записували і фольклор. Для того був знову ж таки задіяний фонограф. Рекордував українські народні пісні і місцеві єврейські мелодії, мабуть, знову ж таки той самий Мошков. Він і раніше виявляв зацікавлення музичною культурою не тільки українського, але й єврейського народу, тож, користуючись з нагоди, очевидно призбирував матеріали для чергової розвідки про єврейську традиційну культуру. Однак це вся інформація, яку вдалося з'ясувати про зібрані якісь музичні фольклорні матеріали, не з'ясовано залишилося ні в яких селах писали, ні що писали, ні який жанр писали, ні скільки записали. На жаль, цього наразі ми не маємо. Фонографічні валики, призбирані в обох експедиціях, до музею не передали. Носії навіть не були зареєстровані в інвентаризаційних книгах Городоцького музею, що було на той час обов'язково. Як вважає професор Луканюк, не виключено, що новозаписані валики забрав з собою Мошков, чи то на якийсь час для транскрибування, чи то назовсім як свою власність. Підтвердженням такої здогадки може стати свідчення сучасників-збирачів. Так, Іван Абрамов в статті, присвяченій діяльності музею, відзначав, що Мошков для своїх досліджень користувався матеріалами з духовної і матеріальної етнографії, яка містилася в музеї. Той сам Штайнгель в листі до Білішівського, відзначаючи, що його установа потрохи починає проносити ту користь, для чого вона була врешті створена. Серед інших дослідників, які для своїх розвідок користувалися матеріалами музею, згадував Мошков. Барон писав: Мошков надрукує в живій старині обширну працю з етнографії Волині і писав мені, що буде робити велику доповідь з картинками і фонографом у Варшавському товаристві історії, філології і права під назвою «Етнографічні матеріали Городоцького музею барона Штайнгеля». Та чи були плани Мошкова зреалізовані, невідомо, ну принаймні стаття в стороні так і не появилася. Однак подальша доля експонатів, здобутих у двох комплексних експедиціях, як і загалом Городоцького музею, була не вельми втішною. На початку Першої світової війни найцінніші матеріали з фондів Штайнгель передав у різні музеї Києва. Невідомою залишається і доля призбираних в музеї фонографічних валиків. Отож, городоцькі експедиції Штайнгеля стали першими в Україні комплексними польовими народознавчими дослідженнями, які вирізнялися новітнім підходом у організації експедицій і громадженні матеріалів. Звіти вражали як масштабом обстежених територій, так і кількістю зібраного матеріалу. Проте прозірливий Штайнгель, об'єктивно відзначаючи всі досягнення своєї команди, доволі критично підсумував власний досвід проведення таких експедицій, виклавши свої спостереження у підсумковому звіті. Цей спосіб екскурсувати, писав він, виявився, як показав досвід, непрактичним. І ось чому. По-перше, їздити такою великою компанією коштує дуже дорого. А по-друге, неможливо поєднати інтереси різних секцій. І в той же час, як одні вже вичерпали в певній місцевості все, що можна було по своїй спеціальності, другим можна було би ще тут попрацювати. І приходилося узгоджувати спільну працю завжди з певними втратами для якоїсь секції.
колекції. Окрім того, як зазначав барон, короткотривалість праці в певних населених пунктах при доволі довгій дорозі не дозволяла ґрунтовно вивчати місцевість, яку проходив. Симптоматично, що такий висновок барон зробив після другої екскурсії. Цілком можливо, що своє бачення щодо доцільності та результативності комплексних експедицій він виробив після першої поїздки. Однак, остаточно впевнившись у правоті своїх спостережень, лише після другої експедиції зробив узагальнюючі висновки, які виклав у підсумковому звіті. Можна припустити, що однією з причин того, чому не була навіть запланована третя експедиція, і стали застереження Штангеля. А оскільки обидві експедиції фінансував барон, він і не вважав за потрібне продовжувати подібні дослідження. Проте історія комплексних експедицій, незважаючи на їх критику Штангелем, на цьому не зупинилася. Час від часу такі дослідження ініціювали в різних регіонах України. Одна з найближчих в часі відбулася 1900 року на Західній країні та пройшла теренами Бойківщини. У експедиції, ініційованій НТШ, взяли участь Франко, Вовк, Кузеля, Рябков. Цілком можливо, що до такого кроку їх спонукав Штангель. Згодом до проведення комплексних експедицій в Україні спорадично поверталися. Серед знакових – це дослідницькі поїздки під керівництвом історика, фольклориста, етнографа Дмитра Яворницького на початку 1930-х. Добре відомими і сьогодні подвижницький почин Ростислава Омеляшка, під керівництвом якого відбулися численні комплексні експедиції Чорнобильською зоною, або ж комплексні експедиції на Полісся Інституту мистецтв Рівненського гуманітарного університету, Львівського інституту народознавства. Однак коментарі учасників досліджень початку ХХІ століття, проблеми, які приходилося вирішувати під час таких наукових досліджень, багато в чому суголосні з думками, які висловив про комплексні польові дослідження Штангель. Безумовно, на зламі 19-20 століть наші славні попередники здійснили важливий поступ у розвитку народознавчих досліджень. Бажання якнайповніше представити минувшину Волині у створеному музеї спонукало Штангеля і його соратників до застосування комплексного підходу як у здобутті матеріалів, так і представленні їх у експозиції. Дослідницькі поїздки, ініційовані Штангелем, дали добрий результат, проте оголили проблеми, які з'явилися при об'єднанні фахівців різних наукових зацікавлень у один експедиційний колектив. Комплексні експедиції, хоча згодом і проводилися час від часу в Україні, проте не набули особливого поширення. Водночас, власне, розвідковий тип експедиції, про що писав барон, як і кущовий принцип вивчення території, залишилися одним із провідних принципів експедиційної роботи і сьогодні. Тож вкотре пересвідчуємось, що вивчення досвіду попередників і знайомство з їх напрацюваннями та здобутками є не лише відданням належної шани своїм попередникам, але як найкраще сприяє отриманню безцінного досвіду у подальшій нелегкій експедиційній справі. Дякую. Щиро дякуємо, пані Ірина, за цікаву таку доповідь, такий екскурс у минуле. Шановна аудиторія, чи є питання до доповідачки? Прошу, пані Галина Пшенічкіна. Дорога пані Ірина, щиро дякую за вашу колосальну роботу, і це дослідження надзвичайно цікаве, як завжди, і дуже змістовне, дуже насичене інформацією. І от слухаючи вас, багато що хотілося прокоментувати, але ви потім все одно це озвучували, тобто ну якось так настільки повно і різнобічно це все висвітлити, це, ну, ви це так умієте. Дякую вам за це. У мене запитання, можливо, я просто прослухала, тому вибачаюся. Чи планується, або, можливо, вже це втілено, публікації хоча б частини цих матеріалів? Це моє перше запитання, щоб з ними ознайомитись, ну, зокрема, музична частина цікавить. А друге запитання, чи здійснювалися спроби експедиції з слідами, от, власне, Штангеля і його колег в ті самі села, і які давали результати ці експедиції, якщо такі були? Дякую. Дякую, пані Галина. Власне, ну, часу було трохи мало, так, багато було матеріалу. На жаль, що це за матеріали, ми не маємо ніякої інформації. Тобто не збереглися ці матеріали, і тим більше
Музичні матеріали, на жаль, не збереглися. Все, що є, напевне, з того музею більш-менш музичного, там в мене був один слайд про збірник Мошкова, так, цих записів. Наскільки я знаю, вони мали би так міститися в Рівненському обласному державному архіві. Можливо, можна би когось би це зацікавило, ці матеріали підняти і таким чином це опублікувати. Ну, наскільки я знаю, можливо, мені тут Юрій Петрович підскаже, так, я знаю, що слідами Штангеля не було повторних експедицій. Можливо, хтось з зоологів, ботаніків, археологів щось пробував робити, якісь такі кроки. Ну, для фольклористів і музикологів, етномузикологів просто нема з чим порівнювати, на жаль. Дякую за ваше. Дякуємо. Дякуємо. Питання від Юрія Рибака. Дякую. Дякую, пані Ірині. Мені дуже близька ця тема, тому що я, по-перше, виріс у сусідньому селі з городком, тому я знаю дуже добру ту територію. Тут ще присутня Ольга Вакуліч, яка в самому городку виросла. Вона також зараз бачу я на нашій конференції. От, і насправді дуже дякую пані Ірині, дуже гарна, змістовна, інформативна доповідь. На жаль, справді доля самого Штенгеля була дуже трагічною, тому що він, я не пам'ятаю, чи ви це говорили, він потім емігрував, змушений був в часі війни. Не було часу, не було часу. Так, він помер просто, ну, десь фактично в злиднях, після того всього, що він, про те, що ви розказали, які людина була, мала які досягнення, і найголовніше, скільки він напрацювався, так його хотіла, як це цілком зрозуміло, радянська влада просто хотіла його знищити фізично, і він ледве врятувався. Але весь музей був розкрадений, знищений, невідомо, де більшість матеріалів знаходиться. Ну, це також довга історія. А стосовно, ви сказали, тих частини записів, дійсно, в Рівненському архіві я все це, що було пов'язане з колекцією із фондом Штенгеля, переглядав. Дуже мізер лишилося. Лишилося кілька фотографій. І лишилися рукописи Валентина Мошкова, варіанти пісні, він написав «О похищенні». Ну, про викрадення, але ця пісня, це є відома тепер всім версія «Їхали козаки з Дону додому». Тобто, але це такі досить давні варіанти, які спеціально Мошков за ними там, так би мовити, шукав і врешті зробив таку підбірку рукописів. Все інше, от зараз також тут, до речі, є, бачу в коментарях, Вікторія Ярмола каже, що є фотографії виставлені на сайті російському, але стосовно самих звукових записів, що було б дуже для нас цінно, тому що це найперші в Україні записи, і пані Ірина в нас є фахівець із фонографування, вона знає і вона розуміє, що це було б найцінніше для нас, тому що це вперше в Україні були здійснені фотографічні записи, слід яких загубився. І при тому, що я із внуком Біляшівського спілкувався, ну тому що Микола Біляшівський був колега Штенгеля, допомагав йому це все там засновувати, ставити на належну музейну справу. І з внуком, також з Миколою Біляшівським, ми це обговорювали. Він пробував знайти сліди цих матеріалів в Росії ще в ті часи, коли були, та фактично, чи не радянські ще, коли ще можна було і легше доступитися, і ніяких ще таких заборон. Але врешті були заборони на вивіз і на те, щоб претендувати на якусь, знаєте, ідентичність, на те, щоб знайти щось і довести першість записів. Тому що ви знаєте, що приписувалась першість записів Валентину Мошкову, а не Штенгелю, бо Штенгель ж неблагонадійна людина, то не можна було сказати, що напівнімець, напівукраїнець зробив перші в Україні записи. І тому це приписувалось Мошкову. Хоча він зробив кілька місяців пізніше від самого Штенгеля і зробив завдяки Штенгелю, тому що Штенгель придбав дорогущий на той час фонограф. І він це зробив у серпні чи в липні місяці, в липні, здається. В липні. 98 року, а цей зробив в листопаді, здається, чи в жовтні, вже в Славуті. Так що дякуємо, ну, на жаль, кажу, дуже сліди губляться, щось вивозилося в Армавір на Кубань до брата Штенгеля, і також говорять, що розбомбили цей ешелон. Дуже шкода, бо ми не знаємо. Щось, можливо, в Києві дехто знаходив експонати музейні, зокрема сорочки з колекції Штенгеля, бо цей музей був дуже великий, дуже
змістовний, і література була стародруки, експонати були етнографічні, були експонати археологічні. Все це десь розпорошено, тому якби була така можливість, нам треба буде шукати за тим, бо це ну просто величезний скарб нашої культури і нашої історії. Дякую, пані Ірино, дякую за можливість сказати кілька слів. Якщо немає питань, ну, може, то я би ще, власне, доповнила і себе, і Юрія Петровича, так, стосовно місцезнаходження валиків, так, з інформації, яку колись надав Степан Шевчук, здається, так, так, що матеріали, які знаходяться зараз Городоцького музею в Рівненському обласному архіві, їм передали з Москви. Тобто багато матеріалів було забрано до Москви, до Петербургу. І я колись також спілкувалася з паном Біляшівським. І знаючи, десь спілкуючись там ті часи із директором Пушкінського музею, там, де знаходяться валики, я зрозуміла, що в цьому музеї трохи, ну, не все вони знають, що у них є. Тому що вони мені говорили, що валики Євгенії Ліньової знаходяться в імфе, тобто в Києві. Тобто цілком можливо, там щось є, чого вони нам дають, не віддають. Ще одна така в мене думка була, так з'явилася, що Мошков кінець свого життя переїхав до Болгарії, і цілком можливо, що ці валики, які він рекордував, він забрав з собою в Болгарію, можна там в Болгарії шукати. Також одна із таких ну, версій, це можна перейтися, треба було би перейтися цими музеями, куди були відправлені експонати з Городоцького музею, в тому числі і музеї театрального, музичного та кіномистецтва України, де знаходиться Славутинська ця скринька, і подивитися, може, принаймні, які залишки там зберігаються у тих музеях або в інших музеях, там в Національному художньому музеї також є експонати з Городоцького музею, так що шляхи для пошуків є, так що ми не зневірюємося в тому, що ці валики наразі нам невідомі. Я бачу, що мій час вийшов. Дякуємо, пані Ірина. Головне, що є дійсно шляхи для продовження цих досліджень, а зараз, можливо, така реклама прозвучала, і, можливо, молодь підтримає цю ідею і продовжить пошуки. А ми переходимо до наступної доповідачки. Я запрошую до доповіді кандидатку мистецтвознавства, доцентку кафедри музичної фольклористики, старшого наукового співробітника проблемної науково-дослідної лабораторії музичної етнології Львівської національної музичної академії імені Лисенка Ліну Добрянську. Із темою «Музичний фольклор з Волині та Полісся» у проєкті багатотомного видання праць Філарета Колеси. Прошу. Lina Dobryanska, PhD in Art Studies, Associate Professor at the Department of Musical Folklore Studies, Senior Research Fellow at the Scientific Laboratory of Musical Ethnology, Lviv, Lysenko National Academy of Music, Ukraine. And the title of presentation is Musical Folklore from Volhynia and Polyssia in the multi-volume edition project of Filaret Kolesas works. Welcome, Lina. Дякую. Дякую, пані Галі, що запустила презентацію. Дякую. Доброго дня, дорогі колеги та слухачі форуму. В моєму виступі йтиметься про цікавий епізод з історії етномузикологічних студій Львівської консерваторії, коли колектив викладачів взявся за виконання масштабного та амбітного проєкту – підготування до друку 10-томного видання праць Філарета Колеси. Це насправді було дуже сміливе рішення для музикознавців консерваторії, адже у спадщині Філарета Колеси найцінніша частка праць далеко не музикознавчого спрямування, а в першу чергу музично-фольклористичного та фольклористично-філологічного. Однак у консерваторії все ж було більше можливостей працювати із спадщиною Філарета Колеси, ніж в інституції взагалі далеких від музики. Я вже не перший раз торкаюся цієї теми як в конференційних виступах, так і в публікаціях, і навіть трішки розповідала про проєкт на Дніпровській конференції 22-го року. Нещодавно я також розповідала про неї на колесівських читаннях, але зовсім не торкалася теми, яку я хочу висвітлити сьогодні, про волинсько-поліські матеріали у спадщині академіка.
Спочатку дуже коротко хочу розказати про проєкт для тих, хто слухає про це вперше. Отож, літератури за темою, як ви бачите, доволі багато. Найповнішою є стаття Якима Горика із етномузики 15 та моя у колективній колесівській монографії «Філарет Колеса та його доба», яка ось вийде друком у Львівському університеті за редакцією Ірини Довгалюк та Василя Івашківа. Особливо цінним є джерело, яке ви можете бачити на екрані, у тій же 15-й етномузиці, яким Горак в якості додатків до своєї статті підготував до друку книгу протоколів засідань комісії з видання праць академіка. У радянський період бюрократичні вимоги до діяльності державних закладів посприяли тому, що збереглося цілих 37 протоколів, багато з яких є повноцінними стенограмами і з масою цікавого фактичного матеріалу. Отож, найосновніша інформація про проєкт. Фактичним керівником та автором першого проспекту був Ярослав Шуст, кілька слів про якого я скажу далі. Запланований об'єм роботи був направду масштабний – 10 томів обсягом у 240 авторських аркушів. Робота комісії тривала понад 4 роки, з 55 по 58 роки, хоча розпочалася в грудні 54-го, закінчилася в січні 59-го. Виконавці, про яких я, власне, доповідала на колесівських читаннях, можна побачити на слайді. Зверху початковий і, можна сказати, основний склад комісії, а нижче ті, які приєдналися пізніше або брали більш спорадичну участь, нерідко організаційну. Дуже коротко скажу про передісторію та історію виконання проєкту. Отож, 3 березня 1947 року помирає Філарет Колеса, і вже 4 березня наступного дня виходить постанова Ради міністрів про необхідність видати його праці протягом 47-48 років. Виконання поклали на Інститут суспільних наук, але справа не рушилася з місця. Влітку 53-го року колишній ректор консерваторії Сергій Павлюченко клопотався про відкриття у закладі кафедри музичного фольклору, і одним із аргументів він якраз називав те, що не видаються праці Філарета Колеси. А на посаду завідувача він пропонував аспіранта Колеси Ярослава Шуста. Кафедру так і не відкрили, але в грудні 53-го року Ярослав Шуст стає співробітником консерваторії. Важливо, що на той час він не тільки вже завершував першу в історії української етномузикології невеличку монографію про Філарета Колесу, але, за словами Ірини Довгалюк, одразу після смерті академіка приступив до опрацювання його архіву та протягом 51-53 років виготовив огляд бібліографії наукових праць Ф. Колеси. Тобто на той час Ярослав Шуст був найкращим знавцем спадщини академіка. 20 грудня 1954 року на вченій раді оголошується про початок проєкту, і Шуст представляє свій проспект 10-томника, а вже за 10 днів починає роботу комісія, склад якої ви бачили на попередньому слайді. Найінтенсивніша робота тривала протягом 55-го, середини 57-го років, але вже від осені 56-го до роботи стали включатися інші інституції. Тепер повернемося до матеріалів з Волині та Полісся, відібраних до видання. Сьогодні вони є добре відомі широкому колу читачів завдяки 2 книгам. «Музичний фольклор з Полісся» у записах Філарета Колеси та Казіміжа Мошинського, яку 95-го року підготувала та видала Софія Гриця, та «Волинські народні пісні» з архіву Філарета Колеси, які 21-го року підготували в нас лабораторії, упорядники Вікторія Ярмола та Юрій Рибак. Обидві книги, по суті, це є народномузичні збірки, які також містять і теоретичний матеріал. Конкретно у проєкті ці матеріали фігурували не в повному обсязі. Переважно планувалося видати збірку волинських пісень та наукову розвідку «Народна музика на Поліссі». На наступному слайді показано, яке місце займали волинсько-поліські матеріали у низці проспектів, які змінювали один одного під час виконання проєкту. Чому їх було так багато, оцих проспектів, які виділені червоним кольором? Власне, тому що, як я згадувала, із-за наказів зверху до роботи над проєктом стали залучатися інші установи, і це викликало зміни не тільки в складі редколегії, але й в розроблюваних проспектах. Як показано на слайді, волинсько-поліські матеріали були присутні абсолютно в кожному із проспектів. Особливо вирізняється перший Ярослава Шуста, де для них було відведено цілий окремий том. Натомість, як бачимо, в усіх подальших проспектах волинсько-поліський матеріал було розведено по окремим томам відповідно до виду матеріалу. Волинська збірка в одному томі з іншими збірками, а поліська студія поряд з іншими теоретичними працями у тих чи інших томах з різними назвами, від теорії українського фольклору до різного роду фольклористичних, музикознавчих, теоретично-музикознавчих праць і так далі. На наступному слайді бачимо, власне, зміст окремого тому під назвою «Народні пісні з Волині і Полісся».
який Ярослав Шуст відвів на ці матеріали у своєму початковому проспекті і за яким, власне, працювала комісія до втручань в її роботу. На жаль, власне, до цього 6-го тому руки в комісії так і не дійшли. Чому тут ми бачимо в назві тома в дужках також і лемківську збірку? Це все тому, що оцей початковий проєкт Ярослава Шуста існує у двох версіях, зберігся у двох версіях. Одна походить із архіву консерваторії, а інша зберігається в приватному архіві Філарета Колеси. І за можливість ознайомитися як з цими, так і з іншими документами хочу принагідно дуже подякувати Ірині Довгалюк. Отож, версія проспекту з архіву академіка, найімовірніше, є найдавнішою. І в цій версії були виключно волинсько-поліські матеріали, як видно на скані зліва внизу. А на скані справа, шкода, що він такої якості, видно, що до волинських матеріалів була приєднана також і збірка з Галицької Лемківщини. Що ж відрізняє цей том, окрім того факту, що всі волинсько-поліські матеріали тут містяться разом? Насамперед, окрім присутніх у всіх проспектах волинської збірки та поліської статті, бачимо ще якісь дві статті про волинські народні пісні, я їх підкреслила, про які Ярослав Шуст не подав жодних відомостей, окрім їх загального обсягу у 6 сторінок, та ремарки, що вони не друковані. Розібратися у ситуації зі статтями допомагає огляд праць Колеси, підготовлений, як я згадувала, Ярославом Шустом. Варто зазначити також, що для Ярослава Шуста волинські пісні становили якийсь особливий інтерес. Описуючи в огляді цю збірку, він писав, цитую, «Збірник оригінальних волинських народних пісень заслуговує на видання друком, тим більше, що в цьому питанні волинська пісня має мало видань. Перше – лише Кольберга «Волинь» та друге – праці Квітки, видання волинських пісень з 18-го року та другий том етнографічного збірника з 22-го року, обидва з Києва». Кінець цитати. Підтвердженням того, що Ярослав Шуст ставився до цієї збірки по-особливому, є такий факт. У листопаді 55-го року досліднику у зв'язку з черговими міністерськими директивами доручили виготовити розгорнутий план заходів для покращення роботи в ділянці збирання і обробки народних пісень. І вже буквально в першому пункті цього масштабного плану Шуста йдеться про, цитую, наголосити необхідність видати вибрані твори Філарета Михайловича Колеси, в тому числі його неопубліковані волинські пісні. В іншому місці документу він же більш конкретно запланував видання збірки на 56-й рік, що підтверджує і книга протоколів, де зазначено, що дослідник пропонував позачергово приступити до редагування волинського збірника. Стосовно волинських пісень, варто згадати для тих, хто не знайомий із цією збіркою Філарета Колеси, що академік не мав відношення до польового запису цих творів. Це 1934 року робили численні місцеві збирачі в рамках спеціального конкурсу, а Філарет Колеса був запрошений на роль експерта. Академік опрацював увесь масив надісланих творів, підготував експертну оцінку надісланих збірок, відібрав та оцінив 20 пісень, які, цитую, найкраще надаються гармонізації для волинських хорів, кінець цитати. Також Колеса підготував до друку збірку із цих матеріалів, але за його життя видати її не вдалося. Отож, вертаючись до питання про дві невідомі статті, варто звернутися до сторінок шустівського огляду, які ви бачите на слайді. Спершу дослідник послідовно перелічує надіслані Колеси записи, зазначаючи географію та кількість пісень, а далі пише, що Колеса, цитую, в двох окремих статтях дав докладнішу характеристику пісень, кінець цитати. І далі Шуст коротко описує ці статті з назвами «Характеристика 20 пісень волинських» та «Оцінка збірника 305 волинських народних пісень». На слайді це підкреслено. В кінці Шуст також згадує про саму збірку, до якої Колеса відібрав та відредагував 218 творів. Тепер, власне, стає зрозумілим, що Ярослав Шуст у своєму проспекті називає статтями оці згадані експертні зауваги Філарета Колеси до конкурсних матеріалів. Оцінку менших збірок, надісланих йому, та оцінку 20 пісень. Незрозуміло тільки, чому дослідник обрав саме такий порядок праць у томі, який ви бачите на екрані зверху, адже так звані волинські статті є безпосередньо зв'язані з волинською збіркою. І навіщо Ярослав Шуст розділив ці матеріали поліською розвідкою? Більше того, логічно було б розмістити експертні коментарі Колеси вже після збірки, як додаток до неї, що описує народно-музичний матеріал.
І, до речі, саме так було зроблено у нашому виданні 21-го року. Правда, там було подано лише перелік 20 обраних пісень без їхньої розгорнутої характеристики, що містила так звана стаття 1. Тому тут збагнути логіку Ярослава Шуста доволі тяжко, і в мене немає ідей із цього приводу. Тепер, власне, про поліський збірник. Як зрозуміло, із проспектів, із початкового та всіх інших, планувалося видати статтю Філарета Колеси під назвою «Народна музика на Поліссі», обсягом у 32 сторінки, польською мовою, раніше не видано. Звичайно, що для проєкту стаття повинна була бути перекладеною українською мовою. Оця ремарка, що стаття не видана, одразу знімає питання про те, чи часом не йшлося про видання одноіменної розвідки Колеси, виданої 39-го року в журналі «Українська музика». Ви можете бачити на слайді його обкладинку, правда, це не той журнал, в якому опублікована розвідка Колеси. Пізніше цю доволі коротку розвідку передрукували в музикознавчих працях київського чотиритомника у 70-му році. І можемо стверджувати, що все-таки Ярослав Шуст мав на увазі не цю працю не тільки тому, що вона була опублікованою, але й тому, що вона є значно меншою за обсягом. Отож, те видання, що пропонував Шуст, є вступною статтею до підготованої академіком поліської збірки, яку, власне, 95-го року опублікувала Софія Гриця і подала цю теоретичну розвідку Колеси на початку збірника. На відміну від матеріалів волинського збірника, Філарет Колеса брав безпосередню участь у усіх етапах формування поліської збірки. Про це детально писала Софія Гриця в передмові до книги, а також окрему увагу приділила Ірина Довгалюк у спеціальній статті про поліську експедицію та монографії про фонографування. Коротко нагадаю, що 32-го року Філарет Колеса разом із польським етнологом Казіміжем Мушинським був в експедиції на українсько-білоруському пограниччі. Вони записували фольклор не тільки рукописним способом, але й на фонограф, правда, набагато меншу кількість творів. Згодом Філарет Колеса робив транскрипції із валиків, опрацьовував решту матеріалів та готував збірку до видання. Із-за різних несприятливих обставин збірка друком за життя академіка не вийшла, а її матеріал, принаймні частково, зберігався і зберігається зараз в приватному архіві Колес. Ці архівні матеріали не раз описували різні дослідники. На початку 50-х років це зробив у своєму огляді Ярослав Шуст, у 60-х та на початку 70-х їх опрацьовувала Софія Гриця, яка вже тоді мала намір видати поліську збірку. Як дослідниця згадує у передмові до книги 95-го року, далеко все, що їй було потрібно до видання, їй вдалося в архіві тоді віднайти. У 2010-х роках папку із поліськими матеріалами описала Ірина Довгалюк, коли, подібно до Ярослава Шуста, працювала над цілісним описом архіву академіка. Ну і, звичайно, опублікована Софією Грицею вступна стаття Філарета Колеси також містить чимало даних про ці поліські матеріали. Для історії проєкту багатотомного видання важливо знати, яку ж саме інформацію про поліські матеріали подав у своєму огляді Ярослав Шуст, і як вони скореспондують із тим, що він рекомендував до друку в зібранні праць академіка. На слайді міщено сторінки огляду із описом поліських матеріалів станом на початок 50-х років. Слайд не дуже читабельний, тож я коротко перекажу основний зміст. Більша частина опису Ярослава Шуста присвячена, власне, статті «Народна музика на Поліссі». Основні характеристики роботи: датування травнем 39-го, польська мова, обсяг 32 сторінки, ремарка, що стаття не друкована. Все це якраз свідчить про те, що саме цю статтю Ярослав Шуст збирався друкувати у 6-му томі свого 10-томника. Дослідник послідовно описує та коментує вступну статтю Колеси, згадуючи майже всі її основні частини. І якщо порівняти те, що надрукувала Софія Гриця із описом Ярослава Шуста, то можна віднайти в його описі всі основні 5 частин, назви цілком співпадають, лише невеличкий розділ 6 під назвою «Інструментальні мелодії» Шуст окремо не виділяє, але словесно його описує в попередньому розділі. Також в Шуста відсутній підрозділ пояснення нотацій та діакритичних знаків. Однак, привертає увагу подана майже на початку опису поліських матеріалів заувага про, цитую, це на слайді підкреслено, музичні тексти всіх мелодій, 117 номерів пісень та 26 інструментальних мелодій, кінець цитати. Слова всіх мелодій, вжиті Шустом, ніби як констатують, що таким був обсяг цілої поліської збірки із 117 пісень та 26 інструментальних награвань.
І з ним погоджується Ірина Дугалюк, яка подає ці ж числа, посилаючись на огляд Ярослава Шуста. Разом із тим, число 117 зустрічається і в статті Філарета Колеси. Він, зокрема, пише, цитую, «У наших дослідженнях ми звертали особливу увагу на обрядові пісні, які досить добре зберегли на Поліссі архаїчні риси. На обрядові пісні у нашому збірнику припадає 117 мелодій». І далі автор подає перелік творів різних жанрів, зазначаючи кількість у кожній жанровій групі. І їх в сумі дійсно є 117. Однак загальну кількість творів збірки, яка, вочевидь, включала в себе і чимало позаобрядового матеріалу, Колеса не вказує, наводячи лише кількість творів, зафіксованих у терені різними способами – слуховим та фонографічним. Вертаючись до вокальних творів, можна спостерегти, що у виданій Софією Грицею збірці є 87 обрядових, а також понад 100 необрядових пісень. Невідомо, чому дослідниця вмістила саме таку кількість обрядових пісень, оскільки в передмові вона згадувала про суттєвий брак обрядових мелодій, деякі з яких їй довелося реконструювати за польовими чернетками. Можна, правда, зауважити, що абсолютно всі дослідники цілком сходяться у поданні кількості інструментальних записів – 26 творів. Але все ж таки, скільки вокальних творів відібрав Філарет Колеса до своєї збірки? Скоріше всього, помилився Ярослав Шуст і разом із ним Ірина Довгалюк, адже навряд чи Філарет Колеса планував видати тільки обрядові пісні у кількості 117 творів. Загалом це питання можна спробувати вирішити, звернувшись до наявних нині архівних матеріалів. Також було б надзвичайно цікаво одержати доступ до тих аудіозаписів з експедиції, які, на щастя, збереглися дотепер і знаходяться, до речі, у Литві. Ірина Довгалюк подає інформацію, що 10 пісень на 2 валиках із поліської експедиції було оцифровано, а 4 з них міщені ще на компакт-диску. Можливо, з цього приводу зможе щось додати одна із учасниць проєкту з оцифрування Аустина Кенєв, яка присутня тут на конференції. Вертаючись до історії видання полісько-волинських праць Колеси, варто би знайти відповідь на запитання, чому Ярослав Шуст планував видати лише вступну статтю Філарета Колеси і повністю ігнорував саму збірку. Тим більше, що я згадувала, що теоретичний матеріал, нехай і частково, все ж таки був опублікований навіть з музичними ілюстраціями, але публікація 16 пісень та 2 інструментальних мелодій в додатку до статті в українській музиці явно не замінювало цілу поліську збірку. Можна також задатися питанням, чому ж і решта проспектів не включала збірку, а тільки статтю. Можливо, укладачі наступних проспектів не настільки добре орієнтувалися в спадщині Філарета Колеси і дотримувалися вибору Ярослава Шуста. Тим більше, що Шуст, один з небагатьох із комісії, залишався в редколегії поряд із новими її членами, представниками інших організацій. Іншими словами, чим же так відрізняється поліська збірка на матеріалах 32-го року від волинської збірки з матеріалами 34-го року, що одну із них Шуст неодноразово намагався видати, а іншу навіть не згадував. Одна із можливих версій, яку запропонувала Ірина Довгалюк, це наявність співавтора збірки ще й закордонного Казіміжа Мошинського, що могло створювати певні перешкоди для публікації матеріалу. Ще однією правдоподібною причиною є політична ситуація. На цю думку наводять спогади відомого волинського дослідника Олексія Шуркевича, який у 56-57 роках вчився у Львівському університеті та писав дипломну роботу про волинські пісні, якраз під керівництвом Ярослава Шуста. Наведу доволі велику цитату із спогадів Ошуркевича, опублікованих у 12-му числі етномузики. Цитую. Ярослав Шуст заінтригував мене відомостями про те, що Філарет Колеса, відомий львівський музикознавець і фольклорист, свого часу приділив увагу записам пісенної творчості Волині, використовував народні волинські пісні у своїх музичних обробках. Тобто я перервуся знову, як бачимо, Ярослав Шуст цілком спокійно ставився до волинської збірки і розповідав про неї своєму учневі. Цитую далі. Незабаром довелося мені роздобути деякі скупі відомості про спільну поїздку Філарета Колеси з польським етнологом Казіміжем Мошинським у 32-му році на пограниччя Білорусії і Волинського Полісся і записати кількасот текстів і мелодій пісень, інструментальних творів. Але ці відомості, нагадую, були такі фрагментарні, скупі, що я й надалі продовжував пошуки відомостей, тож охоче консультувався зі своїм керівником. Але були тоді в науці так звані підводні каміння, обумовлені тогочасними ідеологічними чинниками. Про це добре знав Ярослав Іванович Шуст. Тож якось разу керівник, мов би вибачаючись, переді мною повідомив мене. Знаєте, поки що лишіть у той період 20-30-х років. Він складний, та й літератури маємо обмаль. Така була аргументація. На всяк випадок мовив, аби студент-дипломник своєю надмірною заповзятливістю не наробив сам собі лиха. Адже доводилося звертатися до закритих фондів.
до закритих фондів бібліотек, контактувати зі свідомо національними людьми. Довелося зібрані матеріали про Філарета Колесу залишити на боці. Так у дипломну вони і не потрапили. Кінець цитати. Отож, в підсумку можна ще раз висловити жаль із того приводу, що волинсько-поліським матеріалам не судилося бути виданими ні ще за життя академіка, попри те, що він, як збирач, автор теоретичного матеріалу, нотувальник, зробив для цього все. Ні під час спроби видати його праці у 50-х, на початку 60-х років у Львівській консерваторії, ні навіть тоді, коли зусиллями ІМФЕ вийшов 4-томник праць Колес. Коротку поліську розвідку можна не враховувати. З іншого ж боку, відрадно, що цей матеріал не залишився мертвим грузом десь в архівних надрах, і від моменту видання книг 95-го та 21-го року активно використовується дослідниками та іншими зацікавленими особами. І якщо тему із волинською збіркою можна вважати практично закритою, оскільки все, що було в архіві Філарета Колеси, віднайдено, опрацьовано та переважно видано, то тему про поліські дослідження академіка ще цілком можна розвивати. Особливо, якщо в приватному архіві Колеси або ж в інших українських, польських і, до речі, литовських архівах можливо відшукати ті чи інші джерельні матеріали, окрім тих, що вже є відомі. Дякую за увагу. Дякуємо, шановна пані Ліна. Звісно, дуже цікава і дуже змістовна доповідь. І я маю вже декілька питань, але все ж таки спитаю у шановної аудиторії, чи є запитання. Будь ласка, пані Галина. Я б тільки дуже хотіла подякувати, по-перше, пані Ліні, а по-друге, ще раз увиразнити запитання до Аустіна Кеня, яка є зараз у нас тут, щодо фонографічних валиків, які, можливо, містяться десь або в нашому інституті, або в іншій установі. І якщо можете, пані Ліно, повторіть, будь ласка, і Ріментас перекладе пані Ліні. Може, нехай краще Іра Довголюк повторить, тому що це вона писала про валики, які зберігаються в Литовському інституті літератури, так? Якщо вони тут, я думаю, немає ніяких проблем їх знайти і працювати з ними. Так, вони тут, вони у вас. Наскільки я знаю, так, валики є в Інституті літератури, вони є оцифровані, і вони є, краще з них там дещо покладено навіть є на тому диску, який вийшов. Просто я цілком цитувала Ірину Довголюк, того я, раз вона тут вже є, то я її просила озвучити. I think Austin Akenia, our colleague from this institute, should be very informed about such information. And I do hope she will answer, maybe in private way, where are those recordings, how to find them, and how to maybe make copies for you. So, Austin Akenia, I will personally ask her to take this question and to solve it. Thank you. Аустя, напевно, немає зараз можливості приєднатися. Ну, ми зустрінемося в коридорі і поговоримо про це. Так, добре. Чи є ще запитання? Прошу, пані Ірина Довголюк. Дякую. То, напевне, не запитання, а ще трошечки доповнення та ці роздуми, які проговорила сьогодні Ліна, чому не були поліські записи так поставлені так в план публікації. Тобто доповнення того, що може бути ще, оце мені прийшло до такого нагадку, так, що кошти, які були видані за які проводилася і експедиція, і готувалися матеріали до друку, тобто платилося і Колесі, і Мошинському, це були Фонд національної культури Пілсудського. І, очевидно, також це було з тим пов'язано. А друк проводила друкарня Семеновського. І також, можливо, це було з тим пов'язано, авторські права, гранди, кошти. І, можливо, тому і була в цьому проблема. З іншої сторони, за радянської влади, мені здається, глибоко було все одно на якісь там чужі авторські права, хіба не так? Ну, це якісь міжнародні зв'язки, це так само. Так, може, він просто не хотів чіпати. Не хотіли тут речей тих чіпати, так, дякую. Дякуємо. Дозвольте, якщо можна, одне питання, яке якраз продовжує попередні думки. Хотіла якраз поцікавитись, оскільки мова йде про радянський період друку цих видань,
чи, можливо, якісь ідеологічні чинники могли вплинути на відбір матеріалів до публікації або взагалі на формат цього видання? Чи це можна побачити, або, можливо, вони спростовані? Ну, я трошки скористаюся і тим, що писав Яким Горах про це видання, і це моя так само особиста думка, що видання було дуже політкоректне. Вони брали ті твори, які не викликали, скажімо так, реакції у радянської влади, а там, де щось таке було, але праця Колеси була обов'язково бажана до видання, вони просто це купюрували, пояснювали, що у академіка, можливо, було не зовсім правильне сприйняття світу із-за його виховання, або якісь такі речі. Добре, що воно, між іншим, в такому вигляді не потратило в друк, тому що бідні члени дуже багато часу на це, щоб викрутитися якось з тими всіма ідеологічними нюансами. Тому якраз, коли останній раз ми говорили на колесівських читаннях, що було би добре зробити перевидання, нехай навіть електронне праці Колеси без оцих всіх маразмів і непотрібних зауваг, які вимагала тоді радянська влада. Дякую. І можемо переходити до наступного доповідача. Запрошую до доповіді магістра музичного мистецтва, молодшого наукового співробітника відділу архівних наукових фондів, рукописів та фонозаписів Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського Національної академії наук України, молодшого наукового співробітника лабораторії етномузикології Національної музичної академії України Олександра Кропивного із темою «Проєкт стандарту метаданих для опису зразків українського музичного фольклору». Олександр Кропивний, Master of Music, Junior Research Fellow, Department of Archival Scientific Funds, Manuscripts and Phonographic Recordings at Rylsky Institute of Art Studies, Folkloristics and Ethnology of the National Academy of Sciences of Ukraine, Junior Research Fellow, Laboratory of Ethnomusicology, Ukrainian National Academy of Music in Kyiv, Ukraine. Draft metadata standard for describing samples of Ukrainian musical folklore. You are welcome, Alexander. Дякую. Дуже доброго дня усім присутнім. Радий зараз бути тут на симпозіумі, хоч і транслюю зараз у записі. І сподіваюся, що в кінці в мене вийде до вас доєднатися наживо, може почути якісь питання, якусь критику, на щось відповісти, власне, заглибитися трошки в тему. Тему сьогоднішньої моєї доповіді ви бачите в себе на екранах, то зараз будемо ми розбиратися, що таке метадані і як ними описується фольклор. Мабуть, почати варто з того, що останні кілька років я займаюся розробкою ідеї так званого репозиторію українського музичного фольклору, цифрового репозиторію. Власне, що таке репозиторій? Простими словами, це сховище. Тобто сховище, де ми можемо зберігати цифрові дані або файли. Ну і в нашому випадку це будуть файли з записами фольклору. Як ви зараз бачите на схемці, це сховище може і зберігати дані, і нашими даними ми можемо керувати окремо за допомогою якоїсь програми каталогізації, можемо аналізувати інформацію, ну і звичайний користувач, який не знайомий з фольклором чи знайомий поверхнево, теж міг би отримати доступ до якоїсь частини інформації через веб-сайт. Ну, як зараз це працює в багатьох проєктах типу поліфонії чи цифрового архіву Слобожанщини і Полтавщини чи інших сайтів. Варто сказати, що ідея це не нова, пан Андрій Вовчак цим займається ще набагато довше за мене. Ну і тут немає якоїсь конкуренції чи чогось подібного, ми робимо одне й те саме. В пана Андрія це більш такі практичні підходи, він чудово описує, як то має виглядати. Ну і він має і працюючий сайт, де реалізував якусь частину своїх ідей. Я ж зараз хочу піти трішки глибше, так сказати, під капот цього сховища і зрозуміти, як то має працювати зсередини, на яких принципах така система має бути побудована. Варто сказати, що є вже початкові версії технічної інфраструктури такого середовища. Це такі системи працюють в Київській лабораторії етномузикології і є ще також сервер ВІМФЕ вже.
Для лабораторії раніше мені вдалося купити 2 сервери, це в 2024 році було. То були 2 мережеві сховища QNAP, на які вдалося поставити Linux. Ну і тоді за кілька місяців вийшло зліпити більш-менш стабільну систему з цього, щоб у співробітників був віддалений доступ до інформації, ну і щоб автоматично робилися резервні копії. Ну і далі обкатували цю систему. Ну зараз це все довелося відключити, бо такі сервери бояться частих відключень світла. Відключення світла, як ми знаємо, в нас зараз постійно. Тому поки працюємо лише із Google Хмарою. В імфе мене покликали, щоб зробити теж такий сервер, то я теж роблю цю саму схему. І зараз її обкатуємо. Там по гранту вдалося купити резервне живлення, то поки все працює. Власне, якісь схемки цієї машинерії зараз у вас на екрані. Сьогодні говоримо більше не про техніку, а про те, що ця техніка буде обробляти, про цифрові дані і, власне, про метадані. Значить, що таке метадані? Це дані про дані. Така от виходить тавтологія. Це вся та інформація, що описує якийсь предмет чи об'єкт. Ну і кожен з нас може побачити ці метадані, якщо ми ввімкнемо в провіднику Windows властивості файлу. От зараз ви бачите папку з картинками, тут я показую пофотографовану колекцію воскових валиків з імфе. Ну і виділена в нас фотографія з одним розбитим валиком. В властивостях файлу ми бачимо зразу таку от повну технічну інформацію про фото. Видно, що сфотографовано на смартфон, його модель це Google Pixel 9 Pro. Далі бачимо діафрагма 1,7, час витримки 1,99 секунди, ну і так далі. І ця інформація, напевно, була б корисна для фотографів. Тут зараз така вся фототехнічна табличка. Це є стандарт метаданих EXIF, що описує картинки. Для відео буде своя інформація, для документів це ще якась своя. І то будуть різні стандарти метаданих. То якими метаданими будемо описувати фольклор? Давайте далі йти. Тут ось на схемі показана ієрархічна структура, що є в багатьох наших фондах. Це тобто експедиція, сеанс, твір. Я ще додав зверху рівень фонду, зверху над усім, і рівень фіксації знизу. Тобто твір можна записати на папері, десь в щоденнику, на касету, на цифру, на багатоканалку, на відео і так далі. І це вже буде знову фіксація конкретної події. Це все в нас не дані, а метадані. Якщо конкретно, то їх ієрархічний різновид. Давайте далі на слайді побачимо, де в нас будуть дані. Дані – це конкретні файли фіксацій. Ну, якщо брати якийсь фізичний носій, якусь касету, то це будуть також дані, аналогові, не цифрові. Зараз я показую вам класифікацію зберігання даних. Її зробили на заході ще у 2004 році. Так от, ми можемо зберігати неструктуровані дані. Це просто файли, накидані купою, як у багатьох є на робочому столі сотні файлів. Ми не можемо знайти який-небудь конкретний файл, якщо не знаємо, де саме і що шукаємо. Також є слабоструктуровані або напівструктуровані дані. Коли база даних наче є, але знайти сам файл важко. Ну і третій рівень – це структуроване зберігання даних з базою даних і посиланнями на конкретні файли. В наших фольклорних колекціях дані зберігають також по-різному. От зараз я показую типологію сховищ даних за рівнями. Більшість приватних колекцій зберігають дані несистемно і без баз даних. Іноді там є реєстри на папірцях і в Word, можливо, може навіть в Excel, але це сформовано так, що їх ми посортувати не можемо відфільтрувати і так далі. От на слайді ми бачимо цей перший рівень зберігання неструктурованих даних. Зліва в нас каталог фірми Кобза у форматі Word, а справа реєстр Кіровоградського так званого фонду ВЛЕК, яким займалася Олена Іванівна Мурзіна. Воно в форматі Excel, але могло би так само бути на папірці чи у форматі Word. Excel тут нічого нам не допомагає. Наступний другий рівень – це неструктуроване зберігання цифрових файлів і вже в поєднанні з табличним реєстром. От на цьому рівні знаходяться всі наші інституції, які зберігають фольклор. Це от у нас таблиця з даними сеансу з ЛЕК. Така ж у нас система знаходиться в імфе. Також є каталог в форматі Excel, який розробляв Олександр Вовк за технологією, знову ж таки, Ірини Клименко. Посилання на якісь там конкретні файли ми тут не побачимо.
Ну і в Львівській лабораторії музичної етнології при консерваторії також є така подібна посеансова табличка з даними, яка опублікована була в 2009 році. Я взяв цю версію. Ну, але з особистої розмови з пані Ліною Добрянською, яка це розробляла, зараз вона не набагато ускладнилася, лише трішки. Так от, всі ці інституції зараз перебувають на другому рівні зберігання даних. Що ж у нас на третьому? На третьому рівні структуроване зберігання метаданих з посиланнями на файлів уже в реляційній базі даних. У Києві пробували робити в ранніх 2000-х таку базу даних, і це планувалося в форматі Microsoft Access. Ну, щось це починання не пішло, зараз ми бази даних в Україні такої не маємо. В Європі вони є їх багато. Четвертий рівень – це інституційний репозиторій. Тут ми маємо піти у Варшаву, щоб побачити, як це працює. У пана Яцка Яцковського в Інституті мистецтв це все вдалося. Репозиторій ethnofon.pl працює. Вони зробили трішки таку урізану систему, трішки простішу, але в них це вдалося і це працює. Ну і п'ятий рівень – це така трішки ідеалістична картинка, тобто репозиторії з відкритими стандартизованими метаданими і механізмами міжархівного обміну. На такому рівні, може, перебувають естонські напрацювання, де описується естонський фольклор, естонський епос. Але, напевно, це не зовсім п'ятий рівень, це десь між четвертим і п'ятим. Власне, без організованого, без системного застосування правильних стандартів метаданих ми не можемо зробити ні інституційний репозиторій, ні репозиторій з відкритими, ну, ясно, стандартизованими метаданими. Далі я коротко розповім про те, як класифікуються метадані. Власне, вони можуть поділятися за функціями, далі про це поговоримо окремо. Діляться вони також за доменами. Для бібліотек, для архівів, для музеїв будуть різні стандарти метаданих. Також метадані діляться за рівнями опису в фонду і в колекції або в окремого твору також будуть різні набори метаданих. І діляться вони ще за формою подання. Метадані будуть в вигляді або ж елементних наборів, або ж словників, або тезаурусів, або якихось уже розвинутих онтологічних моделей для розробки моделі сутність зв'язок і так далі. За своїми функціями ж метадані можуть бути описовими, тобто такими, що забезпечують виявлення і ідентифікацію певного об'єкта. Наприклад, це назва, короткий зміст, ключові слова, предметні рубрики і так далі. Адміністративні метадані – це більше для керування ресурсами, це можуть бути технічні атрибути файлу, або також статуси публікації, власник фонду, відповідальні особи, ліцензії, інформація про обмеження доступу до цих об'єктів і так далі. Структурні метадані описують внутрішню будову складених об'єктів і відношення цілого до частини. Ну, тобто порядок сторінок чи треків, зв'язок звуку із якоюсь певною фіксацією чи транскрипцією, відповідність мініатюр повнорозмірним зображенням, наявність альтернативних версій, форматів і так далі. Метадані подій фіксують, звідки надійшов об'єкт, в яких умовах він був створений, хто і коли з ним працював, якими засобами і з яким результатом обробляв і так далі. Тут ми фіксуємо дані про опис, оцифрування, редагування, перевірки якості і так далі. Метадані збереження охоплюють контроль цілісності файлів, тобто контрольні суми, там всякі перевірки, історію резервного копіювання тощо. Власне, для нашого цифрового репозиторію українського музичного фольклору я пропоную застосовувати базову схему метаданих Dublin-Core, яка була розроблена в американському Дубліні в штаті Огайо, не той, що в Ірландії. Ця базова схема має у собі 15 пунктів, ну і, звісно, її не вистачить в повній мірі для того, щоб описати усе, що ми маємо у нашому репозиторії. Тому її потрібно розширювати, і для цього спеціально написали її ж автори розширення таке, як DCMI Terms. Там вже до сотні знаходиться показників, але все одно нам цього не вистачить. Тому розширювати наші доменно-специфічні параметри ми будемо таким пунктиком, як UMF. Це все те, що не потрапило в основну базову схему метаданих Dublin-Core і навіть в її розширення. Це така специфічна інформація, яка характерна тільки для колекцій музичного фольклору.
Ну і наш майбутній стандарт метаданих, звісно, не має порушувати ті принципи каталогізації, які закладені вже в нас були дуже давно і використовуються зараз. Це цей поділ на фонди, експедицію, сеанс, твір чи інформацію і так далі. Тому ділити наші метадані я пропоную саме по цих ієрархічних рівнях. І основний наш рівень колекції. Параметри опису колекції будуть включати в більшості свої такі правові якісь елементи. І зараз цей великий список ви бачите на екрані, і це можна буде зупинити або зробити собі скріншот і подивитися на це далі. Тобто маємо ми от скільки багато параметрів для опису колекції музичного фольклору. Рівень колекції – це такий базовий рівень, і всі ці метадані, які ми маємо для опису колекції, далі мігруватимуть у більш глибші ієрархічні рівні. Тому тут знаходяться тільки такі базові параметри. Наступний ієрархічний рівень – це експедиція. Звісно, не в кожному фонді буде цей рівень. Існують також і неекспедиційні матеріали, тобто якісь студійні записи, записи на радіо і так далі. Специфічні для опису експедиції параметри, ви тут бачите їх список, це тип експедиції, мета, керівник, автор запитальника і так далі. Також далі мігруватимуть до рівня сеансу. На рівні сеансу тут вже набагато більше параметрів, тут з'являються географічні параметри, тут з'являються стильові параметри, також з'являється тут інформація про учасників сеансу. Ну і крім того, як я вже говорив, попередні наші параметри мігрують сюди. І параметрів сеансу буде набагато більше, ніж тут зараз показано. Це тільки специфічні. Для рівня одиниці інформації ми можемо знайти ще більше параметрів опису. Тут, як ви бачите, вказані тільки специфічні. Тут уже з'являються метадані про конкретний твір, про конкретну одиницю інформації, про якісь там етнографічні параметри, які будуть важливі колись при аналізі даних. І знову ж таки, весь попередній масив метаданих, який характерний для фонду, для експедиції, для сеансу, мігрує сюди в параметри одиниці інформації. Крім нашої системи, що базується на ієрархічних рівнях польового дослідження, доцільно буде окремі метадані використовувати і для носіїв, на які були записані зразки фольклору. Тут знаходяться більш технічні параметри носія, його стан, особливості, пошкодження, які операції були застосовані для відновлення цього носія і так далі. Також вказується посилання на цифрові копії, які були утворені з цього носія. Ну і логічно, що наступні наші метадані будуть для цифрової копії. Тобто для оцифровки. Тут, можливо, не все варто кодифікувати в цьому доменно-специфічному музично-фольклорному нашому полі. Тому що існують інші стандарти метаданих, технічні, які застосовуються і в телебаченні, і в операціях з звуковими носіями. Тому, можливо, варто пошукати ще інші якісь релевантні стандарти для того, щоб описувати цифрові копії і описувати носії. Крім того, я це зараз показувати не буду. Окремі метадані, окремі списки метаданих формуються для осіб, для організацій і так далі. Для кожного рівня колекції формується своя система. Що потрібно далі з цим робити? Першим кроком має бути розширення і систематизація схеми опису, тобто схеми цих метаданих. Можливо, тут щось пропущено. Можливо, щось потрібно додати, бо ці всі великі списки, які я показував раніше, формувалися на базі Excel трьох найбільших інституцій. Це ЛЕК, ІМФЕ і Львівська лабораторія музичної етнології. Тобто ця система ще дужче ускладниться. Наступний рівень – це укладання якоїсь початкової версії словників, таких прототезаурусів. В американської фольклорної спільноти є свій тезаурус. В нас цього поки що немає, термінологія не узгоджена. Наступним кроком буде вже практична реалізація на базі спеціалізованого програмного забезпечення.
Наступний крок – це вже ускладнення та вдосконалення схеми опису в робочих умовах. Постійно, коли ми працюємо із якимись фольклорними фондами, ми знаємо, що фольклор – це штука динамічна, і воно завжди щось пропустиш. Тому повну версію стандарту метаданих ми зможемо розпрацювати тільки в робочих умовах. Наступний крок – укладання вже бета-версії галузевого стандарту, як то зробили ті ж самі Darwin Core. І фінальний тезаурус, тобто термінологія, вкладеться вже аж на останньому етапі розробки стандарту метаданих. На жаль, за такий короткий час, за 20 хвилин, повною мірою неможливо розказати про задум, навіть не те, що про його особливості реалізації. Але сподіваюся, що ідея була зрозуміла, що мають бути розроблені стандарти опису, і, мабуть, зрозуміло, що без фінансової, зокрема грантової підтримки, реалізувати це неможливо. І неможливо це реалізувати силами однієї чи кількох людей. Тому напевно, наступним кроком має бути організація певного семінару чи то обговорення, де всі зацікавлені зможуть також, можливо, запропонувати своє бачення цієї системи опису. А зараз дякую за увагу і прошу задавати питання, якщо ми ще маємо на це час. Дякуємо, пане Олександре, за вашу доповідь. Дуже змістовну і дуже цікаву, і дуже важливу, особливо нагально так важливу. Звісно, я маю сподівання, що запитання до вас є. Чи є запитання? Поки аудиторія обдумує, переварює все те, що вони почули, я хочу сказати, що ви буквально зняли з вуст моїх всі питання, які я приготувала. Вони стосувалися якраз фінансування, можливості брати участь у грантах і, звісно ж, команди. Хто все це зараз створює і чи на якому етапі власне фонди, ну, можливо, наукової лабораторії в Києві. Так, дякую за питання. Ірина Клименко вже має вімкнений мікрофон, і тут вона має, напевно, розповідати про це, тому що вона зараз займається впорядкуванням фонду. Власне, те, що в нас зберігається в цифровому вигляді у Google Хмарі, то цим займається вона. І я більше зараз техніку в МФ кручу, на жаль, так вийшло. А взагалі фінансування, яке може бути фінансування? 2 сервери для консерваторії – це були особисті мої кошти, так вдало зароблені трошки. В МФ вийшло взяти грант від House of Europe, і тут уже за грантові кошти це обладнання прийшло. От воно десь тут за мною працює, не знаю, напевно, заблюрений в мене фон буде. Не покажу я це. А щоб розробляти каталог, поки що не дійшли до цього. Є певні ідеї, знову ж таки, в МФ, але це неможливо, тому що я зараз маю захист, передзахист і все таке, тому я це точно керувати цим не зможу. А щодо команди, людей є, було би фінансування. Дякую за відповідь. Я бачила, що є питання від Олени Таранченко, так? Будь ласка. Так. Чути мене? Бо погано Так. Ні, ви вимкнули в мікрофончик, так. Випадково. Я з великим задоволенням прослухала доповідь, чула і раніше виступи нашого дорогого Крапивного і дуже радію його успіхом. Звичайно, все дуже складно в сучасних умовах. Я не буду говорити, наскільки це, ну, як раніше казали, архіважлива справа для нас. Це зрозуміло. Але хотіла при всіх тих труднощах, про які ви сказали, з розумінням ставлюся до цього, підтримую вас усіх і теж болить. За все це серце буквально болить, щоб воно ж сталося так, як нам треба. Але хотіла у вас питати, попри те, що у вас дуже складний зараз період підготовки до захисту, дисертації, хотіла вас питати, а що ви вважаєте, от зараз вам особисто, в цьому плані вам особисто, конче треба зробити? Так, зараз я трішечки, тут у мене джерела звуку різні.
Та що мені треба зробити? По-перше, захиститися, це саме важливе зараз, так. Але далі тут може бути напрацювання ще на кілька дисертацій. Я влізу в цю тему дуже глибоко і, на жаль, широко. Ну, але що ж, будемо працювати далі. Сподіваюся, гранти будуть і все буде. От, і для лабораторії Київської теж можна їх цілком взяти. Відкриті. Успіхів вам, нашій лабораторії і всім причетним до цієї справи. Успіхів. Дякую. Дякую. Дякуємо. Є ще питання від пані Ліни Добрянської. Я перепрошую, можливо, я прослухала, а була хоч якась практична апробація там на кількох творах, на кількох сеансах того всього, що ви так гарно писали? Ви пробували, як це могло би працювати? Це перше питання. І друге, вибачаюсь, і друге, оці всі дані, які будуть описуватися, це всі ці бази даних і самі різного роду ці дані треба тримати в хмарах, тому що якщо це йдеться про якийсь носій, не зв'язаний з інтернетом, і його неможливо ж тоді всі покликання на ті файли один між одним будуть працювати тільки в рамках цього окремого носія, не зв'язаного з інтернетом. Тому що я до чого веду, що ви казали, що ми дійсно нічим не ускладнили наші таблички, але ми мали досвід роботи в екселівських Google таблицях, і от там жодних проблем немає, щоб вже до наших файлів причіпляти посилання, наприклад, на скановані PDF, на якісь MP3, це все робиться дуже гарно і працює в банальних Google Excel. Я розумію, що це дуже малесенький крок до якогось зв'язку між різними елементами сеансів, але ми його принаймні вже робимо. Дякую. Так, дякую за питання. Ну, трішки такі були експерименти із ускладненням географічних критеріїв. Там, здається, на семінарі в Польщі я показував ці всі здоровенні схеми, які робилися. І трошки кілька творів намагався так адаптувати. Але це все має робитися на базі певної системи каталогізації. От зараз я освоюю Collective Access. Ну, виходимо з того, що, по-перше, вона не перекладена. Половина перекладена, половина ні. І це все англійською мовою. І от впираємося навіть в таке. Тут вже потрібен перекладач. І щоб це осягнути, теж треба трошечки більше часу, ніж ці там 3 роки, які я займаюся. Це, на жаль, важко. Ну, або це має бути узгоджена команда людей з якимось керівником, який може гарно делегувати завдання. Я це не можу зробити, на жаль. Ну, що ще можна сказати про це? Стосовно того, де тримати ці всі матеріали, як джерельні матеріали, так і саму базу даних, чи в інтернеті, чи... Так, дякую за уточнення. Ну, власне, важко сказати, чи буде працювати колись далі оця схема із Google Drive, тому що формати мігрують, формати змінюються. Є такий каталог Артвелеса, ну і, власне, в ІМФ також в Excel є якісь посилання на файли. Але коли змінили жорсткий диск, ці посилання вже втратили актуальність і вони не працюють. Чи не буде так і з Google, ми, на жаль, не знаємо. Чи буде працювати Google, чи буде ця програма, яка надає 100 терабайт, працювати далі, бо раніше вона була безлімітною, зараз так, на жаль. Тому я прихильник такої жорсткої системи, коли дані зберігаються отут у мене на великому чорному ящику, і всі посилання формуються вже локально в якійсь там фізичні носії мають властивість рушитись. Ну, добре, дякую. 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 Дякуємо. Так, ще питання у пані Ірини Клименко. Ну, в мене питання, ясно, що Олександр – це мій аспірант, тому ми з ним всі ці питання цілодобово обговорюємо і живемо просто в цьому, і він мені сушить голову цими всякими складностями, в які складно влізти і зрозуміти. Тобто, ми побачили, що в нього такий більше, такий теоретик майбутнього, поки ми тут, практично намагаємося розрулити питання. Він так якось перервався туди, я думаю, що це хорошо, тому що от Ліна правильно задає питання, як людина практична, що ти отут не знаєш, куди це покласти, а як його потім знайти. А тут, тобто, поки що ця система живе окремо, але може вони колись зустрінуться. Хтось буде йти знизу, хтось буде зверху, якось, принаймні запал, ви бачите, що в людини такий, що він розуміє, про що там. Я вже там плаваю вже, ясно, я не берусь за те все. Хоча я впізнаю свої слова в багатьох параметрах. А спитати я хочу зовсім інше. Тобто в цьому товаристві такому всі знають, про що йдеться, тут нікого не треба агітувати.
Але нам часто дорікають, ну, ці всі ідеї такі попсові наїзди, та, що ви ховаєте свої архіви, ви нікому не даєте доступу, ну, всякі різні. Із свіжого прикладу, ну, от я зараз бачу, от там, що Божичі відкрили свій архів, відео доступно, відносно, ну, коли там Фетіса в Фейсбуку щось це розказує, там підписано, є паспорти, тобто, як от вирішується оця якось прірва, що ми от б'ємося, ускладнюємося і не розуміємо, де зайти, де вийти, як це розв'язати. А в цей час появляються от всякі, ну, не тільки Фетіса, ясно, там і Мар'яни Садовської архів був десь. Люди, ну так, вони, це грантова історія, там хтось знаходить, де все одно, крім оплаченості роботи, це ще історія от, мислительна, да, як це організовано, щоб це було правильно і знаходило те, що треба. Ну, от якось от порівняти, да, оці академічні колекції і оці приватні ініціативи, які виявляються вся прям так красиво всі на поверхні, а ми так все десь там і під тиском того, що ви нас нікого не пускаєте. Хоча от МФ вже оголосило красиво, я бачила цю вашу піар-акцію, заходіть всі. А тут же підписи людина пише, а я рік назад стукала і мені ніхто не відповів. Ну ясно, що рік назад ще цього гранту не було. Ну, коротше, 1 хвилина на відповідь. Так, дякую дуже. Ну, власне, простому народу потрібно все просте. А що може бути простіше, ніж названі вами платформи? Власне, архівом може називатися, ну, харківський сайт може називатися таким простеньким архівом, сайт Андрія Вовчака може називатися архівом. Що таке архів Мар'яни Садовської? Це збірка на Google Drive, тому ну, не знаю, як це коментувати, чи це має робити фаховий етномузиколог, коментувати це, власне, як там все це організовано. На мою думку, не дуже. Але що ми маємо робити? Ми маємо робити складну систему, а для якихось користувачів можливо видавати тільки частину інформації. Їм не потрібні будуть якісь аналітичні параметри, які розробляє Ірина Клименко. Їм потрібно, звідки ця пісенька і, можливо, жанр. Більше не треба. Ну, це окрема система всій великій машинерії, так скажімо. А можна ще раз уточнити? Я думаю, що всім, як ви кажете, потрібні тільки пісеньки, чи те, про що не потрібно те, що говорить там Клименко і інше. Мені здається, і те потрібно. Але тому я у вас питала, от побачила іронічну таку посмішку у Ірини Віталіївни на обличчі, але я спитала, що ви конкретно, от що практично ви збираєтесь робити. Оце, власне, з цього в мене і було питання, одне. А друге, можливо, я не знаю, а чи звертались ви до таких, можливо, за допомогою треба звернутися до фахівців, от ті, хто займаються цими, ну, як правильно це сказати, не знаю, програмістів там, чи ще не музикантів з іншої зовсім сфери, хоча б для якихось консультацій, співдружності. Вам же одному це дуже складно. Ви в цьому морі тонете, я бачу, от теж ви розказуєте, все це дуже потрібно, я бачу, як вам важко. А можливо і так, можливо звернутися за допомогою, не знаю, там до наших вчених, технічних, таких хто в галузі техніки, там, кібернетики, там, не знаю, як це правильно назвати. Можливо і так. Це просто може питання навіть і риторичне, але ну, так мені видалося. Так, дякую. Мушу знову переключити звук. Дуже дякую за питання. Щодо практичної реалізації, поки що до практики так і не дійшло. Ну, але от так, по секрету в МФ, можливо, будуть викладатися якісь записи кобзарів і лірників. Звісно ж, якщо на це дадуть фінансування, тому що без цього ніколи нічого не робитиме. І це важко. Навіть важко було зробити той початковий варіант географічного каталогу і інтегрувати це в цю систему. Щодо того, хто може допомогти, напевно, бібліотекарі, як не дивно, зможуть допомогти. От вони в цьому варяться, вони це знають. Можливо, не старша генерація бібліотекарів, ну, але якісь там західні спеціалісти зможуть допомогти. От мені шкода, що я не маю такої бібліотечної освіти якогось американського районного університету.
Дякуємо, пане Олександре. Потроху виходимо ми за регламент, але я бачила, ще було питання від Олега Коробова. Чи є воно ще актуальним? Схоже, Ну, що його це, є. да, це власний коментар. Ми з Сашком постійно в контакті. Я намагаюся реалізувати цю систему в модельному вигляді, на прикладі музею Колискової, коли ми створюємо одночасно застосовуємо колектив Exos і створюємо для додатків. Тобто ми працюємо, ми шукаємо постійно можливості, грантові, модельні можливості, і залучаємо і айтішників, і так далі. От, просто що це так поки мало видно, бо дійсно ми шукаємо фінансування. Так, дякую за коментар. Можливо, я вважав, що ця інформація не на широкий загал, але так, така пропозиція є робити на базі Колискової. Ну що ж, дякуємо за цікаву дискусію, таку плідну. А зараз я дуже прошу всіх, хто у нас долучений до спілкування, відкрити свої віконечка, показатися для того, щоб зробити спільне фото і задокументувати цей весь процес в пам'яті для архівів. We are asked to open our eyes, to smile, because we will make photo once more. Thank you. Так, ну що ж, мабуть, вже все. Так, дякуємо. Ну, а зараз оголошується невеличка перерва на каву або на обід до 14:30. І знову зустрічаємося тут, в цій теплій компанії. До зустрічі. Coffee break, tea break, up to 2:30, up to 2:30. І борщ брейк можна теж. See you, everybody.
Дорогі колеги, за кілька хвилин, за 1 хвилину ми вже будемо починати нашу 3-ю секцію. І хочу з'ясувати, чи є перша доповідачка, пані Ганна Карась, чи є з нами на зв'язку. Поки що не бачу. Очевидно, що ми будемо запрошувати нашу другу доповідачку, і за хвилинку я буду оголошувати. Отже, шановні колеги, ми раді вітати вас після чергової нашої короткої перерви і розпочинаємо секцію, яка об'єднує виступи переважно фахівців Дніпропетровської академії музики. Це композитори, музиканти, і хочу наголосити, що наші доповідачі будуть безпосередньо демонструвати свої напрацювання у концерті, який ви почуєте сьогодні о 17-й годині. І з великим задоволенням запрошую до слова пані Валентину Бронзю-Мартинюк, доцентку, професорку кафедри музикознавства, композиції та виконавської майстерності Дніпровської академії музики, заслужену діячку мистецтв України. І пані Валентина виголосить доповідь на тему «Музичний фольклор Дніпропетровщини у професійній музиці». З вашого дозволу я продемонструю цю доповідь. Валентина Bronza Martinyuk, Associate Professor of the Department of Musicology, Composition and Performing Arts at Dnipro Academy of Music, Ukraine, Honored Artist of Ukraine. Presentation title is Musical Folklore of the Dnipro region in professional music. You are welcome, Valentina. Шановні колеги, маючи професійну освіту академічного композитора, вже понад 40 років я живу і працюю і в Дніпрі, у Дніпровській академії музики. Саме тому свій погляд на проблему втілення музичного фольклору Дніпропетровщини у професійній академічній музиці я пропоную через призму багатовекторної діяльності нашого навчального закладу, а також власних авторських пошуків. Як відомо, сучасний музичний простір включає 2 основних напрями існування музичного фольклору. Перший – автентичний, збереження, історична реконструкція. Та другий – трансформація, творче переосмислення, адаптація фольклору, поєднання народних мотивів з класичними та модерновими композиторськими техніками, які в підсумку додають нові грані національної своєрідності. Сьогодні ввечері на концерті з символічною назвою «Діалоги з традицією. Фольк, життя, сучасність» ви наочно побачите та почуєте творче втілення обох спрямувань. Треба підкреслити, що важливу роль у розвитку обох напрямів відіграють чинники культурного життя нашого регіону, творча атмосфера в Дніпровській академії музики, активні професійні контакти з викладачами академії, керівниками творчих колективів, виконавцями і дослідниками фольклору. Саме ця взаємодія сприяла реалізації низки мистецьких і науково-освітніх проєктів, спрямованих на інтеграцію фольклорного матеріалу у сучасний контекст. Автентичний напрям на концерті буде представлено 2 колективами – фольклорним аматорським ансамблем «Першоцвіт» селища Кочеришки Павлоградського району та студентським фольклорним ансамблем Дніпровської академії музики з символічною назвою «Калита». Цей колектив, створений на рубежі
14-15 років включає студентів-теоретиків коледжу та факультету. Склад колективу постійно оновлюється. Беззмінний керівник ансамблю «Калита» доктор мистецтва Тарас Хмелюк. Деякі учасниці цього ансамблю вибрали музичний фольклор Дніпропетровщини головною темою навчання та творчої праці. Наприклад, Ольга Наумівна Гусіна, яка буде виступати на етносимпозіумі через годину. Зараз вона викладач академії, фактично другий керівник «Калити», аспірантка науково-навчального інституту Дніпровської академії музики. Інший приклад – Катерина Кердан. Родом з міста Підгородня, Дніпровський район. Починаючи з 15-го року з гуртом «Калита» брала участь в багатьох фестивалях, в тому числі «Червона рута», «Козацькі пісні Дніпропетровщини», «Покрова на Хортиці». Після закінчення теоретичного відділу нашого навчального закладу продовжила навчання у Києві. Тема її бакалаврської роботи – строфічні колядки та щедрівки в традиції міста Підгородня на Дніпропетровщині. Тема її магістерської – пісенний репертуар гурту «Криниця» міста Підгородня. Зараз Катерина Кердан учасниця творчої лабораторії степового розпіву «Євшан Зілля». Основна мета цього колективу – відтворення та популяризація традиційних пісень степового краю, в тому числі і Дніпропетровщини. А вперше Катерина зацікавилась та заспівала народним вокалом саме у нас в академії, в ансамблі «Калита», який створювався на хвилі уваги до музичного фольклору, визнання козацьких пісень регіону частиною світової нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Одночасно у 2015 році у Дніпровській академії музики була створена лабораторія фольклору та етнографії. Тоді ж по теренах області відбулися перші фольклорні експедиції, в яких, крім викладачів та студентів нашої академії, приймали участь і представники обласної ради, лабораторії Національного університету, і наш ректор Юрій Михайлович Новіков. Перші учасниці ансамблю наочно бачили, слухали, навчались народній манері співу. На початковому етапі існування колективу «Калита» велику роботу виконала Галина Пшенічкіна, етноспівачка та етнонауковиця. Вона допомагала, підказувала і показувала, як дихати, як співати, як розшифровувати, як оформлювати нотний запис саме народних пісень. Проводила майстер-класи, раніше наочно, зараз через Zoom. В результаті перших експедицій був виданий презентаційний збірник «Козацькі пісні Дніпропетровщини», а також започаткована серія наукових збірок «Народні пісні сучасної Дніпропетровщини», вже видані Томаківський район та Петропавлівський район. Я не приймала участь саме в польових експедиціях, але з зацікавленістю приходила на майстер-класи Галини Миколаївни, неодноразово слухала аудіозаписи народних колективів, які зберігаються у фондах нашої лабораторії та доступні всім зацікавленим. Приємно, що ці видання та аудіозаписи стали основою, першоджерелом для реалізації творчого проєкту Олексія Мовчана «Фольклор Придніпров'я крізь призму власних джазових аранжувань». Зараз Олексій Мовчан, викладач нашої академії, доктор мистецтва. Фрагмент його проєкту в оновленій реаліями нашого часу версії прозвучить в концерті «Діалоги з традицією». У лютому 2018 року в межах першого міжнародного етномузикознавчого симпозіуму відбулась прем'єра моєї кантати «Ішов козак долиною» на теми козацьких пісень Дніпропетровщини для читця, солістів, ударних, фортепіано та капели бандуристів. Цей твір став спробою поєднати фольклорне першоджерело
сучасною формою академічного музичного мислення. Зараз прозвучить музичний фрагмент першої частини, яка має назву «Ой за током, за током». В умовах повномасштабної війни зовсім інакше сприймається музика наступних частин кантати. Ось початок 4-ї частини. Бій на темі стоїть козак на чорній кручі. Ми розуміємо, що культура перестає бути фоном і стає формою опору, свідченням життєздатності нації. Подальша робота з фольклорним матеріалом знайшла відображення у навчально-методичних виданнях. 17-й рік. Посібник «Українська пісня в поліфонічних творах для бандури». В цьому посібнику в тому числі надруковані 4 інвенції на теми козацьких пісень Дніпропетровщини. У 23-му році побачив світ посібник «Поліфонічний зошит юного бандуриста», де використані автентичні зразки, зафіксовані саме в нашому регіоні – Апостолівщина, Павлоградський район та Маківський район. У всіх навчальних посібниках нашої академії до авторського нотного матеріалу обов'язково додається теоретична стаття, в якій публікуються ноти та текст, жанрова характеристика першоджерела, аналіз особливостей композиторського втілення. Моя велика подяка музикознавицям, доценткам Світлані Щитовій та Ірині Рябцевій за кропітку наукову працю. Зараз готується нове видання «Сучасний репертуар для бандури», і частина цього видання теж з використанням першоджерел нашого регіону. Фольклорні інтонації проявляються і у сценічних жанрах. У 19-му році в Кам'янському музичному коледжі відбулась прем'єра моєї пародійної комічної опери «Як у далеку давнину», в якій народний матеріал переосмислюється крізь призму сучасності.
лібретто Ханни Хананаєвої та Наталі Котенжи. До речі, в 24-му році в оперній студії Національної музичної академії відбулась київська прем'єра цієї опери «Нове прочитання, нове втілення». Опера має підзаголовок «Жанрові малюнки родової пам'яті». Головна ідея твору, яку співають у пролозі та у хоровому фіналі опери всі виконавці в сучасних та старовинних костюмах: «Поки сміємось, ми не здаємось, щоб Україна вільно жила». Зараз прозвучить фрагмент пісні дівчат «Ой, горою гуса клетів», де народні голоси поєднуються з академічними. Окремо хотілося б згадати нові твори минулого року. У березні 25-го року в рамках фестивалю «Музика без меж» прозвучала прем'єра твору «Присвята героям» для басового кларнету та органу, як форма музичної рефлексії на події сьогодення. Це музичний реквієм присвята мертвим і живим і ненародженим захисникам України. В основі композиції відома історична козацька пісня «Ой, морози, морозенку», яка народилася багато століть тому, проте її слова сьогодні звучать особливо актуально. «Ой, морози, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенко, вся країна плаче». Початок твору – стук малого барабану, хвилина мовчання, атмосфера скорботи, пам'яті і водночас незламної сили духу українського народу.
У фіналі твору потужно, велично, неперевершено у виконанні органу звучать інтонації української народної пісні «Ой у лузі червона калина». У квітні минулого року в межах фестивалю «Дніпро-фольк» відбулась прем'єра ораторії дійства «Дума про Україну» для солістів, дитячого, жіночого, мішаного хорів та інструментального ансамблю за участю бандур. Цей твір став своєрідним підсумком багаторічних пошуків у напрямі синтезу фольклорної традиції і сучасного академічного мислення. Дві частини ораторії «Дума про Україну» прозвучать сьогодні у фіналі концерту. Будучи представницею старшого покоління, я з великою надією дивлюсь у майбутнє, з зацікавленістю спостерігаю, як нові горизонти творчих пошуків, експериментів, оновлення музичної мови та взагалі самого процесу виконання творів відкривають поєднання аутентичних інструментів різних країн з академічними, акустичними та електроінструментами. З нетерпінням чекаю і хочу послухати, побачити мистецьку синергію, де співочі чаші з Тібету та Гімалаїв, кандидатки мистецтвознавства Юлії Фурдуй, імпровізаційно поєднуються з електрогітарою Дениса Маленко та сопілкою Софії Пономаренко. В концерті прозвучать також окремі зразки творчої колаборації «Фолк-Лаб», де український етнос у сучасній інтерпретації, імпровізація та співавторська, композиторська та виконавська діяльність двох талановитих, енергійних дівчат, бакалаврів нашої академії Анастасії Башмакової та Софії Пономаренко переплітаються в одне музичне полотно. Усі їх проекти дають можливість вивчати та активно використовувати музичні інструменти з особистої колекції Софії Пономаренко. Ця колекція містить музичні етнічні інструменти України, Китаю, Японії, Турції, Азербайджану, Грузії, Польщі, Ірландії, Німеччини, Норвегії, Італії тощо. Запросивши до виконання своїх творів інших студентів нашої академії, Софія Пономаренко та Анастасія Башмакова подорожують країнами світу та куточками рідного краю. І все це буде у сьогоднішньому концерті. Не всі мистецькі проєкти нашої академії будуть представлені сьогодні увечері. Осені минулого року в академії була проведена лекція-концерт аутентичного музиканта Юрія Фединського з демонстрацією вересаївської кобзи, старосвітської бандури, ліри, торбан. В тому ж концерті і в багатьох інших зі старовинною музикою, з обробками народних пісень композитора Романа Туровського-Савчука виступав дует ренесансної та архілютні у складі аспіранта Олексія Тернового та магістрантки Юлії Дударенко. Чекаємо продовження та виступів цього дуету на матеріалі фольклору Дніпропетровщини. Тільки починає творче життя ще один новий, дуже цікавий, перспективний проєкт, в якому, використовуючи музичний фольклор нашого регіону, об'єднались зусилля та творчий потенціал двох професійних композиторів – мене, Валентина Мартинюк, та доктора мистецтва Дмитра Демченка. Виконавиця Діана Буйновська, твір для бандури
фортепіано та електроніки. Чекаємо втілення цієї ідеї. Підсумовуючи, хочу наголосити, що музичний фольклор, про який я розказала в своїй доповіді, музичний фольклор Дніпропетровщини в професійній музиці постає не як архаїчний релікт, а як живе, динамічне джерело художнього оновлення. Досвід Дніпровської академії музики переконливо свідчить, системна робота з фольклором у науковому, навчальному та творчому вимірах формує міцний фундамент для розвитку сучасної української музичної культури. Дякую за увагу. Щиро дякую, шановна пані Валентино. Чекаємо на запитання, які мають бути обов'язково. Поки наші колеги думають над запитаннями, напевно, я запитаю. Пані Валентино, дуже дякуємо за вашу творчість, за вашу небайдужість, за те, що ви у своїй творчості, напевно, одні із провідних українських сучасних композиторів, хто так активно звертається саме до українського автентичного фольклору, саме свого регіону Дніпровщини. У мене таке запитання до вас. Що найбільше, що є чинником найбільшим, найвагомішим для вас, як для композиторки, в плані вибору того чи іншого твору, чи тексту, чи жанру? От чим ви керуєтеся в першу чергу? Дякую. Дякую за запитання. Декілька факторів допомагають мені вибрати той чи інший музичний матеріал, але, мабуть, в першу чергу це ідея, яку я на початку праці обговорюю з керівником колективу, коли я знаю, що це буде твір циклічний, розрахований на капелу бандуристів. Ми обговорюємо з керівницею колективу Світланою Овчаровою, яка там може бути ідея змістовна, і далі для мене дуже важливо, на що я дивлюсь постійно, виконавський склад. Хто це реально буде виконувати? І якщо це дівчата-бандуристки, специфіка бандури, які можна додаткові інструменти, які ударні інструменти, що зможе фортепіано грати. Дівчата співають, значить, які голоси будуть, там же не народні голоси, академічні, специфіка і вистраюється сюжет. Отак було з кантатою. Паралельно працюємо, тому я, прізвище композитор, а працює велика команда. Те ж саме дума про ораторію, дума про Україну, вибачте, ораторія дійство, там співпраця була з керівницею хору Юлією Юрівною Чехлатою. Було багато варіантів вистраювання сюжету, драматургії, і остаточна версія ось була в квітні. Інший варіант, коли я отримую творче замовлення написати поліфонічні твори для бандури соло, заповнити авторською оригінальною музикою, не переклади Баха, там, класики поліфонічної, то тоді я дивлюсь і враховую і можливості інструменту. Оце в комплексі спрацьовує. І останній приклад про свято героям, де був басовий кларнет і орган. В першу чергу ідея, потім інструменти ненародні, хоча бандура академічна вже, академізована, але з самого початку була ідея, щоб це був орган і щоб це був басовий кларнет. Отак. Коротко не вийшло таким ось чином. Дуже дякую за відповідь, за ваш виступ, пані Валентино. Чи є ще запитання?
Так, тоді дякуємо вам ще раз і оголошую наступного нашого доповідача. Олексій Боголюбов, доктор мистецтва, викладач кафедри музикознавства, композиції та виконавської майстерності Дніпровської академії музики Дніпро, Україна. Він виголосить доповідь «Гуцульська культурна традиція у формуванні концепцій джазової та популярної музики України». Олексій Боголюбов, Doctor of Arts, lecturer at the Department of Musicology, Composition and Performing Arts, Dnipro Academy of Music, Ukraine. And the title of the presentation is Gutsul Cultural Tradition in Shaping the Concepts of Jazz and Popular Music in Ukraine. Welcome. Good afternoon, dear colleagues and guests. Let's check if you hear music. One moment. Okay, good. So, my name is Alexey Bogolyubov, and today I will present a talk entitled Gutsul Cultural Tradition in Shaping Concepts of Jazz and Popular Music in Ukraine. The Gutsuls are an ethnographic group of Ukrainians with a distinctive culture, dialect, traditions, music, and everyday life formed in the Carpathian mountain region. They live mainly in the Ukrainian Carpathians, parts of Ivano-Frankivsk, Chernivtsi, and Zakarpattia regions, as well as in adjacent areas of Romania. In this research, I examined the mechanism through which the Gutsul culture tradition influences Ukrainian jazz and popular music and becomes recognizable within contemporary genre formats. The first mechanism is the timbre and instrumental channel. Instruments most commonly associated with the Carpathian region include the trembita, and now I will demonstrate how it sounds. Then drimba. Also cymbals. Yeah, so I think you know. So, and also sopilka and others. You will now hear the sound of the sopilka and the instruments I have mentioned in an example of contemporary electronic popular music, specifically the song Zenit by the Ukrainian artist Onuka. As I said, and as we can hear, in this composition, the trembita, cymbali, and sopilka are very skillfully blended with electronic sound. The second mechanism is the modal and melodic channel connected with the Gutsul mode, a minor basis with rise scale degrees 4 and 6.
It functions as an international matrix and is compatible with modal thinking and improvisational practices. Notably, work with the mode and modal improvisation is already reflected in the curriculum of modal solfeggio at the Lviv National Music Academy, named after Mykola Lysenko. In my own project on the synthesis of jazz and Ukrainian folklore, traveling to the center of Europe, created as part of my Doctor of Arts work and completed last summer, I developed a concept for combining the Hutzul mode with jazz harmonies. I will show you a short excerpt from an original jazz composition from this project entitled Song of the Carpathians, where the Hutzul mode is used in the melody. In other words, folklore is integrated into jazz as a system of parameters, not as a decorative question. In popular music, a similar mechanism can be found in the work of Ruslana, Ukraine's first winner of the Eurovision Song Contest, particularly in the album Wild Dances. As an example, I will play a fragment of the music video for the song Коломийка. Купала зозулечка, та й казала ку-ку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай на неї нечко, чом така сумная, ой, купала зозулечка, покохала, заблукала. Here we also hear that the melody is built on the Hutzul mode. This song also leads us to the third channel, which is rhythm-orientated. Here we hear a rather unique rhythmic accompaniment. I can clap it. It's like which can be used quite confidently in jazz music as a marker of Ukrainian jazz, similar to the Afro-Cuban clave, Brazilian partido alto, or the tango rhythm. This rhythm was already used in the above-mentioned original project Traveling to the Center of Europe, particularly in the piece Hutzul Dance, and I will now show you a short excerpt. So specifically for the this ethnomusicological symposium, I wrote a jazz arrangement of Ruslana's popular song Kolomyka, which I mentioned earlier. You will be able to see the full video in the concert live stream in approximately 1 hour. Using this arrangement as an example, I would like to analyze in more detail the intersection of Hutzul folklore, popular song, and jazz. The arrangement is written for a piano trio with double bass and drums, but you can still hear an imitation of the drimba in the introduction, achieved by the pianist playing
a muted string on single note. The accents are placed in such a way as to demonstrate for the first time that modified Hutzul rhythm we discussed earlier. So here I have music of that. Sheet music. Yes, so we start. So this is all first two bars. We improvised for first two bars. You can also here erase a specific use of the bow on the double bass, which may resemble the sound of the trembita. And of course, there is the use of the Hutzul mode and the chords derived from it. After that, the original introduction from Ruslana is used, and the original melody with the original chords. Only the drums play an accompaniment that is closer to jazz aesthetic. Then, performed only by the piano, the chorus is presented again in a lyrical manner. And though the use of a modal jazz technique of chord substitution and a hip-hop rhythm, the chorus takes on a more contemporary sound. Such contrasts are one of my favorite techniques. After that, we return again to the familiar section created from the introduction of the song. And the final descending bass line in the Hutzul mode is reinterpreted as double time swing, on the basis of which a piano improvisation begins in a modal jazz style. The improvisation is based on the Hutzul mode. Chords move modally with it, but according to the conventions of this jazz genre, notes and chords outside the mode are also used.
After that, after the piano improvisation, we return again to the reprise, starting with the lyrical section, where we once again hear the piano playing the chorus with the original chords, followed by the contrasting section with modal chords and hip-hop rhythm. Then, to create a sense of drive and momentum in the coda, a piano improvisation is played over this modified chorus, chords, and hip-hop rhythm. This leads us to a drum solo based on the rhythm of the introduction. This is how I envision a possible direction for the development of Ukrainian jazz. Thank you very much for your attention, and I look forward for your questions. Thank you very much. Дякуємо, Олексій. Дякую. Чи будуть запитання у нашої аудиторії? Так, оскільки запитань немає, тоді, можливо, я запитаю. Олексію, ми всі знаємо, або більшість з нас знає, що ви музикант не тільки українського, але й світового рівня, композитор, виконавець, організатор ансамблів і так далі. Багато маєте чеснот. Дуже раді, що ви сьогодні з нами змогли презентувати свої напрацювання. Я знаю, що щось зі звуком я чую, але не можу нічого з цим зробити. Ну, все Так зрозуміло. буде краще, так? У мене таке запитання. Чи з вашого досвіду, оскільки ви маєте багато концертів не тільки серед української публіки, але й за кордоном, які саме теми або мотиви, чи ритмічні фігури, чи жанри, чи ще щось із того, що ви залучаєте в своїй творчості, найбільш так сприймає іноетнічна публіка, так, і асоціює саме ці елементи з українською музикою? Ваші спостереження. Так, Translate into English this question, yeah? Halina asked Alexei, he is very well known in all the Europe, like composer, like musician. And the question is, what sort of music, of tunes, rhythms, genres, etc., are the most liked by foreign listeners, European listeners, and of course it's very important, they reflect Ukrainian music for them. Thank you. Thank you. So, thank you for the question. I have two experiences. First one is with that project traveling to the center of Europe. When I recorded that, so I had audience, and then I asked, it was also a lot of Germans there, so, and I asked them how they feel this music. So if they like it, if they understand what happened, if it's good
Yes, and it was interesting question from one lady. Then she told me that, so if you want to understand this music, it's enough just open the heart. She told me that, German. So I was relaxed about my balance between understandable, recognizable between jazz and Ukrainian music. And another experience that I have is when we recorded this video that you will show in the concert, and I just showed you music of that. So when we recorded this with German musicians, with double bass player and drummer. And before that, when we came to the studio by car, so I showed them this Ruslana song, Kolomyka, and they watched at me like, we will perform that, how? Okay. And then I showed them sheet music, my ideas, and so they... and then, so we did all the stuff. Everything was like perfect as for me, because I expected from them only playing like jazz part, and all Ukrainian part I took on me. And then in the end, it was very interesting. They sing this song. They sang this song all the time when we came back by car to from that studio. So I have this experience, and also with another, I would say, third experience that I played a lot with the Advantage project, and they also perform like half of their program with mixing Ukrainian stuff with jazz, and also all the time the audience really enjoyed it. So I would say, so if it is music, I will come back to answer of First Lady. If it is just music, you can just open your heart and feel it. Yeah, this is my answer. Thank you. May I? Yeah, okay. Dear Alexei, my question is very simple. What do you think about traditional Ukrainian folk musical instruments into your compositions? Yeah. Yes, actually, I didn't use it, not in my project traveling to the center of Europe, and then not here. Yes, I just used imitation of that. So kind of I played this mute string, and yes, and double bass player used this imitation with bow, and also when I recorded this first stage of my defense, which was concert. Also, like I decided to use soprano saxophone as sopilka. So that's why this kind of saxophone I used. So yes, before that I used only jazz instruments, but maybe with some imitation. I think it's a good idea, because yes, it's a really good idea. I think I will use it. Yeah. Thank you for your question. Thank you. Any questions? I see Yelena Jovanovic. Yelena, please. Thank you. Thank you very much for this paper and this so beautiful music. Thank you. And partly you have already answered to the question that I want to pose. And if I repeating something that you already said in your sorry. Please could you please tell me what do the musicians have any experience with listening Ukrainian music before you showed them some pieces? Okay. Yes, but I showed them, I showed them just
already mixing. I showed not folk song. I showed pop song which used folk thing. So I explained them what she did, like, because they're a musician, yeah, and all the musicians they like, first of all, take like technical stuff, not musical, not like any listeners. So I just explained them what happened, what is good soul scale, that this is minor, sharp 4 and sharp 6. And I will show the double bass player, because once once he should repeat it, yeah. And yeah, so they were excited, yeah. But first of all, I showed them that not really folk example, yeah. So yeah, and I told them that this is song like from first winner of Eurovision, like first Ukrainian winner. Yeah, so they took it just, it was about musician, yeah. They took it just technically, not emotionally, yeah. They just like try to absorb everything, just to understand what they should do in that. So, and I also, yeah, answered about recording traveling to the center of Europe, that what I feel that people can enjoy that, and like if they open their heart, yeah, yeah. So yeah, that's yeah. so beautiful. Thank It you. seems that like there is a process in which the traditional melody can be reborn, in fact, in the performance, which is very nice Thank you. conclusion. Thank you. Congratulations. Thank you. Дякуємо. Thank you very much, Олексій. І якщо немає запитань більше, чомусь звук, можливо, Олексій, через те, що у вас мікрофон. Ага, тепер я себе не чую, дякую. Переходимо тоді до нашої наступної доповідачки, і очевидно, що вона вже замикатиме сьогоднішню вечірню секцію. І тоді ми матимемо з вами трішки більшу перерву перед концертом. З радістю запрошую до слова свою колегу, пані Ольгу Гусіну, викладачку фахового музичного коледжу, аспірантку наукового навчального інституту Дніпровської академії музики, творчий керівник, кандидат мистецтвознавства, доцент Галина Пшенічкіна, науковий консультант, доктор філософії Анастасія Любимова, Дніпро, Україна. Із темою «Реконструкція традиційного весілля як засіб збереження та популяризації культурної спадщини Дніпропетровщини». Ольга Гусина. Oh, sorry. Microphone. Oops. Once more. Sorry for my microphone. Once more. Olga Gusina, lecturer at a professional music college, PhD student at the Research and Educational Institute of the Dnipro Academy of Music, creative supervisor, Dr. Associate Professor Galina Pshenichkina, scientific consultant, Dr. Anastasia Lyubimova, Dnipro, Ukraine. The title of presentation is Reconstruction of Traditional Weddings as a Means of Preserving and Promoting the Cultural Heritage of the Dnipro region. Welcome, Ola. Дякую, шановна аудиторія. Дякую за представлення моєї теми та можливість виступати на такому поважному заході. У сучасній науці реконструкція традиційної обрядовості набуває особливої уваги, перебуваючи на перетині етнографії, етномузикології та соціальної педагогіки. Традиційне українське весілля, як цілісний драматично-музичний комплекс,
репрезентує стійкі архаїчні пласти культури, що потребують не лише фіксації, а й професійного відтворення. Для Дніпропетровщини, регіону зі складною історичною долею, де козацька степова вольниця зустрілася з потужною індустріалізацією, наукова реконструкція весільного обряду є ключем до відновлення регіональної ідентичності та зміцнення національної свідомості. Актуальність обраної теми обумовлена занепадом побутування традиції, який безпосередньо пов'язаний із похилим віком респондентів та втратою залишків живої практики на місцях її побутування, поверхневим розумінням у молоді важливості збереження та відновлення нематеріально-культурної спадщини взагалі і, власне, свого регіону. Вагомим чинником регресу автентичної традиції є також надмірний вплив засобів масової інформації та її трансформація під впливом популярної культури радянського періоду, що призвело до спотворення первинних смислів і форм автентичної культури та, безперечно, прискорило процеси її занепаду. Тож першочерговим завданням сьогодні є глибинне вивчення етнічної культури на дослідницькому та науковому рівнях, фіксація, архівування та реконструкція, що неодмінно призведе до продовження нерозривної єдності поколінь. Метою дослідження є наукове обґрунтування необхідності реконструкції традиційного весілля як засобу збереження культурної спадщини Дніпропетровщини. Основні завдання включають в себе систематизацію джерельної бази щодо різних ракурсів вивчення традиційного весільного обряду, характеристику типів реконструкції структурних елементів весільної обрядовості, а також визначення її ролі у вихованні культурної компетентності серед молоді. Питанню вивчення весільної обрядовості історичних земель України приділено чимало робіт, які охоплюють найрізноманітніші ракурси вивчення обряду та пісенності традиції. Проте дослідження локальних культурних ареалів, особливо територій південних теренів України, на сьогодні ще є недостатньо опрацьованими. Тож ключовим завданням у роботі із систематизації джерельної бази постає виокремлення релевантних досліджень із загального масиву наукових публікацій з метою акцентування уваги на специфіці регіональної традиції. Виходячи із проаналізованої нами літератури, усі архівні матеріали, статті та наукові праці умовно поділяємо на 4 групи. Перша група – історико-етнографічні відомості, в яких висвітлено питання походження обряду, його розвиток та видозмінення протягом століть, хід дії, функції учасників. Це монографії Марії Шубравської, Миколи Маркевича, Хведіра Вовка, Валентини Борисенко, методичні порадники Галини Борхович та Лідії Роздайбіди, а також окремі розвідки Дмитра Яворницького тощо. Друга група – аналітичні матеріали, де виконано аналіз весільних пісень, визначено їх структуру та музичні особливості. Тут треба назвати наукові праці таких авторів, як Ірина Клименко, Галина Качур, Маргарита Скаженик, Ірина Данилейко, Анастасія Любимова та інші. До третьої групи відносимо медіаджерела, відеофільми реконструкції, аудіо та відеолекції, які можуть виступати як науково-методичні джерела, спрямовані на збереження та популяризацію фольклорної традиції. Також серія відеолекцій щодо типологічних рис традиційного співу у різних частинах України, які представлені на YouTube-каналі культурно-мистецького проєкту «Рис». Онлайн-архів музичного фольклору під назвою «Поліфонія», мета якого осмислення, збереження і представлення автентичної пісенної культури традиційно українського села. Показовим прикладом, власне, до нашої роботи тут постає музично-документальний фільм, знятий у 2006 році Київською лабораторією етномузикології за сценарієм Ірини Клименко під назвою «Просили батько, просили мати» та інші. Окрему 4-ту групу складають наукові праці, присвячені питанню реконструкції, в яких вивчається проблема вторинного співу та особливості роботи з фольклорним колективом. Це дослідження Софії Грици, Івана та Валентини Сінельникових, Раїси Цапун, Лариси Лукашенко, Євгена Єфремова, Віри Осадчої, Юлії Корчемної та інших. Концентруючи увагу на особливостях специфіки регіональної,
власне, весільного обряду. У нашій роботі показовими стали наукові дослідження етнографів та етномузикологів, починаючи з середини 19 століття, які тісно пов'язані з іменами видатних вчених, що вбачають у весільному обряді створену віками і глибоку за своїм змістом структуру. Говорячи про історико-етнографічні дослідження локальної традиції, особливо цінною виявилася монографія Миколи Маркевича «Обичаї, повір'я, кухня і напітки малоросіян» 1860 року, в якій він фіксує матеріали, датовані 1850 роком з лівобережної України. Дослідник послідовно структурує весільний обряд, нумеруючи кожне дійство та визначаючи для нього конкретний день тижня, що дозволяє чітко розмежовувати основні фрагменти традиції. На початку ХХ століття ключову роль у фіксації весільних звичаїв Придніпров'я відіграв Дмитро Яворницький, який фіксував не лише тексти пісень, а й живий обрядовий контекст. Його записи 1910-1931 років дозволяють простежити трансформацію обряду від магічної дії до ігрової розважальної форми. Паралельно з Яворницьким важливий внесок у збереження степового фольклору зробив Яків Новицький, який системно збирав етнографічні та фольклорні матеріали Катеринославської губернії, охоплюючи Запоріжжя та Надніпрянщину. Він акумулював календарно та родинно-обрядові пісні, перекази, повір'я, магічні замовляння, молитви та побутові оповіді, публікуючи їх у збірках, зокрема «Малорусские пісні», із народних преданий о запорожцях та предання і розкази. Хоча спеціальних праць лише про весільний обряд Дніпропетровщини немає, його записи містили елементи шлюбу та обрядових пісень, що стали джерельною базою для пізніших реконструкцій весільних традицій Південної України. Методичний порадник «Сценарій весілля» автора Галини Бурхович 90-х років ХХ століття, який ми бачимо зараз на слайді, тут викладено сценарій обрядової частини весілля, записаного у селищі Аули Криничанського району Дніпропетровської області. Автор детально описує хід обрядодій по днях, вказуючи певне місце проведення обряду в домі молодого або в домі молодої. Сценарій доповнено текстовими та нотними матеріалами. У 2000-х роках родинно-обрядовим фольклором Придніпров'я активно займалися співробітники науково-дослідної лабораторії народних говорів та літератури Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Віктор Буряк, Микола Долгов, Марія Марфобудінова, Валентина Галацька, Вікторія Карпович, Зоя Маріна, Ольга Хоменко та інші. Вони проводили польові записи, музичний аналіз пісень, відтворювали мелодії для наукових і навчальних видань, фіксували ладові та ритмічні особливості локального фольклору. Результатом стали науково-популярні праці, зокрема збірка «Райполе. Фольклор і сучасна народна творчість Придніпров'я» та серія щорічних фольклорних збірок «Калита», де публікуються народні звичаї, обряди, пісні, легенди та інший матеріал, зібраний під час обласних експедицій, звичаї, обряди та традиції мого краю. Ці видання містять автентичні польові записи сучасних носіїв традиції та слугують джерельною базою для аналізу локальних обрядових форм, включно з весільними піснями, іграми та прислів'ями. Починаючи з 2014 року до вивчення фольклорної спадщини Дніпропетровщини долучили співробітники новоствореної лабораторії музичного фольклору та етнографії Дніпровської академії музики. Протягом 2014-2021 років було проведено низку науково-дослідних експедицій з метою фіксації фольклорних матеріалів, що зберіглися у пам'яті місцевих мешканців області. Було проведено фото, аудіо та відеофіксацію обрядових пісень, звичаїв і локальних виконавських практик, яка сформувала цінну джерельну базу для наступного наукового аналізу реконструкції традиційної культури та підготовки наукових публікацій. Саме ці автентичні записи, які репрезентують локальну традицію терену, лягли в основу дисертаційної роботи Анастасії Любимової «Традиційна пісенна культура пізнього формування в реалії дніпровських порогів. Специфіка жанрової системи», де авторка органічно поєднує етнографічні особливості обрядової спадщини Дніпропетровщини з детальним аналізом пісень.
Результатом спільної роботи викладачів Дніпровської академії музики Галини Пшенічкиної та Анастасії Любимової стало видання серії фольклорно-етнографічних збірок «Народні пісні сучасної Дніпропетровщини», випуск 1 Томаківський район, та випуск 2, присвячений Петропавлівському району нашої області. Історичні письмові джерела зберегли ранні описи весільного обряду Придніпров'я, а сучасні дослідження підтверджують часткове існування живої традиції, що дає змогу науково обґрунтувати, відтворювати обряд на основі наявних відомостей. Наступний розділ своєї доповіді я б хотіла присвятити питанню історичного формування поняття реконструкції, а також аналізу її основних типів. Розвиток відтворення українського фольклору має багатовікову історію та проходить в кілька етапів – від перших письмових записів до сучасної науково обґрунтованих реконструкцій обрядових циклів. На даному слайді ми бачимо основні історичні періоди ключових дослідників та джерела, що формували методологію реконструкції українських весільних обрядів на Придніпров'ї та в Україні загалом. Друга половина 19 століття відзначена початком систематичного запису фольклору та перших спроб відтворення обрядового циклу збірками народних пісень і оповідань Пантелеймона Куліша, Михайла Максимовича, Олександра Веселовського та інших. 1920-30 роки характеризуються масовими польовими експедиціями, фіксацією обрядів і формуванням наукового підґрунтя реконструкції, зокрема завдяки Олександру Гнатюку, Максиму Рильському та Якову Навицькому. 1940-80 роки відбувається накопичення матеріалів, аналіз структури обрядів і інтеграція народної культури в освітні програми. З 1990-х і до сьогодні реконструкція фольклору поєднує письмові джерела, польові записи, вивчення живої традиції та практики вокального наслідування, що дозволяє відтворювати обрядові елементи у їх цілісному вигляді. Історія формування, сучасні техніки вторинного співу, роль систематичного музичного аналізу та методи збереження автентичної манери виконання локальних традицій висвітлюють наукові праці Лариси Лукашенко, Віри Осадчої, Євгена Єфремова та інших. Окремо зазначимо важливість роботи наукових спеціалізованих лабораторій та експедиційних груп, наприклад, діяльність проблемної науково-дослідної лабораторії етномузикології Національної музичної академії України, Київ, лабораторію фольклористичних досліджень при кафедрі української фольклористики імені академіка Філарета Колеси Львівського національного університету імені Івана Франка, лабораторію фольклору Харківської державної академії культури та, власне, лабораторію музичного фольклору та етнографії Дніпровської академії музики. Саме їх діяльність забезпечує наукове документування, аналіз, публікації та впровадження реконструйованих елементів фольклору в освітні програми, фестивалі та наукові проєкти, сприяючи їхньому збереженню та популяризації. У межах нашого дослідження пропонуємо виділити наступні типи реконструкції, кожен з яких характеризується специфічною функціональною спрямованістю. Автентична реконструкція базується на суворому дотриманні архівних даних. Фольклорні ансамблі, такі як Криниця, Першоцвіт, Знахідка з Дніпропетровщини, намагаються відтворити пісні та обряди у їх первісному вигляді, використовуючи автентичні костюми та манеру виконання. Це форма збереження чистого зразка. Сценічна адаптація передбачає театралізоване відтворення обряду для великої сцени. На перший план тут виступає важливість поєднання видовищності із науково верифікованими джерелами, щоб уникнути спрощень чи шароварщини. Водночас вона дозволяє донести автентичні елементи фольклору до широкої аудиторії, зберігаючи основні смислові та музично-обрядові структури. Побутова реабілітація – включення елементів традиції в сучасні весільні церемонії. Це найбільш живий тип реконструкції, де традиція адаптується до вимог часу. Наприклад, обряд розплітання коси в домашніх умовах після відвідин салону краси. Особливої популярності набуває сьогодні цифрова реконструкція традиційного весілля, четвертий тип нашої класифікації, що використовує аудіоаналітику, розпізнавання мелодій, ритму, гармонійних структур пісень тощо, відеоаналітику, можливість аналізувати рухи учасників, розпізнавати пози, жести, елементи костюма та інтер'єру, 3D-моделювання та віртуальна реальність допомагають відтворювати місце проведення обряду,
хату, подвір'я, сценічний простір, а також забезпечує поєднання з аудіо та відеоаналітикою для створення реалістичних цифрових реконструкцій, які можна переглядати у віртуальній реальності. Мультимедійні платформи дозволяють створювати інтерактивні реконструкції для наукового аналізу, навчання та популяризації фольклору. Реконструкція традиційного весілля є потужним інструментом формування національної свідомості, особливо для молоді Дніпропетровщини, яка зростає в урбанізованому середовищі. Метою мого творчого проєкту як аспірантки є реконструкція обряду традиційного весілля дніпровських порогів. Обраний другий тип реконструкції, театралізоване відтворення, виявився найбільш ефективним. У 2024 році спільно з фольклорним студентським ансамблем «Калита» та аматорським народним фольклорним ансамблем «Знахідка» з міста Жовті Води відбулася спроба відтворення ключових фрагментів обряду, зокрема випікання короваю та дівич вечір. Спираючись на наукові джерела та записи, експедиції лабораторії музичного фольклору та етнографії. Такий захід є ефективним інструментом культурно-освітньої діяльності, оскільки дозволяє молоді наочно ознайомитися з автентичними елементами обрядової та музичної традиції. Участь молоді у реконструкціях дозволяє не лише дізнаватися про традиції, а й переживати їх, формуючи зацікавленість у фольклорному виконавстві і дослідженні локальних традицій. До вашої уваги я б хотіла представити стислу версію концерту, щоб продемонструвати практичну реалізацію реконструкції весільного обряду Дніпропетровщини, показати взаємодію автентичних та адаптованих елементів, а також проілюструвати специфіку виконання в різних типах ансамблів. Анастасія, допоможіть мені, будь ласка, вимкнути відео. Я вибачаюсь. Одну хвилинку. Дякую. Благословляю. За другим разом. Благослови Боже, і отець, і мати, і отець, і мати, кільце заквітчати. Благословляю. І за третім разом. Благослови Боже, і отець, і мати, і отець, і мати, кільце заквітчати. Благословляю, дівчата.
просимо до нас на весілля. Підсумовуючи, хочу сказати, що реконструкція традиційного весілля Дніпропетровщини – це не лише наукове завдання, а й місія зі збереження культурного коду регіону. Системний аналіз джерел дозволяє відтворити складну структуру весільного дійства, де кожна деталь має глибоке магічне та соціальне значення. Наукове обґрунтування реконструкції як засобу збереження спадщини ґрунтується на розумінні обряду як цілісного організму, що поєднує матеріальну та духовну культури. Сучасні типи та методи відтворення дозволяють не лише зберегти знання, а й інтегрувати їх у життя молоді, формуючи культурно компетентну особистість. Дніпропетровщина з багатим фольклорним матеріалом має потенціал для збереження та відтворення степової весільної традиції як частини української культурної спадщини. Дякую. Щиро дякуємо, пані Олю. Чи є запитання? Так, поки очікуємо на запитання. Можливо, тоді я не скільки запитаю, скільки прокоментую, оскільки безпосередньо вже тривалий час спостерігаю за зростанням Ольги як науковця, і як творчої особистості, яка переосмислює дуже велику кількість матеріалу, яка є в доступі і яку ми нагромадили також і разом в експедиціях. І сьогодні Ольга продемонструвала весь цей масив, хоча маю зазначити, що це дуже важка робота, оскільки в нашому регіоні ці записи, вони є дуже фрагментарними, і це все буквально по крупицях доводиться збирати, і тим паче, якщо мова йде про реконструкцію, то багато в чому доводиться ще і вкладати якісь свої знання, тому що є багато таких пробілів. От, власне, про це, напевно, і буде моє запитання. Оля, по-перше, які з переліченими вами праць або підходів наукових і практичних теж для вас виявляються найбільш корисними у вашій роботі із того, що ви перерахували? А по-друге, от яким чином ви заповнюєте ті лакуни відсутності інформації, наприклад, при реконструкції обряду, бо це ж система, так, яка була чітко вибудована колись, і ця послідовність, яка була безперервною, заповнювалась весь час якимись конкретними текстами, там, музичними творами, піснями і так далі. І от якщо ви не можете це із живої традиції або з записів почерпнути, то як ви це надолужуєте? Дякую. Дякую за запитання. Перш за все, хочеться сказати, що ви правильно почали з того, що це на сьогоднішній день дуже непросто зробити. І ви безпосередньо, як учасник майже всіх наших експедицій, це знаєте, що матеріалу небагато, і наш регіон, він не є настільки, як це сказати, він сучасний, скажімо так. І тому оцього автентичного матеріалу дуже мало. Так, деякі теми зберіглися, але те, що у нас вийшло, те ми збираємо. І яким чином, питаєте мене, ми займаємося реконструкцією. Мені здається, перше ваше питання, воно плавно переходить і в друге. Яка література мені корисна і як я потім це втілюю. Якщо казати про сам хід обряду, то, на щастя, є декілька таких видань, дослідників наших місцевих, які формуються саме на записах ще, хоча б 90-х років. І, от, наприклад, ті порадники, про які я казала, наприклад, от порадник Галини Борхович, з якої буквально, я не знаю, це якесь щастя, бо вчора мені навіть вдалося поспілкуватися. Абсолютно детективна історія, ми вийшли на людину, яка майже 30 років створювала цей порадник.
Я буквально вчора з нею спілкувалася, і ми домовилися вже про реальну зустріч. Вона знаходиться зараз в самому цьому селі, з якого і є ця інформація, аули Криничанського району. І вона мені каже, що навіть у цьому пораднику є інформація вже трошечки редагована, я не знаю, там, хто видавництвом там. Вона каже, я це все знаю, моя інформація з перших уст. Я вважаю, що це найголовніші джерела, якими я можу користуватися в моїй роботі. Також є ще один дуже гарний порадник, прям сценарій розписаний, на жаль, без нотних матеріалів, але дуже багато текстового пояснення ходу обряду, багато текстів пісень, з яким теж я нещодавно буквально познайомилася, порадник Лідії Роздайбіди, яка також заснована на записах з нашої Дніпропетровщини. Я максимально намагаюся користуватися тим матеріалом, який був або фіксований в наших експедиціях, ну і, звичайно, тою літературою, яку я вказувала на початку. Скажімо, найвдалішою для мене, найцікавішою для мене монографія Миколи Маркевича стала для мене дуже показовою, тому що це розмежування, це диференціація обряду, вона дає мені якесь розуміння послідовності певної, і його нумерація мені дуже допомагає це в роботі. І в подальшому, так, я сподіваюся, що і далі буду цим займатися. Поки що я тільки на початку роботи з аналізу, роботи з ансамблем і вторинним співом, з манерою вторинного співу. Я тільки на початку цього дослідження, я планую далі цим займатися. Я дуже вдячна Галині Миколаївні в тому, що вона постійно надає мені різні посібники, літературу, там, як мій керівник і на творчій в аспірантурі. Я дуже багато матеріалу, який дуже важко знайти, його, може, немає в загальному доступі, але, на щастя, в мене є керівники, які можуть мені надати цю можливість, і так, звичайно, я вивчаю цю всю літературу. З приводу другого запитання, якщо ми ще маємо на це час, ще трошки маємо, з приводу заповнення тих пробілів інформації для власне процесу реконструкції, які, можливо, допоміжні джерела ви залучаєте чи як, тому що не можна взяти якусь книгу, відкрити, і там написано повний сценарій весілля. Звичайно, на базі по-перше, вивчається, звичайно, література, а потім спілкування з носіями. Наприклад, концерт зараз, який ми з вами мали змогу побачити, він був у великій частці зроблений саме завдяки допомозі мені від фольклорного ансамблю. Ті, наприклад, діалоги, ті переходи, ту послідовність якусь, якої я можу не знати. От в даному концерті, наприклад, мені дуже допомогли учасниці фольклорного ансамблю «Жовті води». Я намагаюся заповнювати ці прогалини спілкуванням з носіями. Якщо я знаю, що в мене цього не вистачає, я починаю думати, у кого я можу це запитати. Так, прямо з літератури, звичайно, театралізацію я не зроблю. Я можу вибудувати послідовність, я можу взяти якісь пісні, адаптувати там текст до якогось наспіву, але якоїсь більш такої повної наповненості немає, тому я намагаюся це черпати від інформантів. Ось так. Щиро дякую, Ольго. Можливо, ще є запитання в когось? Хто, напевно, читали чат. Сьогодні дуже важкий день для Львова. Він знаходиться під масованим обстрілом, і Івано-Франківщина так само. І я здогадуюся, що саме через те не ввімкнулася наша доповідачка Ганна Карась, тому що там постраждали об'єкти інфраструктури енергетичної, і, очевидно, через це і немає зв'язку. Сподіваємося, що з усіма нашими колегами і їхніми рідними все гаразд. І ми маємо ще одне запитання від Єлени Йованович. Пліс, Єлена. Да, хвала, Галина.
I congratulate you for this wonderful work that you did and about the sources and collecting all these elements and reconstructing the parts of the rituals. So I congratulate. I can imagine how huge work it is. And I'm just curious. These girls that are singing here have so beautiful energy. They're so. It can be felt that they like it. Have you tried to put some kind of singing in some real context, in some living situation? Have you tried that, made any experiment with that? Я, з вашого дозволу, перекладу запитання від Єлени. Вона висловлює захоплення вашою роботою і також хвалить дівчат за їхні голоси, за енергетику, яку вони вкладають під час співу. І запитання таке. Чи ви пробували адаптувати саме цей процес у, наскільки я зрозуміла, живу традицію, так? От якось це вбудувати у такий в природній процес, в життєву ситуацію? Я не дуже розумію, що мається на увазі. Що мається на увазі? Ну, очевидно, чи ви пробували це виконувати десь у живій традиції, під час натурального весілля, наприклад? Ні, на жаль, ні. На жаль, ні, тому що це дуже молодий ще проєкт, і це тільки окремі декілька його фрагментів, частин. Може, в майбутньому все буде добре, і ми зможемо об'єднати це все в єдиний повний обряд, і тоді це буде доцільно. Ну, поки що, на жаль, таких пропозицій не було. The answer is like this. Olga says, sorry, we didn't try at present to realize that it in the real life. It's just on the skin. But in some future, possibly, we will try. But the time has to come. Thank you very much. The ensemble is very young, yeah, so it's in the future. Thank you. Thank you. Thank you, дякуємо. Очевидно, що запитань більше немає, і також наша доповідачка Ганна Карась не змогла приєднатися. Так, Рімантас прокоментує ситуацію. Yes, it was commented by Galina in Ukrainian, but I have to say it in English. We didn't hear a presentation from Hanna Karas, Ivano-Frankivsk, Ukraine, and we have some preliminary information. They have some military problems in this region. Possibly there are no electricity, no internet, so let's pray. And Lviv, they have got 3 Kinjal attacks, so also let's pray. Thank you. Так, тому, враховуючи всі обставини, я думаю, що ми зможемо зробити більшу перерву, спокійно пообідати, відпочити, якщо буде така можливість. І о 17-й годині всі, хто в Дніпрі, запрошуються у концерт-хол Дніпровської академії музики, а ми з вами зможемо послухати концерт у прямому ефірі, і його початок цієї трансляції буде о 17-й годині за Києвом. English information. Now we'll have some break up to 5 p.m. It means 17:00. And in 5 p.m. today, it's concert dialogues with traditions. Folk, live now. So some break and see you this evening in this concert. It will be very interesting performance. We with Galina recommend to connect and to listen to see all of this performance. So we have almost 1 hour break. At 17:00, we will meet you in the concert. And now once more photo. So smiles and faces, please.
More faces, more smiles, please. Welcome. Thank you. It's done. So see you at 5 o'clock p.m. І ще невеличка анонс щодо завтрашнього дня. Завтра ми починаємо о 9:00 за Києвом. У нас буде дуже насичена програма зранку і аж до самого вечора, тому запрошуємо приєднуватися за вашими можливостями. А якщо не можете приєднатися в Zoom, то у YouTube також відбувається пряма трансляція, яку можна переглядати або в прямому ефірі, або переглянути пізніше. And information about tomorrow events. Day 2, Thursday, February the 12th. We will start at 9 o'clock in the morning. Session 4, regional genre and performance characteristics of traditional musics. Moderator Galina Pshanichkina will be, and we will have a lot of very interesting presentations from Ukraine and afterwards Vilnius, Warsaw, Tbilisi, and so on. So tomorrow at 9 o'clock. This evening at 5 p.m. І так само завтра ввечері на нас чекають презентації, про які ми вже оголошували. Презентація новинок – це будуть монографії, студії і електронні ресурси, і також збірники наукові, які щойно найближчим часом побачили світ. Also take care about that. So, see you at 5 o'clock. Дякую, до зустрічі. Дякую.
Добрий день, дорогі друзі! Раді вітати вас у Дніпрі, місці, де традиція не тільки живе, а й продовжує звучати. Нагадаю, що сьогодні розпочав свою роботу 5-й ювілейний міжнародний етномузикознавчий симпозіум «Актуальні питання східноєвропейської етномузикології». Приємно відзначити, що з кожним роком симпозіум розширює свої межі – і географічні, і смислові. Цього року він об'єднав понад 50 учасників з більш ніж 10 країн Європи. Протягом 3 днів традиційна музика у її найрізноманітніших контекстах стане центром уваги всієї Європи. А наш сьогоднішній концерт – це не просто частина великої наукової події, це спілкування з традицією, яке буде відбуватися різними мовами – голосом, інструментом, тишею, ритмом, імпровізацією. Ми назвали цей вечір «Діалоги з традицією» – «Folk, Live, Now». Бо саме так народна музика існує сьогодні, наживо, тут і тепер, у постійному русі між минулим і сучасністю. Почати цю розмову ми пропонуємо з того, без чого діалог неможливий. З першого слова – з коріння. Учасники ансамблю «Першоцвіт» із села Кочерешки понад 40 років зберігають козацькі пісні Придніпров'я. У їхньому співі не сцена і не стилізація, а життя, прожите разом з піснею. Ці пісні вже 10 років є частиною нематеріальної культурної спадщини людства, визнаної ЮНЕСКО. А для нас це голос землі, пам'ять роду і дуже чесна правда. До вашої уваги народний аматорський фольклорний ансамбль «Першоцвіт», село Кочерешки Дніпропетровської області. Керівник Володимир Кравченко. Ой, йшли корови з діброви, козака стоя, ой, ти ж коза, а чи ж молоденький, ой, сизокрий, ой, сизокрили, ой, сизокрили.
на кам'яні, та й ножки мило. На камені вже та й ножки мила, а з каменя вже та й хвиля збила, а з каменя та й хвиля збило, а з каменя вже та й хвиля збила, я з рибою вже та й говорила, я з рибою та й говорила, я вищуки же та їжте руки, а ви соломи же та їжте ноги, Галиченька, та й не займайте, Галиченька же та й не займайте, нехай личко же та й умиється, нехай личко та й умиється, нехай личко же та й умиється, прийде мило же та й подивиться, а мій милий та й здогадався, а мій милий же та й здогадався, до Дунаю же та й поспішався, ой, Дунаю, та й Дунаючко, ой, Дунаю же та й Дунаєчку, верни ж мою же та й хазяєчку, бо семеро та й діток маю, бо семеро же та й діток маю, а восьмоє же та й сповиваю, воно плаче та єсте хоче, воно ж плаче же та їсти хоче, головонько же та й заклопоче. На дослідки збиралася, з помийниці вмивалася, ой, дяр гуляла, на бадяр гуляла, з чорнявим козаком до утра стояла, ой, дяр гуляла, на бадяр гуляла, з чорнявим козаком до утра стояла, з помийниці вмивалася, рука
заслінку видивлялася, ой, дьор гуляла, на бадьор гуляла, чорнявим козаком до утра стояла, ой, дьор гуляла, на бадьор гуляла, чорнявим козаком до утра стояла. У заслінку видивлялася, вороною чесалася, ой, дьор гуляла, на бадьор гуляла, чорнявим козаком до утра стояла, ой, дьор гуляла, на бадьор гуляла, чорнявим козаком до утра стояла. Коли чуємо таку пісню, здається, що вона могла лунати вічно. Але традиція живе не лише тоді, коли її бережуть, а й тоді, коли її передають далі. Наступні виконавці – це місток між поколіннями. Це студенти, для яких народна пісня не лише об'єкт дослідження, а й жива практика, досвід і спосіб мислення. До вашої уваги фольклорний ансамбль «Калита» Дніпровської академії музики. Керівник – доктор мистецтва Тарас Хмелюк. Князю молодому, та рано же
Фольклор може звучати по-різному. Іноді як безпосередній голос традиції, а іноді як осмислений художній жест. У творчості наступного колективу народна пісня проходить крізь призму професійного мислення, залишаючись впізнаваною, але набуваючи нової сценічної форми. Академічний фольклорно-етнографічний ансамбль «Славутич», хормейстер Олена Каліняк. Їхав козак з гори та байрак, до коника прихилився, гей, а за ним його матінка, неї синку вернися, гей, а за ним його матінка, неї синку вернися. Ой, не вернуся, не оглянуся, та й поїду на країну, гей!
А тепер ми зробимо крок у простір, де традиція починає експериментувати. Бо народна музика – це не музей. Вона завжди була відкритою до змін, до нових інструментів, нових сенсів, нових зустрічей. Ми назвали цей розділ «Ескізи», бо це не готові відповіді, а пошук, спроба почути традицію інакше. Перший ескіз – це звучання, медитація і тиша між звуками. Місце, де традиція перетворюється на відчуття. Мистецька синергія з докторкою мистецтвознавства Юлією Фурдуй, гонг, співочі чаші, перкусія, Денисом Маленко, електрогітара та Софією Пономаренко, сопілка.
Після першого ескізу ми відчули, як традиція може розчинятися у звуці, як вона перестає бути формою і стає станом. А тепер ми пропонуємо вам змінити оптику, подивитись на фольклор не як на спадщину одного регіону, а як на мову, зрозумілу різним культурам. Адже народна музика в усьому світі народжується з подібних речей – ритму, дихання, руху, голосу. І саме тому вона так легко вступає в діалог між іншими традиціями. Другий ескіз – це подорож. Не туристична, а музична. Подорож крізь інтонації, ладові системи, ритмічні формули різних культур. Але з українським відчуттям часу і простору. Вашій увазі творча колаборація Folk Club. Авторки проєкту Софія Пономаренко та Анастасія Башмакова.
Керуючи різними культурами, ми неминуче приходимо до дуже простого відчуття. Як би далеко ми не йшли, у певний час нам хочеться повернутися додому. Третій ескіз – це не експеримент і не стилізація. Це внутрішній жест. Погляд на свій край, уже з досвідом, з пам'яттю. Зимовий триптих. На сцені творча колаборація Folk Lab. Васильку, мій батьку, пусти мене в хатку. Меланка ходила, Василька просила, Васильку, мій батьку,
Наш сьогоднішній концерт – це діалог. І зараз цей діалог набуває ще одного виміру. На перший погляд, український фольклор і джаз – дуже різні світи. Але якщо слухати уважно, виявляється, що між ними дуже багато спільного. Це свобода ритму, це імпровізаційне мислення, це постійна присутність виконавця тут і тепер. Саме ці риси стали основою авторських аранжувань козацьких і ліричних пісень Придніпров'я, які ви почуєте зараз. Folk Project Олексія Мовчана. Керівник, доктор мистецтва Олексій Мовчан. Ой, розвивайся, та
Продовжити діалог між фольклором та джазом запрошуємо наступних виконавців. Твір, який ви почуєте зараз, це приклад того, як українська народна інтонація живе і трансформується у сучасному авторському баченні, перетинаючи кордони, межі, долаючи простір та контексти. Олексій Боголюбов Тріо. Керівник, доктор мистецтва Олексій Боголюбов. Наш концерт добігає кінця.
І завершити цей діалог, цю розмову ми хочемо так, щоб у ній залишилася традиція, авторське слово та колективне звучання. Народна пісня завжди жила в громаді, у спільному диханні, у багатоголосі, у відчутті «ми». Саме тому фінальне слово сьогодні за хором. Зараз прозвучать твори заслуженої діячки мистецтв України, композиторки Валентини Мартинюк, у яких народна інтонація не цитується буквально, а проживається заново через сучасну авторську мову. Хор Дніпровської академії музики. Художній керівник, кандидатка мистецтвознавства Юлія Чехлата. Хормейстер та диригент Тарас Хмелюк. Солісти Ганна Цвіркун, Єва Янченка. Партія сопілки Альона Поліщук.
Щира світла,
Сьогодні ми з вами стали свідками і учасниками справжнього діалогу. Діалогу між поколіннями, стилями, культурами, між минулим і теперішнім. Діалогу, в якому традиція не мовчить. Вона звучить, змінюється, шукає і знаходить нові форми життя. Ми ще раз переконалися, що народна музика – це не музейний експонат і не спогад, а жива матерія, здатна розширювати свої межі, виходити у сучасність і говорити з нами тут і тепер. Хочеться, щоб цей вечір не став крапкою, а радше комою, щоб розмова, яка сьогодні почалася в звуках, продовжилася в думках, у дискусіях, у нових зустрічах і у нових творчих пошуках. Тож запрошуємо всіх завтра і в п'ятницю продовжити наш діалог уже в науковому форматі, в межах роботи симпозіуму. Слухати, обговорювати, сперечатися і надихатися і разом поширювати межі етномузикознавства та живої традиції. Дякуємо виконавцям за щирість і відданість музиці. Дякуємо вам, дорогі слухачі, за увагу, відкритість і тепло. Нехай цей діалог триває. До нових зустрічей у музиці, у слові і у спільному просторі традиції.